Підпишіться. Віктор Петров. Походження українського народу. Книжка видатного етнографа, археолога та мовознавця, вченого універсала професора Петрова присвячена актуальному для сучасного українознавства питанню. Майже 50 років праця залишалась невідомою науковій громадськості і друкується вперше. Пильної уваги автор надає найдавнішим фазам формування українського етносу, розглядає долю його предків за доби давньоземлеробської трипільської культури, скіфські часи, за періоду зв'язків з Римською імперією тощо. Видання праці Петрова супроводжується передмовою, біографічним нарисом, а також коментарем, в якому питання, що їх розглядає автор, висвітлюється у зв'язку з сучасними науковими дискусіями. Для всіх зацікавлених давньою минувщиною України. Віктор Петров – дослідник українського етногенезу. Неординарна особистість Петрова, ученого і громадянина, ще чекає неупередженого дослідження. Широта його творчого інтересу гідна подиву. На найвищому академічному рівні він займався проблемами мовознавства, літературознавства, етнографії, археології і в кожній з цих наукових дисциплін лишив помітний слід. Народився Віктор Платонович Петров 10 жовтня 1894 року в місті Катеринославі в родині вчителя. Після закінчення гімназії 1913 року він вступив до Київського університету Святого Володимира на історично-філологічний факультет. Уже на студентській лаві виявив неабиякі здібності до наукової роботи, а тому по завершенні університетського курсу 1918 рік був залишений для підготовки до професорської діяльності. Водночас Петрова обрано ученим секретарем комісії для складання словника української мови при Українській академії наук. У 1930 році він захистив дисертацію на ступінь доктора філологічних наук. З 1939 по 1941 рік учений працював в Інституті історії матеріальної культури, де очолював відділ археології до феодального і феодального періоду. У 1941 році був призначений директором Інституту українського фольклору Академії наук України. Під час Великої Вітчизняної війни Петров був розвідником у тилу ворога, а після перемоги до 1950 року перебував на службі ззовні Шторзі. З 1956 року до самої смерті, 8 червня 1969 року, працював в Інституті археології Академії наук України. Парадокси нашої повоєнної дійсності спричинилися до того, що Петрову довелося вдруге захищати докторську дисертацію у 1966 році на тему «Мова, етнос, фольклор». Петров був ученим, для якого подвижницьке служіння науці становило головний зміст життя. Перші археологічні дослідження вченого пов'язані з трипільською культурою. Йому належить честь відкриття пам'яток так званого городського типу. Петров один із перших в довоєнні роки звернув увагу на відкриту видатним українським археологом Хвойкою культуру полів поховань, пізніше відому під назвою Зарубинецької, 3 століття до нашої ери, 2 століття нашої ери, і Черняхівської, яка датується 3-5 століттям нашої ери. Важливого значення вчений надавав опрацюванню та запровадженню до наукового вжитку спадщини своїх попередників, насамперед Хвойки. За повоєнних років, водночас із пам'ятками черняхівської культури,
Петров ретельно вивчав поселення ранньослов'янського періоду VI-VIII століття, а також києво-руський. Оглядаючи творчий доробок вченого в галузі археології та стародавньої історії, неважко дійти висновку, що чільне місце в його наукових зацікавленнях посідає проблема етногенезу слов'ян, а відтак і українського народу. У 1972 році вийшла друком фундаментальна монографія Петрова «Етногенез слов'ян», який дослідник розробив оригінальну концепцію походження слов'янського етносу. Її засадничі положення були сформульовані ще 1947 року в лекції «Походження українського народу», прочитаній українській студентській громаді в Регенсбурзі. На жаль, ця важлива теоретична праця Петрова не була надрукована, про її існуванні не знали навіть найближчі колеги. Тим часом вона не втратила наукового значення і в наші дні. Не може бути найменшого сумніву в тому, що її видання із вдячністю приймуть не лише науковці, але всі, хто цікавиться історичним минулим українського народу. Праці походження українського народу властивий комплексний підхід до розв'язання складної етногенетичної проблеми. Вона ґрунтується на широкій археологічній джерелознавчій базі із залученням даних етнографії, антропології, мовознавства. І сьогодні слушною лишається теза Петрова про те, що вирішальне слово в питаннях етногенезу належить не історикам, а передісторикам, тобто археологам. На думку вченого, історичний процес не завжди є простим розвитком, чи то незмінним, завжди тотожним собі біологічним відновленням поколінь. Коли ми кажемо, що ми є автохтонами на нашій землі, що ми живемо на ній не від VI століття по Різдві, а ще від 3-го тисячоліття перед Різдвом, ми повинні зважити, що між нами і людністю неолітичної України лежить кілька перейдених нашими предками епох, кілька етапів етнічних деформацій. Наша автохтонність не була плодом і наслідком лише самої біологічної зміни і біологічного відтворення поколінь, що в русі часу протягом тисячоліть послідовно заступали одне одне. У грозах і бурях знищень, бурхливих змінах і зламах творився український народ, що став таким, яким ми його знаємо нині. Поданий текст не тільки вичерпно характеризує дослідницьке кредо стосовно етногенезу самого Петрова, але по суті становить методологічну основу новітніх етногенетичних пошуків. Слідом за своїм учителем Хвойкою, Петров вважав за можливе шукати українські витоки ще у трипільській культурі. Проте простежуються вони насамперед у системі господарства, топографії поселень, у звичаях розмальовувати житла і печі тощо. Що ж до етнічного зв'язку, то Петров не схильний був вважати трипільців під основою українців. Ні за антропологічним типом, ні мовно трипільці не належали до індоєвропейців. Кардинальні етнічні перетворення, зазначав Петров, відбувалися на території України на зламі 3-го і 2-го тисячоліття до нашої ери. Блискуча землеробська культура трипільців була знищена. Зазнала значного знищення і її людність. Неолітичний передньоазійський антропологічний тип втрачає свій панівний характер. Нове населення поширюється у 2-му тисячолітті до нашої ери з північно-західних периферійних регіонів України. Землеробів змінили скотарі і вершники. Саме на той час, як вважав Петров, припадає початок процесу творення українського народу. Нові дослідження вносять у цю характеристику певні корективи. Населення України епохи бронзи не було однорідним ні в соціально-господарському, ні в етнічному плані. Південні регіони
населяли іраномовні племена скотарів, а лісостепові і поліські – східні прослав'яни, які були осілими землеробами. Оригінально трактував Петров етнічні процеси епохи скіфів. На його переконання, імперія скіфів становила собою конгломерат народів. Заперечуючи Щербаківському та іншим дослідникам, які вважали скіфів східними азіатами, Петров рішуче обстоює тезу про тубільно-українське їх походження. Скіфи ніякі не туранці і не юранці. Вони етногенетично продукти розвитку попередньої епохи. Щоправда, царські скіфи були іранізовані, але сталося це внаслідок їх тривалого перебування в Ірані. Від часу проголошення цих думок з'явилося багато нових археологічних джерел. Цікава теза Петрова про два соціально-господарські масиви в межах Скіфії знайшла своє обґрунтування, але його висновок про її етнічну однорідність не підтвердився. Населення лісостепової Скіфії, напевно, було місцевим, продовжуючи свій розвиток ще з попередньої епохи. Що стосується степової Скіфії, то тут повновладними господарями в 7-3 столітті до нашої ери були кочові або царські скіфи, в основі своїй іраномовні. Їхня початкова батьківщина, за свідченням Діодора Социлійського, 1 століття до нашої ери, містилась біля річки Аракса, Сирдар'я або Амудар'я. Не витримало випробування часом і твердження Петрова про Скіфську імперію з центром на Україні, межі якої сягали від Подунав'я до басейну річки Обі. Важливі процеси етнічних перетворень відбулися за Петровим в античну епоху, 3 століття до нашої ери, 5 століття нашої ери. Відкриту Хвойкою культуру полів поховань Петров, як і його великий попередник, вважав місцевою генетично пов'язаною з культурою скіфського часу середнього Подніпров'я. Незважаючи на значну динаміку етнічних переміщень, в цей час основний масив землеробського населення в межах лісостепової території України лишився сталим. Йому і належала заробинецька археологічна культура. Другий етап античної доби на Україні репрезентують пам'ятки черняхівської культури. Петров справедливо заперечив теорію готського походження черняхівської культури. Остання почала формуватися ще до появи готських племен на Україні, і до того ж була багатшою від готської, оскільки прийняла надбання культури античності. Привертаю увагу оригінальне спостереження Петрова про формування у 2-5 столітті нашої ери тереневого простору України саме в тих межах, що згодом визначають етнографічні межі України. Говорячи про зміну культури в середньому Подніпров'ї у 2 столітті нашої ери, дослідник висловлює важливу методологічну тезу, за якою це сталося не через етнічні міграції, а внаслідок переходу місцевого населення на вищий ступінь матеріального розвитку. Своєрідним продовженням праці походження українського народу є невелика розвідка антропологічні расові особливості українського народу. Це, по суті, реферат антропологічних студій Вовка, Носова, Руденка, Матюшенка та інших учених, які стосувалися сучасного складу населення України. При цьому Петро висловив і свої оригінальні думки з цього приводу. Він вважав некоректним обмежувати поширення українського антропологічного типу рамками сучасної етнографічної території, заселеної українцями. Цей погляд Вовка відповідав народницько-лінгвістичній концепції, але не збігався з історичними реаліями. Костомаров свого часу в статті «Дві руські народності» підкреслював спорідненість новгородців і киян, і, на думку Петрова, мав для того підстави. Загалом праці Петрова
відзначаються широтою підходу до етнічної проблеми, розв'язують її не з позиції національного упередження, а на основі аналізу культурогенезу впродовж кількох історичних епох. Тисячолітня консолідація господарчого і соціально-тотожного населення на певній території є факт і фактор, повз який не може пройти жоден дослідник етнографічних процесів. Переконаний, що віднині дослідники не зможуть пройти і повз працю Петрова «Походження українського народу», яка по десятиріччях повертається на батьківщину її автора. Петро Толоцько. Походження українського народу. Вступні зауваження. Література, в якій висвітлювалося б питання походження українського народу, дуже невелика. Власне кажучи, вона обмежується двома працями. Книгою, власне, брошурою відомого археолога, основоположника української археології Хвойки, обітателі древнього Подніпров'я, що вийшла року 1910-го у Києві, в якій автор в дуже стислому викладі підсумував загальні висновки своїх багаторічних археологічних студій, та розвідкою професора Вадима Щербаківського «Формація української нації», яка вийшла року 1941-го у Празі у виданні Тищенка. Це в основному все, що ми мали і маємо досі у питанні про походження українського народу. Професор Щербаківський у своїй праці зробив спробу сполучити дані археологічні, антропологічні і етнологічні. Немає сумніву, лише об'єднавши матеріали археології, антропології, етнології і мовознавства, можна розв'язати складне і відповідальне питання етногенези українського народу. Звичайно, буття народу переступає межі окремих епох. Змінюються епохи, народ лишається незмінним. Відповідно до цього дослідження передісторії набуває особливого значення при висвітленні етногенетичних процесів. Тимто професор Щербаківський мав цілковиту рацію, коли у вступі до своєї праці писав: «Для нас, для розуміння нашого сьогоднішнього внутрішнього «я», важна не тільки наша недавня козацька історія і не тільки князівський період, але також і всі попередні періоди». У питаннях етногенези вирішальне слово належить не історикам, дослідникам історичних процесів, а передісторикам, дослідникам, що вивчають передісторію, отже, насамперед археологам. Лишаючись в межах історичних періодів історії України, ми не розв'яжемо питання про генезу нашого народу. Ми повинні заглибитись в попередні періоди, почавши з найдавніших, досліджуваних на підставі матеріалів, здобутих археологією в першу чергу. Археологічна наука на Україні за останні часи зробила великі успіхи у своєму розвиткові. Розкопки, які переводилися в 30-х роках, і праці щодо кодифікації археологічних матеріалів, накопичених по музеях України, які були розпочаті в останні роки перед війною 1941-1945 роки, дозволило внести значну ясність у питання, які досі лишалися або цілком нез'ясованими, або викладалися довільно, не сперті на будь-які конкретні матеріали. Досі йшло накопичення матеріалів, процес важкий, тривалий і невдячний. Тепер ми можемо наважитись перейти до деяких, хоча б і попередніх, підсумкових узагальнень. Три проблеми взаємопов'язані між собою: розподіл історії і передісторії України за епохами, хронологічне визначення цих епох і аналіз етногенетичних процесів, що відбувалися на Україні в межах окремих епох
та в історичній послідовності процесу зміни цих епох. Можна бути прихильником концепції автохонності українського народу, можна навпаки обстоювати той або ж інший варіант міграціоністської теорії, твердячи, що наші предки не були споконвічними засельниками нашої території, а прийшли в Надніпров'я з іншої території. Але і в першому випадкові, і у другому кожен з дослідників, яких би поглядів він не тримався, повинен з усією тверезою сумлінністю проробити всі дані, які стосуються висвітлення питання про етнічні зміни, що мали місце на Україні, починаючи, якщо не з палеоліту, то в кожнім разі неоліту або енеоліту. Ми не збираємося тут говорити про палеоліт, про давній кам'яний вік, про часи відокремлені від нас 10-25 тисячами років. У свою чергу, недослідженість в даний момент проблеми неоліту, початкових етапів новокам'яного віку, примушує нас обминути також і цей період. Ми воліємо почати з часів найкраще знаних і найдокладніше тепер вивчених – енеоліту, з кінцевих етапів неолітичної доби на Україні, з культури, знаної в археології України, як епоха так званого трипілля, або ж, за іншим її означенням, з культури мальованої кераміки. Ще зовсім нещодавно археологи сперечалися щодо наявності неоліту, зокрема раннього неоліту на Україні. Супроти них з археологів, які заперечували існування раннього неоліту на Україні, або ж, точніше кажучи, заперечували заселеність території України в цей період, посилаючись на те, що, мовляв, у цей період ландшафт України зберігав свій післяльодниковий характер і надто велика вологість не дозволяла заселити людям басейн Дніпра, ми не поділяємо жодного з цих поглядів ані про вологість ландшафтно-кліматичних умов, ані про незаселеність України у цей період. Але археологія дає нам поки що надто мало, щоб казати щось певне і про неоліт Нижнього Надніпров'я, і про неоліт Волині. І хоч це повинно буде позначитись на наших кінцевих результативних висновках щодо процесів, які мали місце на зламі від трипілля до післятрипільського періоду, ми примушені тим часом залишити виклад цього етапу в стороні. Почнімо з трипілля. Епоха трипілля. Територія поширення трипілля на Україні, густота заселення. У третьому тисячолітті перед Різдвом на території правобережної України на теренових просторах від Дніпра до Дунаю була поширена пишна і квітуча культура, яка вперше була відкрита наприкінці 19 століття археологом Хвойкою на середньому Дніпрі в районі міста Трипілля, і відтоді увійшла в науковий обіг під назвою Трипільської. Це є високорозвинена культура ефектних барв, складного орнаменту, орнаментальних прикрас, з пишною декоративністю мальованих хат, розписаних печей, фарбами розмальованого посуду. Відповідно до цього трипільську культуру звуть також культурою мальованої кераміки. Як сказано, трипільська культура була поширена на правобережній Україні від Дніпра до Дунаю. Її виявлено також і на лівобережній Україні, але поки що тільки в окремих пунктах. Слід гадати, що наступні розкопки уточнять це питання про поширеність трипілля на лівобережній Україні. Що ж до правобережної України, то на етапі трипільської культури, отже, у третьому тисячолітті перед Різдвом, це була густо і суцільно заселена країна. Було б передчасно намагатися визначити кількість населення України в той період в цифрах, які претендували б на ту або іншу більшу або меншу точність,
Але можна певно сказати, що населення України в третьому тисячолітті було дуже численне. У районі Трипілля на Середньому Дніпрі, місцевості найкраще обслідувані археологами, виявлено, що поселення одне від одного розташовувалося на відстані коло півкілометра. Якщо нанести виявлені пункти трипільських поселень на карту і зіставити цю археологічну карту з картою сучасної заселеності цього району, то з'ясується той своєрідний і зовсім, на перший погляд, несподіваний факт, що поселень у третьому тисячолітті було більше, ніж нині. Вони були розташовані ближче одне від одного, ніж за наших часів. Вони були менші, ніж наші теперішні, але траплялися далеко частіше. Топографія, кліматичні умови на Україні у третьому тисячолітті. Деякий час в археологічній науці панувала думка, що поселення трипільців розташовувалися виключно на високих плато. Це пов'язувалося з гіпотезою про вологий клімат України, з твердженнями про високий рівень води в Дніпрі і його допливах, з припущенням, що дрібні струмки наших часів за часів Трипілля були великими ріками. Наші досліди ствердили хибність цього припущення. Трипільці селились як на відкритих місцях високих плато, так і внизу, в долинах між плато, в ярах, на берегах невеликих річок, що текли в Дніпро. Іншими словами, топографія трипільських селищ не відрізнялася від топографії сучасних поселень українського селянства з тією хіба відміною, що коли нині хата селянина відокремлена від річки Ливадою, за часів Трипілля житло будовано безпосередньо на березі струмка. Тотожність кераміки в трипільських селищах на плато і в долині біля річок довела, що ми маємо справу з синхронними поселеннями одного і того самого часу. Оскільки трипільці таким чином мали можливість селитися в глибині ярів, безпосередньо на берегах струмків, цей спостережний нами факт став вирішальним доказом для того, щоб відмовитися від теорії, яку обстоював Підоплічко в одній з своїх друкованих праць про вологий клімат України за часів Трипілля. Клімат України за часів Трипілля у третьому тисячолітті перед Різдвом не відрізнявся від сучасного. Важко сказати, чи не був він дещо тепліший, але в кожнім разі він не був вологіший. Наявність іноді двох печей в невеликій кімнаті, на якій поділялося тодішнє трипільське житло, здавалося, вказує, що клімат того часу вимагав добре палити хату. Отже, навряд, щоб клімат міг бути більш теплим, ніж тепер. Ми не маємо даних, щоб казати про більшу або меншу лісистість України за часів Трипілля. Щодо чорноземлі, то кидається в вічі та обставина, що територія розташування трипільських селищ в основному збігається з територією чорноземлі на Україні. Тут природньо повстає питання, чи трипільці селилися саме на тих місцях, де вони вже знайшли чорноземлю? Чи, може, майже 2000-літнє культивування ґрунтів, обробка ґрунтів трипільцями призвела до витворення цього високоякісного шару гумусу? Питання, що тим часом чекає на відповідь. Форма селищ. Одне з поселень трипільських часів на урочищі Коломищина коло села Халепія в районі міста Трипілля розкопано повністю. Як показали розкопки, властивою особливістю селища трипільських часів було те, що житла в цьому селищі були розташовані по колу. Отже, середина селища становила вільну незабудовану площу. Це був майдан, який слід пропускати прав за загін для рогатої худоби. Жодних повіток при житлах не виявлено.
Доводиться гадати, що стадо заганялося на цей майдан, і тут, у колі, замкненому житлами, худоба знаходила собі безпеку і охорону від нападень диких тварин. Етнографічні дані вказують, що такий спосіб побудови селищ з житлами, розташованими по колу і майном-загоном для худоби всередині, є характерний для скотарських народів. Він трапляється ще й нині у південноафриканських народів, де селище є разом з тим і загоном для худоби. Селище Загін, село Крааль. Житла, техніка будівництва. В згаданому селищі, яке розкопано на Коломищині, було біля 30 житл. Житла були великі. Вони були, і це знов же слід підкреслити, більші щодо своїх розмірів за розміри хати сучасного українського селянина. Вони мали до 4-5 метрів в ширину і до 15-20 метрів в довжину. Трипільці мешкали в великих і просторих хатах. Сучасна новітня селянська хата – це, схематизуючи піч з добудованим до печі простором, що охоплює пів місце для спання, який прилягає до печі, та стіл, поставлений на площі, яка витворюється, відповідаючи з одного боку довжині місця, відданого для полу, а з другого місця перед піччю, де пораються і порядкує господині. Ця хата однопокоєва або двопокоєва, розподілена сіньми. Що ж до хати трипільських часів, то вона на Коломищині багатопокоєва. Вона має 4 покої, кімнати камери, відокремлені один від одного дерев'яними перегородками. У кожному покої була піч або груба з колопічними підвищеннями, лежанками, як місцями для спання. Іноді у покої було 2 печі. Трипільську хату будовано з брусів, поставлених у сторч і обмазаних ззовні і всередини грубим шаром глини. На півдні, на Уманщині, в Володимирівці, де бракувало дерева, хату будовано, як і нині, в так званий саманний спосіб, отже, з вальків глини з найменшою кількістю витраченого на побудову хати дерева. Модельки трипільських хат, знайдені під час розкопок, вказують, що хати розмальовувалися як ззовні, так і зсередини. Цей звичай, як відомо, зберігся і до наших часів. Але слід визнати, що 5000 років тому, у 3-му тисячолітті перед Різдвом, трипільці малювали свої хати естетично досконаліше і далеко барвистіше. Ефектний різнокольоровий розпис золотавого відтінку, жовто-брунатних, червонуватих, рожево-чорних смуг справляє враження буйної і нестримної фантазії, тріумфи барв, що з них милувалася жінка, розмальовуючи хату, як це засвідчує моделька, знайдена в Володимирівці на Уманщині. Узори розписів хат, зібрані на Уманщині за наших часів, указують на високу досконалість смаку, але немає сумніву, що розквіту ця ділянка народнього мистецтва досягла вже за трипільських часів. Тепер мистецтво стало приватнішим, інтимнішим. За трипілля воно було далеко всеосяжнішим, більше декоративним, розрахованим на більші площі й дальшій відстань. Воно було тоді більш театральним, більше сценічним, неосібно родинним, а так би мовити, загальнообов'язковим, всенародним. Родинний лад. Зіставляючи структуру і розміри трипільського житла і сучасної селянської хати, неважко зауважити, що характер родини і родинного ладу за часів трипілля і за наших часів був відмінний. Сучасна хата розрахована на окрему невелику родину – батько, мати, діти. Хата, звичайно, не поділяється. Як зазначено, вона у нас однопокоєва. Багатопокоєвість
трипільського житла, його поділ на кілька покоїв, більший його розмір за новітню селянську хату, усе це вказує, що трипільська хата була призначена для більшої родини, ніж вузька родина наших часів. Немає сумніву, в трипільському житлі жили родичі, кривняки, але для кожної малої родини виділялася окрема камера, окремий покій. Трипільці жили в більших житлах, але на окрему родину припадала житлова площа менша, ніж нею користується родина сучасного селянина. Кожна окрема вузька родина становить за наших часів ізольовану, самодостатню родинну і господарчу одиницю. Цього не було за трипільських часів. За часів Трипілля вузька родина вже виділялась зі складу роду. Вона мешкає осібно, готує їжу і їсть теж осібно, але разом з тим вона співмешкає і співгосподарює. Процес господарчо-родинного віддиференціювання окремої вузької родини за трипільських часів почався, але він ще не є завершений. Родинний лад трипільців з цього погляду становить переходовий ступінь між материнсько-родовим устроєм та батьківсько-родовим. Господарчий лад, хліборобство і скотарство. Україна трипільських часів суцільно хліборобська країна. У домішці до глиняних вальків ми знаходимо стало полову, цілі зерна, зернову луску. Хліборобство не було додатковою галузі в системі господарства того часу. Воно становило основу трипільського господарства, було його провідною ділянкою. З хліборобством було сполучене скотарство. Скотарство було великохудобним. Віл і корова визначали склад стада. Кістки коня не виявлені за часів Трипілля. Віл, а не кінь, є типовим для часів Трипілля. Відсутність повіток при окремих житлах для худоби, спосіб побудови селища суцільно пов'язаному взаємосполученому колі жител, те, що ціле селище було одночасно загоном, здається, вказує, що худоба була тим часом спільною власністю цілої громади, і стадо було громадським стадом. Продукти поділялися між окремими родинами, але стадо було спільно громадським. Не виключено, розуміється, що в межах спільного стада окремі родинні групи, пов'язані ближчим кровним зв'язком, співжиттям і співпрацею в окремому житлі, могли мати в громадському стаді їм приналежне поголів'я, продуктами якого вони осібно користувалися, але сумніву немає, громада на даному етапі ще панувала над окремішністю родинних груп. Село – місто. Села були відкриті. Їх будовано на відкритих місцях, без того, щоб топографічно їх пристосовано до рельєфу місцевості, який давав би природні умови для захисту. Життя було осіло-хліборобське і мирне. Трипільці при виборі місця для своїх селищ не потребували ізолюватись від околишнього простору, оселюватись на відрубних горбах, відокремлюватись ровами і валами. Вони потребували захистити свої стада від нападів звірів, чим і був зумовлений спосіб побудови селищ, але про щось більше вони не дбали. Вони могли мешкати по березі ріки зовсім невеликими оселями, очевидячки без того, щоб це становило для них якусь небезпеку. Якщо припустити, що в кожному житлі селища, розкопаного на Коломищині під Трипіллям, мешкало 10-15 осіб, то в 30 житлах цього селища повинно жити 300-500 людей. Такі, очевидячки, були середні розміри селищ трипільських часів. Були, однак, менші, але були і більші. У Володимирівці на річці Синюсі, що впадає в Бог, виявлено більше, ніж 1000 жителів.
Якщо на ті часи, то можна цілком певно твердити, що на даному етапі село вже починало переростати у місто. Зважаючи на географічну територію, де розташовано Володимирівку, на розвинений культ, на далеко більшу пишність посуду і його орнаменту, на меншу скупченість людей в окремих житлах, житла у Володимирівці не чотирикамерні, а двокамерні, можна гадати, що тут на півдні був центр Трипілля. Київщина була лише периферією. Що в'яже Трипілля з сучасністю? Ми і Трипілля. Хліборобство, скотарство, топографія селищ, спосіб будови жител, розпис хати печей, виразні і визначні господарчі і народно-мистецькі спільно-спадкові традиції. Україна часів Трипілля була суцільно хліборобською і суцільно заселеною країною з великими стадами великої рогатої худоби, з численним і густим населенням, з високорозвиненим орнаментально-декоративним мистецтвом. Це була вже на даному етапі країна одночасно сільська і міська, з широкими культурними зв'язками з Наддунав'ям, Закавказзям, Анау, Середземномор'ям, передмікенська культура Греччини, малоазійськими країнами, Месопотамією і, можливо, навіть Єгиптом. Україна не становила в цей архаїчний період якоїсь замкненої в собі ізольованої від цілого культурного світу країни. Навпаки, вона входила в загальне коло тодішнього культурного світу, що в ньому панівне місце належало країнам Месопотамії і Єгиптові. Країна, що виразно тяжила на південь і південний схід, відповідно до тодішніх центрів світової культури. Ці центри тоді, як сказано, були на півдні і південному сході. Тут початкові вихідні первні культури України за 5000 років до нашого часу, і професор Щербаківський мав рацію, підкреслюючи у своїй згаданій вище книзі зв'язки українського Трипілля з Месопотамією. Месопотамія так само не знала коня, а вола, як і Трипілля. Культура на волах, стодола, ярмо. Так визначає професор Щербаківський провідні риси, що в'яжуть етнографічну культуру українського народу з традиціями Трипілля. Це, безперечно, так, але слід відзначити і відміни. Хліборобство з безтяглового стало орним. Худоба змінила тип. Віл трипільських часів бос примігеніус вимер. Житло з багатокамерного стало однопокоєвим. Родина з великої стала вузькою. Збереглась, затримана від часів Трипілля, народно-мистецька традиція розпису хат, але спосіб розпису змінив свій характер. Отже, повинна бути ясність. 5000-літній зв'язок з Трипіллям не був і не є зв'язком китайського типу, незмінністю стало перебування. Він здійснювався в змінах і через зміни, через катастрофи і кризи. Цей зв'язок підпорядковано законом зміни епох. Історія України перейшла через кілька епох. Тимто поняття епохи, як структурної цілості, є однією з вирішальних, напрямних засад в наших сучасних історіософічних концепціях і студіях. Етнічно-антропологічний тип трипільської людності. Усе вище сказане і взяте в культурно-історичному аспекті дозволяє нам нарешті перейти до основного питання нашої теми, до питання про антропологічний тип трипільської людності, про етнічну приналежність населення України за трипільських часів. І відповідно до цього накреслити постановку проблеми про можливість спадкових етногенетичних зв'язків між населенням України за трипільських часів і сучасним її населенням.
Інакше кажучи, ми шукатимемо відповіді на питання, чи були трипільці генетично нашими предками. Професор Щербаківський зробив спробу знайти і подати пряме розв'язання цієї проблеми. У своїй книзі він висунув твердження, що найдавніше населення України за неоліту, саме трипільська людність, антропологічно репрезентувала передньоазійський етнічний тип. Це, зазначав професор Щербаківський, могли бути тільки круглоголовці передньоазійського типу яфетити, які принесли цілу цю хліборобську культуру з Передньої Азії. Передньоазійська круглоголова раса залишила найбільше останків своєї культури на території України у сточищу Дунаю і на північ від Чорного моря. На Україні рештки її культури можна бачити від Карпат аж до Кавказу, а особливо багато на Буковині, в Галицькому Поділлю і далі на схід аж до Дніпра. В темній невиразності минулого цим твердженням накреслювалося дещо певне, але вся справа полягала в тому, що твердження це висунене було як висновок гіпотетичний з історично-культурної картини неолітичної доби, як вона малювалася перед історикові за сукупністю всіх наявних даних. До висуненої ним антропологічно-етнічної тези професор Щербаківський дійшов бічними шляхами, як історик культури, для якого український народ є хліборобський народ, що в своїх господарчих формах зберігає прадавню традицію хліборобської культури бика, вола, як вона склалася свого часу в культурних центрах Месопотамії. З цього боку, на сьогодні ми знаходимося дещо в кращому становищі щодо джерел. Щоправда, взагалі на значний антропологічний матеріал не доводиться сподіватися. Річ у тому, що, як про це згадує професор Щербаківський, тілопальний похорон нищив скелет, а через це не лишав нам матеріалу, на підставі якого можна було б антропологічно встановити соматичний вигляд раси, належної до цієї культури, трипільської. Але тут в пригоді нам можуть стати трипільські статуетки. Довгий час трималася думка у дослідників про культовий, абстрактно-умовний, так би мовити, метафізичний характер цих статуеток. Однак розкопки Сушківці, Володимирівці і так далі дали нам статуетки реалістичний характер, яких не може бути заперечений. Портретна правдивість, антропологічна реалістичність статуеток якнайвиразніше кидається в вічі. До того ж починає призбируватись і антропологічний матеріал. На одному з жител на Коломенщині, розкопуваному Макаревичем, трапилася знахідка чолової частини черепа, скошена форма якого цілком відповідала антропологічному типу, відтвореному в статуетках. Професор Міллер, який розкопав кістякові поховання в неолітичному могильникові біля Ігрені на річці Самарі поблизу Дніпропетровського, у свою чергу ствердив подібність виявленого ним антропологічного матеріалу і статуеток. Опублікована в одній з статей професора Грозного, фахівця в питанні про хеттітів, світлина кам'яної плити з зображенням хеттітів не лишає і найменшого сумніву про близькість етнічного типу хеттітів і трипільців. Як ми знаємо, цей останній за даними статуеток і черепів. Отже, професор Щербаківський мав цілковиту рацію, вказуючи на спорідненість між трипільцями і хеттітами. Для хеттітів властиве також скошене чоло, вигнутий вірлячий ніс, продовгасте витягнене обличчя, як і для трипільців.
Отже, на сьогодні питання про етнічну приналежність трипільців, про антропологічне визначення їх соматичного типу може вважатися в основному розв'язаним. Трипільці належать до так званого передньоазійського антропологічного типу. Вони є представники арменоїдного, баскоїдного типу, як звичайно характеризується в антропологічній науці в цілому неолітичне населення Європи і Середземномор'я. Ми підійшли таким чином до основного питання. В якому генетичному зв'язку стоїть етнічно українська людність до трипільської, яка заселювала лісостеп правобережної України 5000 років тому? Професор Щербаківський відповідає на це питання позитивно. Англійський вчений Геддон справедливо каже, що антропологічна мапа Європи з часів неолітичної доби дуже мало змінилася, і ми вправі вважати і твердити, що ми є та були автохтонами на своїй землі не від VI віку по Різдві Христовім, тільки ж від неоліту, тобто не менше 5000 літ. Відомий археолог Хвойко у своїй книзі «Древнейшие обитатели Среднего Придніпров'я» 1910 рік так само вів пряму лінію від трипільців до нинішніх українців. З його твердженнями не можна не рахуватися. З усіх археологів, які копали досі на Україні, він володів найбільшим археологічним досвідом. Однак тут треба виразно відокремити лінію культурно-історичних традицій і етнічних зв'язків. Немає сумнівів, уже в трипільський період Україна набуває певної суми характеристичних ознак, що лишаються властивою приналежністю за наших часів етнографічної культури українського народу як народу хліборобського. Від трипільських часів і до наших часів протягом 5000 років існує на Україні хліборобство. І хлібороб плекає у своєму господарстві волів і мережить ярмо. У тих самих кліматичних і ландшафтних умовах, на берегах тих самих річок і на просторах тих самих плато, на масній чорноземлі, шляхом між золотавими ланами пшениці простують воли. Сивий дим здіймається вгору з хат, обмазаних глиною і розписаних смугами кольорових барв. Як і за часів трипілля, так і досі жінка підмазує глиною долівку, розписує фарбами хату і піч, і при вході в хату висить зображення вічного дерева в теперішній деформації, квітка в вазоні, мотив вишиванок, що сходить у своєму прототипі до трипілля, коли його позначали малюнком на прясельцях. Уже за неоліту сформувалася на Україні сума певних елементів матеріальної культури, що входить і досі як складова частина до змісту етнографічної культури українського народу, але все ж таки за своїм антропологічним типом українці не є трипільці. І тут не може бути поставлений знак рівності. Як у мовному відношенні український народ говорить однією з індоєвропейських мов, а не однією з передіндоєвропейських, яфетидичною або що. Так і антропологічно український народ не може бути ототожнений з народами, що справді є прямими нащадками неолітичної людності Європи, як, приміром, баски в Пиренеях в Іспанії. За своїм антропологічним типом, як прямі нащадки неолітичної людності Європи, баски далеко ближчі до трипільців, ніж українці. Це виразно кидається у вічі при порівнянні сучасних фото басків з трипільськими статуетками. Для українського антропологічного типу не є властиві ні різко скошене чоло, ні вірляче вигнутий ніс, прямий, а не вигнутий, обличчя продовгасте, а не витягнене. Цим усім сказаним ми хочемо ствердити, що ми не повинні ототожнювати народи, які є нині
за наших часів прямими нащадками неолітичного населення Європи, і народи, які прямими нащадками людності неолітичної Європи не є. Між неолітичною Європою, між її народами і культурами, і нами, українським народом, лежить кілька епох, що заступили одна одну. Етнографічна культура українського народу не лишилася тотожною собі від часів неоліту. Історичний процес не завжди є процесом простого, нічим не опосередненого перебування, як він не завжди також є процесом прямого росту. Проста лінія є зручна лінія для діаграм, але в діаграмах її часто доводиться заступати кривими і перерваними. Історичний процес не завжди є процесом простих і прямих ліній, як не завжди закон ототожненого, відновлюваного у своїй незмінності повторення прямої тотожності керує історією. Історичний процес здійснюється не лише в еволюційному процесі поступового розвитку або незмінно завжди тотожнього собі процесу біологічного відновлення поколінь, але й у протилежних їм процесах часткового або цілковитого винищення поколінь, народів і культур. Учені попереднього часу говорили або про поступ, або про сталість. Ми воліємо говорити не лише про зріст і перебування, але й про регрес і несталість, про занепад і катастрофи. Кризи і винищення становлять не менш важливий чинник історії, ніж зріст, сталість, перебування, поступ. Смерть, загибель, втрати також рухають історією, як і народження. І ми підраховуємо не лише здобутки, але й втрати. Дехто з учених виявляв тенденцію пояснювати весь історичний процес і всі історичні явища як продукт і вислід кількісного зростання людності. Тим часом загибель людності грала не менш важливу роль в історії країн. Отже, коли ми кажемо, що ми є автохтонами на нашій землі, що ми живемо на ній не від VI століття по Різдві, а ще від неоліту, від 3-го тисячоліття перед Різдвом, ми повинні, кажучи це, зважити, що між нами і людністю неолітичної України лежить кілька перейдених нашими предками епох, кілька етапів етнічних деформацій, ступнів розвитку, оформлюваного в проявах різних, часто протилежних тенденцій розвитку і одночасно пережитих криз. Ми повинні зважити, що наша автохтонність на нашій землі не була плодом і наслідком лише самої біологічної зміни і біологічного відтворення поколінь, що в русі часу протягом тисячоліть послідовно заступали одне одне, процес незмінний і однозначний. Тоді справді ми були б антропологічно тотожні терпільцям, а вислідом суворих випробувань історії, у грозах і бурях знищень, у бурхливих змінах і зламах творився український народ, що став таким, яким ми його знаємо нині. Епоха післятрипільська, передскитська, друге тисячоліття перед Різдвом. Історію ми вивчаємо як зміну відмінних, структурно самодостатніх епох, що заступали одна одну, часто протистоючи одна одній. Епоха терпілля завершується десь на зламі 3-го і 2-го тисячоліть до Різдва. Її заступає інша епоха, яка досі ще не прибрала собі в археології сталої назви, яку з однаковим успіхом можна було б означити як післятрипільську або ж передскитську. І відповідно до того, як трипілля репрезентує кінець неоліту, енеоліт, а скити – це вже раннє залізо, гальштат, то цей період, за даною номенклатурою, ми повинні були позначити як епоху бронзи,
якщо б це могло внести ясність в освітлення даного періоду. На межі третього-другого тисячоліття тут можуть бути запропоновані різні варіанти. Хронологія для даного періоду не може претендувати на те, щоб бути довершено точною. Трипільська людність була винищена. Трипільська культура зникає на теренах України. Археологічні розкопки стверджують, що знищення було раптовим і суцільним. У деяких житлах, приміром, розкопаного селища на Коломищині поблизу Трипілля, залишилася глина з слідами жіночих пальців на ній, заготовано в хаті, щоб ліпити посуд. Катастрофа прийшла несподівано, знищення було остаточне. Воно охопило всю територію розповсюдження Трипілля, на півночі, як і на півдні. У Коломищині коло Трипілля і в Володимирівці, Сушківці на Уманщині і так далі. Усе було зруйноване, спалене, сплюндроване. Трипільська культура зникає на території України. Їй заступає інша культура, нова, значно відмінна від неї і в багатьох відношеннях їй протилежна. Ця нова культура, що заступила Трипільську, археологічно вивчена далеко менше, як попередня, але все ж таки на сьогодні ми маємо про неї вже більше або менш виразне уявлення. Мова йде про так звану культуру шнурової кераміки. Якщо для Трипілля був характерний мальований посуд, і відповідно до цього трипільську культуру ми визначаємо як культуру мальованої кераміки, то для даної культури властивий є посуд, на якому орнамент роблено з допомогою відтисків шнурка, скрученого мотузка, звідкиля і повстала згадана узагальнена назва для цієї культури як культури шнурової кераміки. Посуд, властивий цій кераміці, далеко грубший і грубіший, далеко простіший і примітивніший, ніж той тонкостінний, з добірної, добре одмученої глини, зроблений, елегантно витончений, мистецько і технічно досконалий посуд трипільських часів. Посуд з шнуровим, мотузковим орнаментом справляє враження посуду глибоко провінційного, посуду глухих і замкнених закутків, що існував десь в ізольованих місцевостях, в одриві від тодішнього культурного світу. Він існував десь, досі не піддаючись впливам Трипілля, незалежно від нього і поза ним. Певне, далі на захід або північ. Він, цей посуд, означає зниження технічного і одночасно мистецького рівня, крок назад, а не вперед у розвитку керамічного виробництва, етап не поступу, а регресу. Після катастрофи, пережитої трипільським світом, рух і розвиток починається знову. Починається з етапів, що здавалися остаточно перейденими за попередньої епохи. Ця технічна і мистецька примітивність, деградація посуду шнурової кераміки у порівнянні з трипільською вводили в облуду тих археологів, які в зміні типу культур шукали лише ознак поступу. Вони датували культури в залежності до їх рівня розвитку. Їм здавалося, що якщо примітивніше, то початковіше, якщо розвиненіше, то хронологічно пізніше. Тим часом менш розвинена кераміка шнурового типу належить пізнішій добі в порівнянні з Трипіллям. Вона належить епосі, яка прийшла після Трипілля і заступила останнє. Топографія селищ доби шнурової кераміки. Розкопки трипільської культури досі не дали вказівок на подвійність культурних нашарувань. Культурний шар в місцях знахідок Трипілля завжди одноверствовий. Перекладаючи це з мови технічно-археологічної на звичну нам мову історії, мусимо ствердити, що переможці не оселилися на місцях осель переможених.
Вони не оселилися на площі знищених ними трипільських селищ. Вони оселилися де-інде в інших місцях, місцевостях з іншими ґрунтовими умовами і з іншим топографічним профілем. Ми знаємо, трипільці шукали чорноземлі. Носіїв шнурової кераміки чорна земля не цікавила. Вони не осіли на теренах тих районів, де жили протягом тисячоліття перед цим трипільці, приваблені сюди глибоким шаром добірної, масної чорноземлі. Це з огляду на умови ґрунту. Що ж до місця розташування, то й під цим оглядом топографія селищ шнуровиків у порівнянні з трипільськими часами є істотно відмінною. Трипільці жили на відкритих місцях. Певно, ніщо не загрожувало їх мирному осілому побутові хліборобів. Наші розкопки в Городську біля Коростишева, розкопки Куріного, в Райках на Гнилоп'ятті біля Бердичева, розкопки Хвойки і Куріного, у Києві на Кирилівських висотах засвідчили, що шнуровики змінили тип поселень. У протилежність трипільцям вони почали селитися на берегових горбах, відрубних кручах. У порівнянні з трипільськими поселення шнуровиків це поселення городищенського типу, завжди високо піднесені над рікою. Це вже не відкриті села на широких просторах плато або в низинах і ярах уздовж невеликих струмків, а поселення типу зміцненого городища на ріці, що, певно, править за спосіб зв'язку і сполучення. Тут для означення типу поселень шнуровиків годилося б вжити як термін німецьке слово «бург». Цей вираз прозоро зберігає зв'язок значень, як гора – город, так і бург – це берг, споріднене з слов «брег» і українським «берег». Доводиться зробити висновок, що умови життя в цей післятрипільський період різко змінилися. Зникла безпека, яка досі дозволяла селитися на відкритих місцях і не боронитися. Погроза небезпеки звисла над людністю. Ця небезпека зробилася сталою. Носії шнурової кераміки мусили весь час стерегтися. Вони жили в стані постійної тривоги. Не може бути сумніву та обставина, що кількість точок з культурою шнурової кераміки виявлено досі в далеко меншому числі, ніж поселення трипільців, виразно свідчить про зменшення народонаселення на Україні в цей післятрипільський період. У свою чергу, зменшення народонаселення повинно було призвести до зменшення міці опору. Людність примушена була шукати додаткових чинників для своєї оборони, знайшовши їх в тих природних умовах, що їх давали топографічні особливості місцевості. Прагнення використати природні умови захисту у свою чергу позначилося на відзначенні уже нами зміні типу поселень. З цього погляду дуже характерно, що і Городське, і Райки дають двохшарове наверствування археологічних культур. Нижній шар – це культура шнурової кераміки, горішній – культура князівських часів. Іншими словами, поселення шнурової кераміки з 2000-ліття перед Різдвом знаходиться на тих самих місцях, високих берегових горбах-кручах, мисах, де в X-XIII столітті знаходилися князівські городища. У ці дві епохи, відокремлені одне від одної майже 3 тисячоліттями, людність селилася на одних і тих самих місцях. Виразне свідчення, що в умовах часу було щось спільне. Війна і небезпека стають однаково ознакою часу. Люди живуть, остерігаючись несподіваного нападу. Шнуровики, ті, що заступили Трипілля, знищивши трипільський побутовий століттями налагоджуваний лад, примушені були жити під постійною погрозою власного знищення.
Суспільно-господарчий лад на Україні в післятрипільський передскитський період. Хто то були ті, що заступили Трипілля? Ким були вони з огляду суспільно-господарчого? Про які зміни в суспільно-господарчому відношенні свідчать згадані вище явища? Деградація керамічного виробництва, провінціальний тип шнурової кераміки, менша кількість поселень в цей період супроти їх числа в трипільський період, отож тим самим виразне свідчення про зменшення кількості населення. Ці такі характеристичні зміни в топографії поселень, про що була щойно мова. Насамперед, щодо хліборобства. Як і кераміка, так і хліборобство деградує. Воно втрачає свій провідний, виключний основний характер. Не воно визначає тепер тип і напрямок розвитку культури. В основі господарства трипільських часів лежало хліборобство, пов'язане з підпорядкованим йому скотарством. У післятрипільський період хліборобство не зникає, але вага його, як сказано, зменшується і підпорядковується скотарству, яке в свою чергу на даному етапі набуває нових інших рис, тих рис, яких за попередньої епохи воно не мало. Як відзначає у своїй праці професор Щербаківський, в Месопотамії не було коней. Їх не було і в трипільців. Для культурного світу того часу, для типу культури, репрезентованої за тієї доби передньоазійськими народами, був властивий не кінь, а віл. При розкопках трипільських селищ знаходимо кістки бика, але не знаходимо кісток коня. Кіннотник-вершник не був властивий трипільській епосі. Цю епоху репрезентує не кіннотник-вершник, а осілий хлібороб, пов'язаний з ділянкою, яку він обробляв. Уперше кіннотник з'являється на арені історії України у післятрипільський період. Носіїв культури шнурової кераміки, що заступили трипільців, професор Щербаківський характеризує як піших номадів і як таких протиставляє їх осілим хліборобам-трипільцям. Це протиставлення осілих хліборобів і номадів, розмежування двох епох, що заступили одна одну, за даною ознакою безперечно слушне, тією, однак, відміною, що, як показали розкопки останніх часів, зокрема городська, носії шнурової кераміки, якщо і були номадами, то в кожнім разі не пішими, а кінними. Ми говоримо про номадів, але тут потрібне уточнення. Мешканці городська були номадами, оскільки вони були кіннотники, і кінь переважає в складі їх стада. Піший хлібороб був носієм трипільської культури. Вершник-скотар став носієм тієї, що прийшла їй на зміну. На зміну бику прийшов кінь. Віл стадо, в якому переважає корова, пасує до побуту, пов'язаного зі сталістю перебування поблизу оброблюваної хліборобської ділянки. Випас табунів коней і отаровець вимагав з погляду територіального обсягу кожного окремого господарства освоєння далеко більшого простором терену, ніж той тип господарства, що його структуру визначають обробка землі і сполучений з ним випас корів. Луг ніколи не є тотожній собі, протилежність земельній ділянці, оброблюваній людиною. Луг залежить від природних умов. Лан обробляє і засіває людина. Зменшення ваги хліборобства, перехід на тип господарства, в основі якого лежала не обробка землі, а випас худоби, не лан, а луг, не хліборобська ділянка, а вигін, простори для випасу овець і коней, все це робило з шнуровика номада, яким трипілець не був. Безперечно, шнуровики були номадами, але вони мали сталі місця осідку, мали постійні житла, споруджували укріплені городища, виробляли посуд, отже, тим самим абсолютними або виключними номадами вони не були.
Це все треба взяти до уваги, щоб збагнути сенс тих історичних зрушень, які стались на Україні при приході від Трипільської епохи до післятрипільської, передскитської. Район розпросторення, визначення культури післятрипільських часів як Усатівсько-городської. Матеріальна культура пізньонеолітичної, енеолітичної України щільно пов'язана з передньоазійським культурним світом. Вона була культурою новолаг, які визначив професор Щербаківський. Культура наступної епохи бронзи і шнурової кераміки, стає культурою кіннотників-вершників. Спочатку ця вершницька післятрипільська культура відкрита була на півдні України, на Одещині, Херсонщині, в Бессарабії коло Тирасполя, отже на Нижньому Дніпрі і Дністрі, в степах Північного Причорномор'я. Усатове, в безпосередній близькості від Одеси, розкопуване в 20-х роках Болтенком і в 30-х роках Лагодовською, дало нам виразне уявлення про тип цієї культури. Довгий час усатівська культура здавалася властиво степовою культурою. Подібна культура за терами овець і табунами коней здавалося ніяк неможливою на півночі і в умовах Полісся. Наші розкопки в Городську під Коростишевом на Житомирщині довели, що вершницька післятрипільська культура була властива не лише для півдня, але й для півночі, не тільки для степової України, але й для її лісової смуги. Однаково для Причорномор'я і для Полісся. У складі стада в Городську переважав кінь і дрібна худоба. Як ствердили сліди на кістках, кінське м'ясо місцева людність споживала в їжу. Культуру попередньої доби за місцем першого її відкриття означувано як трипільську. Культуру даної доби годиться визначити як усатівсько-городську або усатівсько-райковецько-городську. В якому зв'язку ця усатівсько-городська культура стоїть до трипільської? Ми знаємо, трипільська культура десь на межі 3-2 тисячоліття перед Різдвом була винищена. Чи значить, однак, це, що знищення було суцільним? Чи, може, між культурою мальованої кераміки і культурою шнурової кераміки, незважаючи на весь розрив, який стався при переході, від однієї епохи до другої все ж таки збереглася деяка спадковість? З цього погляду заслуговує на увагу той факт, що в археологічній літературі визначається, і зазначимо цілком слушно визначається, як останній пізній етап трипілля. За типом свого суспільного господарчого укладу Усатово належить цілком новій добі. Що ж до типу своєї кераміки, то усатівська кераміка становить, безперечно, кінцевий етап розвитку трипільської кераміки. Оскільки синхронність Городська, Райків, Києва і Усатого не підлягає жодного сумніву, то це значило б у взаємовідносинах півдня і півночі лісової і степової смуги України, що коли на півночі шнурова кераміка майже цілком витискує мальовану трипільську, то на півдні, навпаки, ця остання затримується далеко сталіше. На півдні традиції трипілля зберігаються міцніше, триваліше, як на півночі. Це значить, що процеси ліквідації трипілля бурхливіше, остаточніше проходили на півночі. Південь виявив себе більш традиціоналістичним. Зв'язки з Наддунав'ям, Середземномор'ям та Малою Азією, певне, сприяли тому, щоб саме тут, на півдні, вплив трипілля в культурі доби зберігся якнайвиразніше в порівнянні з північчю. Знов же зайвий доказ на те, що шнурова кераміка розповсюджувалася на Україні не з півдня, а з півночі, власне,
слід гадати, з північного заходу. На півночі мальований посуд за схемою розвитку трипільського посуду, запропонованою Пасек, його означено як гамму. У комплексах шнурової кераміки трапляється лише в поодиноких примірниках, але він достото тотожний з посудинами, які виявлено на півдні. Це округлі горщики з короткими вушками, прямими і короткими вінцями, округлим черевцем, зроблені з добре випаленої глини і вкриті чорно-жовтим січастим орнаментом. Їх знайдено як в Городську, так і в Райках, на півдні, в Слобідці, Романівці і в Усатому під Одесою, в Білозерці під Херсоном на Дніпрі, в Арканах коло Тирасполю на Дністрі і так далі. Етногенетичні процеси на Україні в післятрипільський передскітський період. Як згадувано, кераміка, посуд становить переважний об'єкт археологічних студій. Археологи в багатьох випадках свої висновки спирають на дослідження саме кераміки. Недурно навіть означення епох в археологічній науці дається, якщо не за назвами географічних пунктів знахідок, то за означенням відповідних типів кераміки, епоха мальованої кераміки, епоха шнурової кераміки і так далі. Тимто той факт, що в комплексах шнурової кераміки виявлено мальований посуд, сприймається як свідчення, що попри всі зміни і зрушення часу, які сталися на зламі 3-го і 2-го тисячоліть, Трипілля все ж таки не вигибає остаточно, а в більшій або меншій мірі зберігається, вростаючи в нову культуру. Цей же факт дає нам підстави робити також висновки щодо тих етногенетичних процесів, які почалися на Україні в післятрипільську епоху. Післятрипільська епоха, про це вже згадувалося, археологічно вивчена далеко менше, як попередньо. Статуеток не збереглося. Тілопальний похорон не лишив нам остеологічних решток. Отож і висновки про етногенетичні процеси доводиться будувати, спираючись майже виключно на культурно-історичні обставини часу, на таку картину зрушень, що сталося на Україні в цей період, і про які ми знаємо з археологічних джерел. Як не уривчасті наші відомості з того часу, все ж таки головне ми знаємо. Провідні ознаки післятрипільської епохи – це суцільне винищення Трипілля і виникнення нової культури, витворення зовсім відмінного суспільно-господарчого ладу. Катастрофа, що сталася на зламі двох епох, указує на те, що і в етнічному складі людності повинні були статися ґрунтовні зрушення. Можна цілком певно ствердити, що десь з початком 2-го тисячоліття перед Різдвом етнічний тип неолітичної людини зникає з теренів України. Неолітичний передньоазійський антропологічний тип втрачає свій панівний характер. Ось тези, що ми їх можемо висунути як провідні. Беручи до уваги процес, звідкіля і як поширювалася шнурова кераміка на Україні, і напрямки її культурних зв'язків, доводиться визнати, що носії культури шнурової кераміки етнічно не належали вже до групи передньоазійських народів, а до групи народів північно-західної смуги Європи. Спорідненість трипільців з хетітами може бути трактована по-різному. Можна трипільців вважати за яфетидів, можна їх розглядати як протоіндоєвропейців. Незалежно від того, як це питання буде розв'язано майбутніми дослідниками, не підлягає сумніву, що нова людність, очевидячки з північно-західних периферійних смуг України, у 2-му тисячолітті перед Різдвом поширюється на Україні і опановує її терени. Трипільців ця нова людність почасти знищує цілковито, почасти відтискує на південь, почасти ж
змішуються з ними. Винищення було суцільнішим на півночі, менш значним на півдні. У протилежність тому домішка трипільської людності повинна була бути більш значною на півдні і менш значною на півночі. Якщо в науковій літературі носії культури мальованої кераміки зараховуються до яфетидичного, неіндоєвропейського або передіндоєвропейського типу, а носії культури шнурової кераміки і шліфованих клинків до групи індоєвропейських народів, думка, яку приймає професор Щербаківський, то це значило б, що саме в цей період на Україні перед або неіндоєвропейську людність заступає індоєвропейська. Аналогічний процес відбувається не лише на Україні, але в інших частинах Європейського Середземномор'я. Скрізь неолітичну людність Європи і Середземномор'я відтискує, знищуючи або поглинаючи нова індоєвропейська людність. Елліни відтискують в Греччині пелазгів, латиніни в Італії заступають етрусків, італів і інші тубільні автохтонні племена. Скрізь відбувається той самий процес. Перехід з неіндоєвропейського ступеня на індоєвропейський, деформація передіндоєвропейської людності в індоєвропейську. У світлі цих процесів і явищ нам стає зрозумілішим також і той процес занепаду, знищення трипілля, про який ми знаємо з археологічних джерел. У цілій Європі, в тім числі і на Україні, відбуваються в цей період колосальні етнічно-культурні зрушення. Старий світ остаточно занепадає. Повстає той новий світ. Епоха панування індоєвропейських народів, що триває тим часом ще й досі. У другому тисячолітті перед Різдвом ми на початках цього процесу. Зрештою, і Гомерова Іліада фіксує і описує в історіософічному аспекті саме цей процес змагання двох світів – старого передньоазійського і нового європейського. Гине Троя, гине під ударами еллінів старий яфетидичний світ. Україна не лишалася осторонь від цих процесів, що потрясли тоді Євразію. Україна, яка за попередньої епохи входила до складу передньоазійського культурного світу, очолюваного Месопотамією і Єгиптом, тепер на даному етапі змінює напрямок своїх тяжінь. За трипілля вона була країною передньоазійського світу. Тепер, як і країни Балканів, Апенінського півострова, вона індоєвропеїзується. Від цього часу вона належить вже не яфетидичному передньоазійському, а європейському світу. Оскільки український народ є одним з індоєвропейських народів, то тим самим і процес створення українського народу, наших предків на Україні, як народу індоєвропейського, відноситься до другого тисячоліття перед Різдвом, отже, саме до епохи після Трипільської, передскітської. За цієї доби відбувається перехід тубільної людності України з передіндоєвропейської стадії, яфетидичної або ж протоіндоєвропейської на індоєвропейську. Однак було б помилкою сказати, що індоєвропейська людність України витворилася безпосередньо з трипільської. Перехід від трипілля до післятрипілля, як ми знаємо, не був прямий. Цього не сталося, як не сталося іншого цілковитого розриву. Ми знаємо, культура шнурової кераміки і шліфованих клинків увібрала в себе елементи культури мальованої кераміки. Іншими словами, поруч з процесами знищення, відтискування, переселення, міграції мали місце також процес дифузії, деформації, успадкування, засвоєння. Не лише виключення, але й включення. Був розрив, але й був стик.
підсумки. Отже, формулюємо. Хлібороба заступає вершник, мирного осельника – войовник, мальовану кераміку – шнурова, вола, корову, кінь і вівця. Тубільну людність з третього тисячоліття, зв'язану з передньоазійським світом, заступає нова людність, що поширюється на Україні з периферійних північно-західних її смуг. Ця нова людність є індоєвропейською людністю, і саме у другому тисячолітті відбувається на Україні процес змішання тубільної людності трипільської культури з новою людністю, репрезентованою в культурі і культурою шнурової кераміки. Антропологи кажуть про змішання двох рас, що лягли в основу українського народу як динаридного. Цей процес змішання, гадаємо, відбувся саме в цей післятрипільський передскітський період. Скітська епоха. В якому зв'язку стоїть скітська епоха з обома попередніми епохами трипільською і післятрипільською? З цього погляду усатівська городська культура другого тисячоліття перед Різдвом може розглядатися як посередня ланка, переходова культура, що опосереднює зв'язки між трипільською культурою третього тисячоліття і культурою скитів першої половини першого тисячоліття. На прикладі усатівсько-городської культури ми простежуємо, як поступово згасає тип культури, який був властивий трипіллю, і зароджуються, розвиваються явища, що визначать згодом тип і специфічну відмінність скітської культури. З цього погляду і суспільно-господарчому відношенні, і хронологічно усатівсько-городська культура становить як найяскравіший приклад переходового зв'язку. Усатівська городська культура супроти трипілля – культура вершників. Скити теж вершники. Вершництво другого тисячоліття було новим явищем в суспільно-господарчому житті країни, оскільки трипілля третього тисячоліття було суцільно хліборобським. Що ж до вершництва скитів з першого тисячоліття перед Різдвом, то воно, в свою чергу, вже не було таким новим явищем в життєвому укладі України. Воно було логічним продовженням розвитку тих явищ і чинників, які зародилися на попередньому етапі. Суспільно-господарчий розвиток заскитської доби ішов тією ж лінією, яка виразно намітилася вже за попередньої передскитської епохи. З цього погляду поява скитів на Україні не є нічим випадковим або несподіваним, історично невиправданим. І тим самим і назві «скит» не доводиться надавати жодного, так би мовити, сакрального значення. Це умовна назва. Дефінітивна функція цієї назви, як про це говоритимемо далі, дуже відносна. Ясно одне, вершництво є приналежністю двох епох, що в історичній послідовності заступають одна одну після трипільської і скитської. Отже, ми могли б сказати так. Вершницько-скотарська структура після трипільської епохи знаходить своє завершення у скитській. Вершництво після трипільської епохи ще зв'язано трипільством попередньої. У цей період воно перебуває лише на перших етапах свого розвитку. Воно робить лише перші кроки, перші спроби. Опановує ситуацію воно вже за наступної скитської доби. У цьому відношенні цілком правдиво післятрипільська епоха є передскитська. Усатівсько-городський вершник – це є передскит. Скитом він стане на наступному етапі. У скитстві усатівсько-городський уклад господарства знаходить своє повне і завершувальне розкриття. Заступивши трипільську культуру на волах, передскитська культура на коні протягом кількох століть досягає цілковитої зрілості в скитстві як синонімі вершництва,
виявленого суспільно і всебічно. Якщо ми кажемо, що на протязі цих двох епох вершник стає провідною постаттю часу, що саме в цей час він витискує хлібороба, отсовує його на другий план, то ми маємо на увазі як економіку, так і соціальну структуру країни. Це однаково стосується господарчого, суспільного і політичного державного життя країни. Вершництво, скотарство в соціальному аспекті означає завжди виділення економічно заможного прошарку, створення окремої верстви багатих власників стад, що соціально, а не лише господарчо, протистоять залежним одних хліборобам. Виділення прошарка скотарів-багатіїв – це одночасно формування панівної верхівки, моменти, як найвиразніше між собою пов'язані. Процес соціальної диференціації, розподілу суспільства на багатіїв, скотарів і бідняків-хліборобів, збагачення вершників почався ще в передскітський період. Це відзначає, між іншим, професор Щербаківський. У своїй книзі він на сторінці 47 пише, що вони, носії шнурової кераміки і шліфованих топірців на Україні, завоювавши хліборобів, дуже розбагатіли. Це показує один похорон в могилі біля міста Майкоп. При покійнику лежали предмети зі срібла і золота та міді, є срібні вази, оздоблені образами звірів і навіть ландшафтом Кавказьких гір. Процес збагачення і виділення верхівки почався вже в культурі шнурової кераміки, але у своєму послідовному розвиткові найвищої своєї точки цей процес досягнув, як сказано, за скитів, перша половина останнього тисячоліття перед Різдвом. Геродот, грецький письменник, якому ми зобов'язані якнайдокладнішими відомостями про скитів, відрізняє скитів-кочівників і скитів-хліборобів. В літературі, звичайно, це повідомлення тлумачить як згадку про два відмінні племена. Ми тримаємося іншої думки. Справа йде про два соціально-господарчі прошарки в межах одного народу. Скитську людність розділено на два шари – скотарів-вершників і хліборобів, на власників великих стад і безхудобних або з невеликою кількістю худоби хліборобів. Власники великих стад кочують зі своїми стадами, переганяючи стада з виписаного лугу на місце іншого випасу. Безхудобні, обробляючи земельні ділянки, лишаються на місці. Так скотарі-вершники є кочівники, хлібороби – осілі. Скотарі-вершники, кочуючи зі своїми стадами, потребують для охорони стад озброєних людей. Тимто при кожному стаді у кожного багатого скотаря-вершника є збройний загін. Скотарі-вершники є разом з тим войовники. У протилежність їм хлібороби не лише осілі, але і не войовники, не завойовники. Вони мирні. Етнографічні студії скотарських народів Середньої Азії, Туркестану, киргизи, казахи, туркмени і так далі дають нам яскраву картину архаїчних форм соціальних взаємин, що, склавшись за давнини, лишилися незмінними протягом тисячоліть. Зберігшись до наших днів, вони дозволяють за аналогією реконструювати суть соціальних взаємин у скитів, яких описано в Геродота та інших грецьких письменників античного світу. За цими етнографічними даними, у народів Середньої Азії виразно відокремлюються два прошарки. З одного боку баї, власники великих стад, багатії, і з другого джатаки, хлібороби, що мають дуже небагато худоби або ж не мають її зовсім. Худоба – багатство. Власник великого стада – багатій. Що більше стадо у бая, то багатший бай. Отже, скотник – це багатій. Як це ми знаємо також із номенклатури, вживаної в мові наших давніх літописів. У
Українська жива мова виразно зберегла сліди цієї первісної архаїчної тотожності багатства і худоби у подвійному значенні слова «товар». Товар – це одночасно худоба і крам. Кожен бай має при собі джигитів, озброєну ватагу, молодь, що охороняє його стадо, і при нагоді нападає на інші стада. Вони, бай і його джигити, вершники і войовники, що з війни і грабіжництва зробили собі професію. Що багатший скотар, то більша дружина, яку він має в себе і при собі. Він захищає не територію, а стада, не народ, а свою власність. Він воює, але він воює задля грабіжництва. Він є басмач. Однак, і це не треба забувати, родові зв'язки зберігають свою силу. Над усім панує рід і норми родового ладу. Так, справді, стада вже перейшли у приватну власність. Худоба стала приватною власністю окремого родовича, але тим часом щодо землі, то земля, приміром, лишилася у спільній власності роду. Вона належить не окремій особі, а родовій громаді і розподіляється між членами роду однаково. І найбагатший бай, і найбідніший джатак при поділі громадської родової землі одержать однаковий пай – пів-чверті десятини. Та з початком весни бай зі своїми стадами откочує, щоб пасти худобу з зимівки на Джайлау, високогірні альпійські луги, а джатак лишиться на місці, при зимівці, щоб обороняти свій наділ і обробити за умовою з половини, також і наділ бая. Він, джатак, не кочує, у нього немає стільки худоби, щоб кочувати задля неї. Немає в нього і коней, він безкінний і осілий. Ці етнографічні матеріали вносять цілковиту ясність в наше розуміння скитства на Україні. Заміна вола конем, розвиток вершництва і великовласницького скотарства повинні були призвести до витворення у другому-першому тисячолітті перед Різдвом на Україні, перед скитські та скитські періоди, тих самих явищ, що їх ми спостерігаємо і в інших народів, до виділення багатіїв як власників великих стад в окремих соціальних прошарок в межах одного роду, до зосередження багатства в руках цієї скотарської верхівки, до витворення войовничого вершництва, до культивування війни, але війни не народної, і не в ім'я народних цілей, але війни приватної і грабіжницької, що найбільш станової, при умові об'єднання кількох баїв для ведення спільної військово-грабіжницької акції. Поява і розвиток вершництва, набуття скотарем-вершником панівного положення в роді повинні були призвести до виразних зрушень в житті цілої країни, викликати і породити за передскитської і скитської епохи на Україні нові явища, які були невластиві трипіллю з його хліборобством та скотарством, коли стадо складалося з волів та корів. Хліборобська людність трипілля третього тисячоліття перед Різдвом пов'язана з передньоазійським культурним світом, територіально консолідується в межах Наддніпров'я, Наддунайя. Це людність замкнених теренів. Територіально, просторово вона не агресивна. Навпаки, вершництво обох наступних епох територіально агресивне. За скитської епохи ми знаємо про скитів одночасно на Обізу в Раллі і Семигородді на Дунаї. Як і кожна хліборобська формація, трипілля самодостатні і осілі. Свої суцільно-політичні форми воно творить в прямому і безпосередньому зв'язку з тереном як об'єктом хліборобської праці. Кількість людності і обсяг праці визначають обсяг просторової експансії. Зовсім інакше стоїть справа зі скитами. Вершництво стимулює поширення територіальних меж. Воно розв'язує проблему простору в інший спосіб, ніж хліборобство,
і справа сходить не лише до різниці комунікаційних засобів на волах і на коні, і навіть не до відміни господарчих форм, кочове скотарство в його протиставленні хліборобству, а саме до того, що скотар, як кіннотник, є в першу чергу грабіжник. Отож, з'явившись на Україні за передскітської епохи і розвинувшись за скітської, кіннотництво призвело до іншого розв'язання проблеми терену, як трипілля. Для скитів, скотарів, кіннотників, вершників, грабіжників, рабовласників і работорговців терен не є об'єктом для праці. Він є простором сезоново змінюваним для випасу худоби або для їх грабіжницьких наїздів на чужі стада. Що більший простір опановують вони своїми наїздами, то більший вони мають з того зиск у збройному захопленні здобичу. Територіальна розтяглість є сталою ознакою кожного політично-державного формування вершників. Саме в цьому факті ми шукатимемо пояснення євразійства скитів, того, що ми їх знаходимо не лише на Дніпрі, але й на Обі. Скитство імперіалістичне. Державництво скитів – це імперія вершників з центром, що знаходиться на Україні, із безмежно розтяглою територією. Вершницька імперія скитів – могутня специфічно варварська імперія. Скарби чортом лика, золото, кульоби кажуть про накопичувані багатства. Відстань від Дунаю до Обі, від Альп до Алтаю вказує на її теренові простори. Вали, обсяг і висота скитських городищ свідчать про міць. На Обі ми знаходимо могили, на Полтавщині, Київщині і Поділлі – городища. Як зазначалося, городища з'являються на Україні в передскітський період, заступаючи відкриті поселення, що були властиві для трипілля. Поселення усатівсько-городської культури були селищами городищенського типу. Щодо поселень скитів, то вони теж, як сказано, були городищами. Шарпинське і розташоване поблизу нього пастирське городище на Херсонщині біля Златополя, Мотрининське на Київщині, Більське городище на Полтавщині, Немирівське на Поділлі – ось ці поселення, що ми їх зв'язуємо зі скитами в першій половині останнього тисячоліття. Як ми зазначали, вони становлять дальший етап в процесі розвитку типу поселень, виробленого і запровадженого на Україні у післятрипільський період носіями шнурової кераміки. Це могутні споруди. Вони далеко більші і багато величніші за городища князівських часів XI-XIII століття по Різдві, ніж, скажімо, Вишгород під Києвом, Городське під Коростишевом, Райки на Бердичівщині, Данилів Холм і Данилів Крилос, Давній Галич, Пліснесько під Бродами і так далі. Якщо хтось колись напише історію городищ, бургів на Україні, він ствердить, що городища перше з'являються на Україні в другому тисячолітті перед Різдвом у післятрипільську епоху, друге свого найвищого розвитку досягають за скитів, і третє знову відновлюють своє існування, як властивий для епохи тип поселень за слов'яно-князівських часів, і той історик, який розглядатиме історію України в найдавніші періоди як змінне чергування хліборобських і вершницьких епох, що послідовно заступали одна одну, відзначить, що городища були сталою ознакою і приналежністю саме вершницьких епох. Етногенетичні процеси на Україні за скітської епохи. Що дає нам все вище сказане для розв'язання основної проблеми про етногенетичний процес? Геродот, як побіжно про це вже згадувалося вище, відрізняв між скитами окремі племена – скитів-орачів,
скитів еллінів, царських скитів, згадував про будинів, називав неврів, гелонів, гіпербореїв і так далі. Цей перелік народів у Геродота в основному відповідає тезі про імперію скитів. Кожна імперія – конгломерат народів. Етнічно вона множинна. У своїй державній акції, як і кожна імперія, вона нівелейована. Це відповідає тому, що ми вже казали вище на підставі етнографічних матеріалів про війни скотарів-вершників. Кожен бай, власник великих стад, має своє власне військо. Бай воює в ім'я власних інтересів. Війна, яку він веде, це його приватна війна. В імперії скотарів-вершників войовники-вершники, об'єднуючись між собою, тим самим утворюючи немов окремий стан, ведуть свою власну відокремлену групову політику, підказану не інтересами спільності, народу або держави, а своєї групи, свого стану, своєї верстви. Цілком зрозуміло, що ця групова або станова політика скотарсько-вершницької верхівки скитів повинна була призвести до відповідних зрушень в етнічній природі скитів-вершників. Досі йдуть суперечки між ученими в питанні про етнічний характер людності України за скитської доби. Одні обстоюють тезу про туранство скитів, інші про іранство. Професор Щербаківський визначає скитів як східних азіатів. Щодо нас, то ми не вважаємо скитство за східноазійське явище, а за тубільно-українське. Скити ніяк не туранці і не іранці. Вони етногенетично продукт розвитку попередньої, післятрипільської передскитської епохи, наступний пізніший етап деформації тубільної людності, як вона сформувалася на Україні в Усатівсько-городському післятрипіллі. Коли ми ставимо певну етногенетичну проблему для того або іншого етапу історичного життя даного народу або даної країни, ми не вправі виривати дану проблему з кола інших проблем, ізолювати її від конкретного змісту історичного процесу, розглядуваного у сукупності цілого. Що було провідною ознакою, властивою рисою скитської епохи? Виділення заможної скотарсько-вершницької верхівки, протиставлення владаря заможного скотаря-вершника, що кочує, випасаючи свої стада, і бідного, безхудобного, прив'язаного до свого клаптя землі. Геродот знає скита орача і царського, королівського скита. Ороч – скит, як скит є царський скит. Вершник. В усіх народів вершництво становить окремий становий прошарок – шляхту. Так було в давньому Римі, так було в середньовічній Європі, однаково в Німеччині, Франції, Іспанії і так далі. Німецький рітер-райтер, лицар, той, що їде на коні, кіннотник, вершник. Еспанський кабальєро – кінник, як і французький шевальє. Вершник не працює, він не оре, він зневажає працю. Це нотує і Геродот у відношенні до скитів. Його справа – війна. Сезонові перекочовки з стадами і войовнича акція привели скита-вершника аж до Туркестану, з Дніпра на Обу. Жадоба золота, килимів, краму, розкішного і вигідного життя вела його скита-грабіжника і руїнника у давні культурні країни Закавказзя, в Персію, в Іран, Месопотамію. Грабіжницько-войовнича експансія скитів була скерована як на схід, так і на південний схід. Щоб мати виразне уявлення про теренові простори, охоплені акцією скитів, про те, якого обсягу досягали наїзди скитів і як далеко вони сягали, досить згадати, що в 7 столітті перед Різдвом, в 612 році, скити зруйнували Ніневію
і що через 100 років, в 512 році, Дарій Гістасп, цей могутній владар Персії, мусив був вступити в змагання зі скитами. Перси воюють на два фронти, з греками на заході і зі скитами на півночі. Скити так само небезпечні для персів, як і греки, хоч від скитів Персів відокремлює велика відстань, Чорне море і важкі переходи через гори Кавказу. Погроза скитських нападів більше, ніж відстань. Туркестан і Ніневія – це периферія, центр – Україна. На обів Заураллі ми знаходимо скитські поховання, кургани, але скитські городища ми знаходимо не на обі, а у Придніпров'ї. До яких наслідків повинно було призвести це поширення географічних меж акції войовничої і господарчої скитів з України аж до Туркестану? Цілком зрозуміло, що стикнення скитів з туранським світом повинно було призвести до їх повної туранізації. Туранізації, однак, не народу як цілості, а лише даної соціальної верхівочної верстви. Так само і перебування скитів в Ірані повинно мати своїм наслідком процес іранізації завойовників, царських, королівських скитів. Так добре знаний нам з пізнішої історії України процес втрати верхівкою своєї народності. Якщо ми порівняємо розміри Данилового Галича з розмірами скитського Більського городища, якщо ми уявимо собі міць і владу Данила Галицького, то ми зможемо уявити собі силу і могутність скитів в першій половині останнього тисячоліття перед Різдвом. Довжина лінії валів Галича становить 3, щонайбільше 4 кілометри. Тим часом Більського городища 25 кілометрів. Отже, 6-7 разів більше, якщо при цьому взяти до уваги те, що міць Данила, як великого князя, була замкнена, вона була обмежена кордонами сусідньої Польщі і сусідньої Угорщини, а міць скитських владарів лишалася незамкненою в жадних кордонах. То ми зможемо якнайкраще збагнути пружність тиску скитів в тодішніх світових просторах. Центром лишається Україна, скитські городища Полтавщини, Київщини, Поділля. Зв'язок з периферією залишається, однак, якби тривкий і сталий не був цей зв'язок, одрив периферійного скитства від метрополії не міг не мати місця. Периферійне скитство з одного боку легше втрачало свої етнічні риси, як скитство метрополії, центру, а з другого боку, саме воно було каналом, яким просякали етнічні чужі елементи на метрополію. Периферійне скитство – скотарсько-вершницьке скитство. У своїх кочівках з худобою, у своїх воєнних походах і грабіжницьких наїздах воно денаціоналізується, у певній своїй частині туранізується, у певній іранізується. Як швидко відбувається процес подібної денаціоналізації, втрата своїх етнічних рис периферійною верхівкою в завойовницько-грабіжницьких походах, ми це знаємо з прикладу варягів, нормандських князів і їх дружин 9-10 століття. Протягом 2 поколінь вони вже загубили в Києві свої етнічні варязькі риси, а протягом 3 цілковито урвався їх зв'язок з метрополією. Варязство князів і дружинників розпливлося без жадного сліду в іншоетнічному середовищі. Немає сумніву, скит-орач краще зберіг свою давню етнічну індоєвропейську основу, ніж царський скит, кочовий скотар і вершник. Насілий хлібороб менше піддавався діянню тих факторів, що позначилися на суспільній верхівці, не лише периферії, але й метрополії. Осілий хлібороб був більше етнічно і культурно відпортий.
ніж населені городищ, куди безпосередньо і прямо приходили впливи з периферії. Скиторач не туранізується і не іронізується. Він повільно еволюціонує протягом цих 1000–1500 років. Він застійно і кволо зберігає ті риси, які тубільна маса населення України набула після катастрофи, що розмежувала трипілля від Усатівського городського післятрипілля. Додаймо, що походи в Зауралля або на Іран не зачіпали безпосередньо скитські маси, хліборобську людність Надніпров'я. Це, як зазначалося, були походи не народні, а приватно-станові. Скиторач не був зацікавлений у цих походах. Ні безпосередньо, ані опосередньо. Рач не був зачеплений імперською завойовницькою політикою скотарсько-вершницької верхівки скитів. Вона нічого не змінювала в його долі, вона його не збагачувала. Походи на Ніневію або Алтай були походами вершників. Він, Рач, не міг взяти в них участі, бо він був піший. В жилах його дітей не текла кров бранок, захоплених у горах і долинах Алтаю або в містах Ірану. Він не брав участі в грабунках вершників. Тимто, як про це надзвичайно яскраво розповів Геродот, коли перед скитами повстала погроза нападу на Україну, персів і дарій, прагнучи помсти, почав загрожувати скитам походом на них, хліборобська людність воліла лишитися осторонь від цих змагань. Ця боротьба не обходила їх. Перси мстили за напади на Іран, що це обходило їх орачів, коли вони ніколи на них не нападали. Коли вершники-войовники почали апелювати до мас, закликаючи їх до оборони, народи скитії виразно вказали на чужі ненародницькі цілі тих воїн, які спонукали Дарія рушити зі своїми військами через Балкани і Дунай в Надніпров'я. Вони, орачі, відповіли так, як відповідає кожен орач. Його обходить лише те, що торкається його ближчої громади і його близьких царинних односельчанських інтересів. Якщо б Дарій, прийшовши на Україну, почав палити і руйнувати їхні селища, то лише в такому разі вони повстали б. Перед скитством лежало 3 шляхи. Один на схід, другий на південний схід і третій на південний захід. На Алтай, на Іран і на Балкани. Через посередництво грецьких колоній, що густою мережею в гирлах великих рік вкрили північне узбережжя Чорного моря. Взаємини з Туркестаном або з Іраном було безпосередніми взаєминами. З Туреччини – опосередненими, через посередництво, як сказано, цих грецьких колоній. Скитство, скотарське вершництво України випробувало всі 3 тут означені шляхи. Шлях в Азію на Алтай, його зв'язках з монголо-турецьким світом, шлях в Закавказья на Іран у зв'язках з іранським світом і, нарешті, третій з цих згаданих шляхів – шлях зв'язків з Греччиною і середземноморським культурним світом. Поборення туранського світу або підкорення йому, втягнення скитства в орбіту або турецько-монгольського світу в Азії, або в орбіту іранського світу Передньої Азії, або, нарешті, третя можливість – втягнення в орбіту античного світу Середземномор'я, скитство стояло на роздоріжжі. Ми знаємо, Україна в першій половині останнього тисячоліття перед Різдвом була імперією. Вона підкорила собі простори до обі. Вона опанувала Ніневію і тримала її в своїх руках. Своїм збіжжям вона годувала Середземномор'я. Не маємо сумніву, похід Дарія відіграв свою роль. Він, певне, спалив і знищив Шарпино, можливо, навіть Більське. Він знесилив скитство,
Зміцнівши, перси змогли покласти кінець войовничим походам скитів на їх країну. Ми не знаємо, коли і внаслідок яких причин скити України примушені були залишити Алтай і Об. Певне, надто багато конкурентів серед скотарів-вершників, монголів і турків були у них, щоб затримати за собою ці такі віддалені від України простори пасовищ. Коло середини тисячоліття периферія відпадає, скитство концентрується в межах метрополії на Надніпров'ї. Україна перестає бути імперією скотарів-вершників. Геродот знає скитів еллінів. Звичайно, говорять про окреме плем'я. Ми гадаємо, що справа йде з одного боку про географічну територію, де вплив еллінізації був найпомітніший – Нижнє Надніпров'я, а з другого про тих скитів, які найбільше піддалися впливу елліністичного світу. Розкопки в Шарпені, Пастирському та інших городищах України дали велику кількість античного посуду VI-V століття, зокрема чорнолакового. Такий же автентичний грецький посуд ми знаходимо і в курганних похованнях багатих скитів. Виразне свідчення, що побут заможних скитів та населення городищ не лишився поза впливом античного світу. Спільна боротьба проти персів зблизила греків і скитів. Вона зблизила їх політично і господарчо. Отже, верхівка володіє речами грецького походження, а хліборобські маси, скити-орачі. Як стоїть справа з процесом елінізації цих останніх на межі середини останнього тисячоліття? Чи заторкнув цей процес втягнення скитів в орбіту античного світу лише експортерів скитського збіжжя, соціальну верхівку, чи він позначився і на широких народних мас? Матеріали з наступної доби, яку ми означаємо як античну добу в передісторії України, відповідають на це запитання. Антична епоха. Перший період, друга половина першого тисячоліття перед Різдвом. Добу, яка охоплює час протягом 8-10 століть, з 5-4 століття перед Різдвом і до 5-6 століття по Різдві, ми означаємо як античну епоху. З цієї доби Україна втягується в орбіту античного світу, і на Україні поширюється матеріальна культура, яка несе на собі виразні ознаки впливів культури тодішнього античного світу. Для Західної Європи у цей період властива була матеріальна культура, знана в археологічній науці під назвою Латену, від назви місця Латен, де вперше були знайдені археологами залишки цієї культури. З латинами немає нічого спільного. Чи існувала на Україні в другій половині першого тисячоліття перед Різдвом культура більш-менш подібна до латинської, більш-менш споріднена з цією останньою? Чи існував на Україні латен, чи ні? Довгий час дослідники заперечували наявність пам'яток латинського типу на Україні. Вони твердили, що культури даного типу на Україні взагалі не існувало. Нідерле у своїй праці «Людство за передісторичних часів» твердив, що могильники з речами латинського типу на початковій стадії були зовсім незнані на схід від Вісли. Лише десь уже в першому столітті перед Різдвом вони починають з'являтися також і на схід від Висли. За Нідерле вони з'являються спочатку в Галичині, а тоді поширюються далі в напрямку до Київщини, так що на Дніпров'ї вони досягають не раніше 1-2 століття по Різдві.
За цією концепцією культура латинського типу на Сході розглядається як випадковий пережиток, запізнілий анахронізм, сумнівний і непевний. Цю теорію відставання цієї культури і несинхронності на Сході і Заході поділяла більшість учених, між ними Спицин, Рейнеке, Макс Еберт, Мінц, Калетинський та інші. Зі штучно витвореної контрверзи загального заперечення існування подібної культури на Україні та повторних неодноразових знахідок тої або іншої пам'ятки цієї культури робили висновок про приналежність даної пам'ятки до пізніших часів. Калтинський, приміром, пише: знахідки латинських фібул в похованнях Південної Росії ще не кажуть за одночасність з західноєвропейськими. Поява цих форм тут відбулася, певне, з значним запізненням, порівнюючи з їх виникненням у себе на батьківщині. Аналогічного погляду тримався також і Спицин, який, приєднуючись до думки, висловленої Нідерле року 1904-го, писав: ледве чи можна вагатись при розв'язанні питання, звідки саме з'явилась латинська культура на Дністрі і Дніпрі. Усі наявні дані кажуть за Вислу або Середню Німеччину. Професор Щербаківський, пов'язуючи латинську культуру з кельтами, проблему латену на Україні трактує як кельтську проблему, як питання про перебування кельтів на території України. Він пише: на нашій території гали залишили дуже небагато слідів. Очевидно, їх було небагато, і вони, попавши на шлях між номадів, були з коренем затерті. Скільки-небудь помітної участі у формації української нації вони взяти не могли. З речей гальських латинської культури можна згадати меч гальський і рештки меча у могилі біля села Великої Тарнави Новоушицького повіту на Поділлю і декілька так званих фібул, шпильок латинського типу в різних селах на Україні. Фібули могли попасти і торговельним шляхом з Закарпаття. Щоб стверджувати або заперечувати наявність культури латинського типу на Україні в другій половині першого тисячоліття перед Різдвом, треба поставити питання про те, що становить собою ця культура у своїй істоті, та як визначається вона, ця культура, в археологічній науці. Під латином розуміють культуру, яка витворюється на Заході в другій половині першого тисячоліття перед Різдвом Христовим в областях суміжних з грецькими колоніями, внаслідок засвоєння тубільною людністю античної грецької культури. Чи існували на Україні в цей же час такі самі умови, аналогічна ситуація, яка забезпечувала вплив еллінів на тубільну людність? Безперечно, існували. На півдні України, вздовж усього терену морського Причорномор'я, знаходимо широко розгалужену мережу морських портів, цілу низку грецьких колоній, що підтримують зв'язок між метрополіями, Середземномор'ям та тубільною людністю Наддніпров'я, Наддністров'я, Наддоння. Массілі Марсель на півдні Франції виконувало історичну ту саму функцію, що Ольвія, Херсонес та інші грецькі колонії на півдні України, розташовані в гирлах великих річок Дністра, Дніпра, Бога, Дона. Навіть цілком теоретично, лишаючись у сфері чистих припущень, ми маємо всі підстави висловити твердження, що як у кельтів поблизу Массілії витворився своєрідний варварський варіант античної культури, який ми звемо латеном, так само в той же час і на території України, поблизу Ольвії, внаслідок еллінізації місцевої людності,
До речі, цей процес елінізації тубільної людності України цілком виразно відзначений уже у Геродота. Повинен був витворитись варіант культури, аналогічний кельтському латину у Франції. Археологи 19 століття не зробили нічого, щоб дослідити матеріальну культуру хліборобської людності України. Вони копали кургани, могили заможних скотарів, могутніх водарів-вершників, царських скитів, кульобу, чортомлик і так далі. Але вони зовсім не копали могильників хліборобів. Їх не цікавили розкопи, які давали пічні горщики, і нічого поза тим, жадного золота для скарбничих камер Ермітажу. Археологи кінця 19-го, початку 20-го століття почали розкопувати поля поховань, могильники і селища хліборобської людності. Їх розкопи ґрунтовно змінили наше уявлення про те, що становила собою Україна у цей період, у другій половині першого тисячоліття перед Різдвом. Ми одержали змогу пізнати не Україну царських скитів або скитів-кочівників, а сільську селянську Україну, могильники, що не давали ні золота, ні зброї. Найважливіше з могильників цієї доби – зарубинці на Середньому Надніпров'ї, розкопані Хвойкою, та розкопано пізніше, вже перед Другою світовою війною, Корчовати під Києвом. Відповідно до назви цих пунктів, визначаємо культуру цього типу як Зарубинецько-Корчоватівську. Перевівши попередню кодифікацію матеріалів, наявних у музеях України, ми могли встановити до 30-35 точок на Надніпров'ї з знахідками культури Зарубинецько-Корчоватівського типу. З усіх дослідників єдиний тільки Хвойка, розходячись в думках з усіма іншими дослідниками, взяв на себе сміливість ствердити, що ця культура, яку ми означили як Зарубинецько-Корчоватівську, є послідовним розвитком місцевої культури попереднього часу, та що зміна культурних типів на Надніпров'ї в цей період, про який ми тут говоримо, сталася без жадних перерв. В древних обитателях Среднего Приднепровья, 1910 рік, Хвойко писав: так звана скитська епоха в Середньому Надніпров'ї поступово замінюється епохою піль похоронних урн, повне панування якої відноситься до 2-5 століття по Різдві. Зміна ця відбувається без всяких перерв, з такою поступовістю, що, вивчаючи середньонадніпрянську культуру за пам'ятками, що збереглися, можна констатувати цілковиту послідовність в її розвитку. Пам'ятки двох перших віків перед та після Різдва, хоч ще і зберігають залишки минулої, так званої скитської епохи, але в них помітні вже нові привнесені елементи, які цілком розвиваються в наступну епоху піль похоронних урн. Зарубинецько-корчоватівська культура – це культура тубільної, осілої хліборобської людності. Посуд, який ми знаходимо в Зарубинцях, Корчоватій, Вишеньках і так далі, це пряме і безпосереднє наслідування форм античного посуду, кераміки, яку ми знаходимо в північно-чорноморських колоніях, Вольвії. Якщо заможна верхівка, скотарі і вершники володіли оригінальними, автентичними грецькими речами, то хліборобська маса, не маючи їх, копіювала, ліпила їх, відтворюючи зразки, привезені з Греччини чи, власне, як довели досліди Кніпович, з Малої Азії. Як часто трапляються точки з культурою Зарубинецько-Корчоватівського типу? Як густе було населення України в цей період? Чи не було пам'ятки цього типу швидше винятком на Україні, ніж правилом? Аж ніяк.
Візьмімо для прикладу Середнє Надніпров'я, район Києва. В районі Києва та його околиці ці пам'ятки виявлено в таких пунктах: в самому Києві, на території Десятинної церкви, у Війті та в Корчоватій. Отже, на відстані 5-7 кілометрів одна від одної це свідчить про суцільність, а не про епізодичність розпросторення пам'яток зарубинецько-корчоватівської культури в Середньому Надніпров'ї, про суцільність заселення країни, а разом з тим і про те, що хліборобське населення в цей період на Україні було вже досить численне. Україна була в цей час досить густо заселена. Фібули, шпильки з бронзи, які становлять собою характерну приналежність могильників з керамікою зарубинецько-корчоватівського типу, належать до так званого середнього латену, періоду, який в науковій літературі датується 300-100 століттям перед Різдвом. Виникши десь в 5-4 столітті, ця культура широко розпросторюється на Україні у 3-1 столітті. Вона є виразником свідчення перемоги еллінських впливів і еллінської середземноморської орієнтації над туранськими і іранськими зв'язками, азійськими та каспійсько-малоазійськими впливами, як це було за попередньої скитської доби. Україна, як ми вже відзначили, вступає в античний період свого розвитку. Які господарсько-економічні і разом з тим суспільні зміни сталися на Україні в цей період на етапі переходу від скитської до античної доби? На попередньому етапі скитство у своїх зв'язках з туранським світом виявило себе у скотарсько-вершницькому аспекті. У свою чергу, Іран за цієї доби був, як ми вже знаємо, об'єктом експансії скитів назовні, завойовницької політики вершників, їх грабіжницьких нападів. Басмачство скотарів баїв обернуло Україну в імперію вершників, призвівши до збройного конфлікту з персами. Важко сказати, які наслідки мав похід Дарія на Україну, але фактом лишається те, що в наступний період, тобто саме в той, про який тут іде мова, зовнішні зв'язки України ведуть не на схід і не на південний схід, а на південь. Морські зв'язки заступають суходільні, як це було досі. Україна втягається в орбіту боротьби між Мітрідатом і Римом за шляхи розв'язання проблеми світової імперії, і Мітрідат, що плекав ідею понтійського розв'язання проблеми світової імперії, знаходить свою загибель у боротьбі з Римом на території України. Мусимо відзначити тут основний господарчий факт. В основі зв'язків України з античним світом лежало хліборобство. Нагадаємо вже знані нам факти. Хліборобство, яке панувало на Україні за часів Трипілля і яке було пов'язане тоді з великохудобним скотарством, було відсунене на задній план спочатку вершництвом шнуровиків, а тоді скитів. У першому тисячолітті перед Різдвом на Україні хліборобство починає знову поступово набирати того значення, яке воно мало колись. На базі цього розвитку тубільного хліборобства ростуть і зміцнюються взаємини з античним світом. У міру поширення цих зв'язків орач-хлібороб починає повертати собі втрачені економічні позиції. Не забудьмо, давній світ за часів перед Різдвом годується українським хлібом, як і Голландія в 17 столітті по Різдві. В умовах налагодження і сталих економічних зв'язків з античним світом, в умовах ствердження військово-політичної могутності Риму, скотарство втрачає свій економічний, а вершництво свій політичний сенс. Навпаки, економічна вага хліборобства в господарському житті країни, а разом з тим і вага хліборобської громади
супроти бая, скотаря і вершника зростає дедалі все більше. Господарство України в цей період включається в економічну систему античного світу. Воно модернізується, підпорядковується економічним формам цього останнього. За зміненої економічної системи основою господарства стає на Україні не худоба, а збіжжя. Вже Хвойка, цей найкращий знавець археологічної давнини нашої країни, у цитаті, яку ми навели вище, категорично обстоював, що так звану скитську добу, наступна доба, яку ми означаємо як античну, а Хвойко визначав, користуючись археологічною термінологією, як епоху піль похоронних урн, заступає без всяких перерв, з надзвичайною поступовістю. Він стверджує цілковиту послідовність розвитку. Він має на увазі зміни в матеріальній культурі, але те саме доводиться сказати і про зміну господарчих форм. Скотар, вершник, номад поступово робиться пережитком господарчим, соціальним і політичним. У міру росту господарського значення хліборобства, у міру втягнення Надніпров'я в орбіту античного світу, інтенсифікації процесу еллінізації тобільної людності, зменшувалося значення скотарства, сезонового кочівництва, укріплених городищ як локальних центрів вершницької верхівки, війни і грабіжництва, басмачства, як безпосереднього джерела збагачення верхівки. Не можна одночасно крамарювати і воювати. Вершник-скотар з номада перетворюється в експортера збіжжя. Замість кочувати з великими стадами худоби в зеленотравних степах Причорномор'я, Придуралля і Зауралля, він сидить за столиком таверни в Ольві або Херсонесі. Його цікавлять відомості, привезені матросами про коливання біржових цін на збіжжя в Олександрії або Родосі. Смак вина примушує забути його про терпкий смак степового кумису. Друга половина першого тисячоліття перед Різдвом – це століття інтенсивного росту хліборобства, розвитку хатнього промислу, ремесла, збільшення кількості населення, поступового оселювання України, нівеляції до теперішніх соціальних противенств, якщо і не збагачення, то в кожнім разі піднесення добробуту основних мас хліборобської людності. Щоб зрозуміти те, що сталося на Україні в цей період, треба не забути про ситуацію, яку ми знаємо з етнографічних джерел. Може здаватися дивним, як легко хліборобська маса відтискує скотаря, як зрештою швидко зникає в змінених умовах суспільна функція скотарсько-вершницької верхівки. Це все могло б здатись дивним, якщо б ми не взяли до уваги етнографічних даних. Справа в тому, що за родовою традицією скотар багатій, власник великих стад, у межах родових взаємин, користується такою самою земельною ділянкою, як і безхудобний бідняк. Худоба є власністю скотаря, але не земельна ділянка. Скотар як власник худоби є приватний власник, але у відношенні до землі він не користується жадними правами приватної власності. Тут діють норми родової громадської власності. Зрозуміло, що коли з античної доби збільшилося економічне значення хліборобства, при збереженні громадсько-родових традицій колишній багатир-скотар опинився в такому ж правово-господарчому становищі, як і бідняк. Слід думати, що скотарська верхівка не виявила достатньої гнучкості, щоб в змінених умовах опанувати новим процесом і зберегти за собою своє давнішнє економічне становище. Скотарська верхівка не спромоглася затримати політичну владу над масами в своїх руках, як це було за попередні доби, коли хліборобство
було лише незначним додатком до скотарства, посівна площа дуже малою супроти грандіозних просторів, використовуваних для випасу худоби, і укріплені городища панували над відкритими хліборобськими поселеннями околиці. У другий період античної доби, про який буде мова далі, перша половина першого тисячоліття по Різдві, витворюється нова верхівка, але вона, слід думати, не має нічого спільного з попередньою, виростаючи з кадрів хліборобських громад. Та про це ще згодом. Огляньмо сказане ще раз. Підсумуємо сказане. Що сталося в Надніпров'ї на Україні в другій половині останнього тисячоліття перед Різдвом? Ми вже говорили, країна поступово змінює своє господарче обличчя. Господарчий розвиток країни скеровується в напрямку до розвитку хліборобства. Городища зникають, вони втрачають те значення, яке мали досі. На перший план виступає село. Станові різниці в народі виразно нівелюються. Якщо за скитської доби народ був різко розчленований на стани, і кожен стан плекав свою особливу форму господарства, панівна верхівка, кочове скотарство, низи, хліборобство, то тепер народ виступає як цілість. У народі, що виступає як цілість, хліборобство відтискує скотарство на задній план. Відтискує його на периферію, причому тереновий обсяг периферії, використовуваний скотарями для випасу своїх стад і вершниками для грабіжництва, у цей період різко скорочується, особливо у порівнянні з попередньою добою. У цей період, а особливо наприкінці тисячоліття, скитство остаточно перестає бути тим, чим воно було колись. Отже, скитством. Воно перестає бути вершницьким і скотарським, яким воно було за попередньої доби в своїх стосунках з туранським світом середньоазійських степів, цим властивим специфічним вершницьким і скотарським світом, яким він лишився незмінно від часів скитів і аж до першої чверті ХХ століття, даючи нам змогу з етнографічних матеріалів XIX століття пізнати скитський світ таким, яким він був колись, 2500 років тому. Властивою ознакою скитства як такого є різке розчленування народу на стани, станова осібність окремих форм господарства, хліборобство як станова приналежність бідняків і скотарство як приналежність багатіїв. Перевага скотарства над хліборобством, існування приватної власності на худобу, худоба як товар і гроші, інтенсивне збагачення скотарів-вершників, що своє кочове скотарство сполучують з грабіжництвом, з якого вони роблять собі професію і промисел. Аристократично-скотарський уклад є властивою ознакою скитського суспільства. За античної доби все це змінюється. Аристократичний скотарсько-вершницький уклад суспільства демократизується. Суспільство оселянюється. Якщо за скитської доби хліборобство було приналежністю лише окремого стану, то за античної доби ми спостерігаємо зовсім інше. Для цієї доби характерне хліборобство як приналежність цілого народу. Народ становить собою цілість і виступає як хліборобський. У цьому і полягає найбільша виразна відмінність скитської і античної доби, на чіткому розмежуванні яких ми настоюємо. Так ми підійшли до історичних звісток, письмових джерел, які ми можемо зрозуміти лише тепер. Як відомо, десь з другого століття перед Різдвом історичні джерела перестають згадувати про скитів на Україні. Чим пояснити це? Звичайно, історик тлумачить це в той спосіб, що, мовляв,
скити зникають на Україні, бо їх відтискують з теренів Надніпров'я інші народи, які і заступають їх. Михайло Грушевський у своїй історії України Руси 1898 рік, перше видання, том 1, пише: «Скитська держава тратить значення і заникає під дальшим натиском сарматів зі сходу, траків і бастарнів з заходу і півночі». Він посилається при цьому на Полієна. В оповіданні Полієна, що може належати не пізніше, як до другої половини другого віку, сармати вже займають Чорноморське побережжя. Він зовсім не аналізує внутрішніх процесів, які привели скитську державу до втрати нею значення, яке вона мала доти. Він обходить питання про те, які зміни сталися в скитській державі, соціальні, господарчі і політичні, щоб тут знайти пояснення занепаду Скитської імперії і зникнення скитства як такого. Грушевський міграціоніст. Він стоїть на міграціоналістичній точці погляду, зводить всю суть історичного процесу до переселення. За Грушевським нові народні потоки витиснули зовсім скитів з наших степів. Про залюднення цієї степової території після розпросторення сарматських орд, коли досягнули вже Дунаю, головним джерелом служить. Лише археологічні джерела можуть сказати щось про залюднення нашої території. Звістки давніх письменників можна прокоментувати в належний спосіб лише тоді, коли ними оперувати, мавши в руках археологічні дані. Я зовсім не збираюсь заперечувати наявності стрічних міграцій, але я не можу зігнорувати також і того, що з скитської генеалогії, поданої Геродотом, виходило б, що скити вважали себе автохтонами, виводили себе від доньки Борістена. Сенс змін, що сталися на Україні в другій половині останнього тисячоліття перед Різдвом, не можна звести до зміни скитів сарматами, до того, що нові степові орди витиснули колишні. Я сказав би інакше, скитство вигинуло як стан і як форма господарства. Античні письменники звикли з уявленнями про скитів пов'язувати уявлення про скотарів і грабіжників. Скити для них – це насамперед царські скити і скити-кочівники. Після того, як замість розчленованих станів виступив станово недиференційований народ, античні письменники перестають згадувати про скитів. Чужинці, свідки не могли не зауважити цього факту. Зникнення верстви, нівеляція станів і витворення суцільної нерозчленованості народу, але вони не дали собі ради, щоб при побіжних згадках описати це явище. З тих пір вони мовчать про скитів. Вони мали рацію, адже скитів як таких, якими їх знав Геродот, більше немає. Що ж до новітніх істориків, то вони із згадки історичних джерел в II столітті про сарматів та із незгадування про скитів зробили цілком довільний висновок, що десь в II столітті сармати витиснули скитів, хоч насправді, як ми бачимо з матеріалів археологічних розкопів, ці матеріали не дають нам жодних підстав говорити про те, що в цей період в Надніпрові сталася якась ґрунтовна етнічна зміна, і один народ заступив інший. Суть змін, які сталися в цей період в Надніпров'ї, полягала в зовсім іншому. Поширення археологічних даних істотно позначилося на наших уявленнях про минуле нашої країни. А відповідно до того ми примушені зовсім інакше ставитися також і до письмових джерел. Окремі народи і окремі племена
пересувалися і рухались зі сходу на захід, з заходу на південь або на схід, сармати, бастарни, траки і так далі, але основний масив лишився в цей період сталим, зазнаючи тих соціальних і господарчих змін, про які була мова вище. У світлі всього вище сказаного контури досліджуваної нами етногенетичної проблеми набувають іншої виразності. Немає сумніву, осілий хлібороб на Дніпров'я повинен був зберегти за скітської доби те індоєвропейство, якого він набув за попередніх часів. У процесі переборення новим індоєвропейським елементом давнього неолітичного трипільського підґрунтя. Я навмисне згадав про осілого хлібороба, щоб відрізнити його етнічну долю за скітської доби від етнічної долі скотарської верхівки, від долі тих царських скитів, що, за свідченням Геродота, інших скитів вважали за рабів, від тих скитів-кочівників, що нічого не сіяли, не орали. Лише ці скотарсько-вершницькі родові групи туранізуються або іронізуються в скітський період, як про це вже була мова давніше. Цілком зрозуміло, що за античної доби тубільний європеїзм основного масиву людності у нових суспільно-господарчих умовах повинен був зміцніти і виступити яскравіше, як це було досі. Можна припустити, що він у цей період втратив свої архаїчні риси тубільної відокремленості і, втягнений в орбіту античного світу, зміг набути певних мовних ознак, спільних індоєвропейським народам античного світу. Розуміється, усі ці формули носять лише попередній і приблизний характер, але все ж таки етнічного погляду розв'язання етногенетичної проблеми це могло б значити, що народ звільняється від чужиницьких домішок, привнесених до теперішньої акції верхівки, приплив чужиницьких елементів припиняється. В етнічному житті країни зникає тенденція, запроваджувана верствою кочових скотарів-вершників, розчинитись в туранському або іранському світі. Соціальна і господарча нівеляція наявних племен на широкому географічному просторі повинна була призвести до зменшення цих становоплемінних відмін і до витворення одноманітної і суцільної народної маси. Якщо ми і не можемо на сьогодні нічого сказати більше, то в кожному разі в межах зазначеного ми сказали багато, адже ми відзначили провідні тенденції доби. Наприкінці розділу я дозволю собі повернутися до теорії, яку висловив Нідерле. За Нідерле культура, яку ми тут досліджували, рухалася з заходу на схід, від Висли до Дніпра, з Галичини до Київщини. Ми наводимо цитату з Спицина, який твердив цілком категорично: «Ледве чи можна вагатись при розв'язанні питання, звідкіль саме з'явилась латинська культура на Дністрі і Дніпрі. Усі наявні дані кажуть за Вислу або Середню Німеччину». Якщо б теорія Нідерле-Спицина була правдивою, то це значило, що дана культура була б краще і виразніше репрезентована в Західній Україні. Тим часом супроти Нідерле пам'ятки латинського типу, репрезентовані в Західній Україні, далеко бідніші, як в Надніпров'ї. Порівнюючи з численними знахідками середньолатинських фібул на Київщині, в Західній Україні досі відзначено тільки 2 пункти. Професор Гадачик свого часу розкопав Приворську могильник, який дав кераміку в посуд
цілком тотожно з керамікою зарубинців Корчоватої. Подібність кераміки зарубинців і Приворська виразно вказує на спорідненість Зарубинецько-Корчоватівської групи Надніпров'я і Приворської Західної України. Але між цими групами Надніпров'я і Галичини є певна відмінність. Зарубинці дають середньо і пізно латинські фібули. Шпильки. Окрім того, зарубинці даються також знахідкою тут ольвійської монети 3 століття перед Різдвом. Це значить, що зарубинецько-корчоватівська культура в Надніпров'ї існує вже десь починаючи з 3 століття. Тим часом пам'ятки приворського типу в Західній Україні замість середньолатинських фібул дають фібули пізнішого часу. Так звані сильно профільовані Смішко. Про що свідчить цей факт? Це свідчить про твердження Нідерле про рух тропопальних могильників з Надвисляння в Надніпров'я неправдиві. Могильники з керамікою приворсько-зарубинецького типу більш давні на Дніпрі і більш пізні на території верхів'я Дністра, Висли, Західного Буга. Надніпров'я також знає сполучення кераміки зарубинецького типу і сильно профільованих фібул, Грищинці, Ржищів. Але ці пам'ятки належать часу більш пізньому, ніж зарубинці і Корчовата. Інакше кажучи, приворські Грищинці, Ржищів становлять собою пізній стан в розвитку зарубинецько-корчоватівської культури. Археологічний матеріал стоїть в різкій суперечності з теорією Нідерле. Якщо б ця теорія відповідала фактам, то приворсько-зарубинецька кераміка на Заході повинна була б сполучуватися з більш давніми типами фібул і на Сході з більш пізніми, тим часом ми бачимо, що насправді є цілком навпаки. Зарубинці давніші за приворські, теорія Нідерле зазнає поразки в зіставленні зарубинців і Приворська. Отже, як ми ствердили вище, кераміка культури зарубинецького типу не прийшла на Надніпров'я з заходу. Вона є продуктом тубільного наслідування античного посуду, який потрапляв в Надніпров'я з півдня, з Причорномор'я, з тамтешніх грецьких колоній і насамперед з Ольвії. Антична доба. Другий період. Перше 5 століття по Різдві. Як ми вже згадували вище в історії України давніх часів з античної доби, ми відрізняємо два періоди. Перший давніший, з 5-4 століття перед Різдвом, про який вже була мова, і другий наступний, який ми датуємо 1-5 століттям по Різдві, що становить собою дальший і вищий стан розвитку матеріальної культури попереднього періоду. До останнього часу в археологічній науці було відомо лише 5-7 пам'яток з цього періоду. Черняхівський могильник, розкопаний Хвойкою на середньому Надніпров'ї, на південь від Києва, поблизу Трипілля, могильник в селі Маслово, на півдні Черкащини та інше. Відсутність виразних відомостей про населення України в цей період у античних письменників з одного боку, незначна кількість археологічних пам'яток з другого, спричинювалися до того, що в історії давньої України утворювалася величезна лакуна. Цілий історичний період випадав з-під уваги дослідників, бо що можна було сказати про людність басейнів Дніпра, Донця, Дністра і Буга, яка не була названа в античних джерелах? Звістки про скитів обривалися десь коло 2-1 століття перед Різдвом
Відомості про сарматів не мали жодного відношення до середнього Надніпров'я, а звістки про слов'ян з'являлися властиво лише в V-VI столітті по Різдві. Обмаль відомих археологічних пам'яток давало привід до цілком невірних висновків. Археолог Хвойка копав переважно на правобережжі, в районі Трипілля-Канева. З цієї, по суті справи, цілком випадкової обставини робили висновок, нібито саме правобережжя, район Трипілля-Канева, був основним осідком тодішньої людності, місцем виключного розпросторення культури черняхівського типу, а вся інша величезна територія України між Дніпром і Доном лишилася незаселеною. Залюдненість України в цей період бралася під сумнів. Недостатня дослідженість України за наших часів в археологічному відношенні проєктувалася в минуле, як властива ознака давнини, тобільне населення країни оберталося у фікцію. Україна здавалась пустелею. Позбавлене населення країни історики трактували як місце тимчасового перебування народів, що рухались з півночі на південь, з Балтики в Причорномор'я або зі сходу на захід, з Середньої Азії на Балкани, здобуток випадкових пересельців, які тут довго не затримувались і на шляхах своїх переселень пам'яткою свого тимчасового перебування на території України лишали окремі могили своїх померлих співплеменників. Такою уявлялася Україна перших століть нашої ери, колосальний лісостеповий, ніким не залюднений простір, величезна пустеля, теренова порожнеча, з де-не-де розкиданими місцями осель племен, що перемандровували. Зрештою, така картина, як вона малювалася в уявленні істориків, була лише слушним коментарем до незначної кількості пам'яток, згадуваних в археологічній літературі. Що більше можна було сказати про Україну першого-V століття по Різдві, коли на всій її території можна було нарахувати лише 5-7 точок культурних пам'яток з цього часу. Історики оперували уривчастими даними майже відсутніх, у кожному разі недостатніх письмових джерел. Археологія не додавала до цього майже нічого. Тим-то дослідникам доводилося обходити мовчанкою добу, про яку вони не мали нічого сказати. Так і будувався виклад. Замість того, щоб говорити про Надніпров'я, про територію між Дністром і Донцем, говорили про периферію, прикордонні смуги, про перехрещення світових шляхів. Не про осілу людність, а про етнічні міграції. Про перших ми не знаємо нічого, навіть назви. Якщо ж ми щось і знаємо, то саме про тих, що переселювались – сармати, алани, бастарни, готи, гуни і так далі. Виклад зосереджувався на теренах, народах, подіях Чорномор'я, Боспор і Боспорське царство, Танаїд, Херсонес, Олівія, Рим, окупація Римом античних міст північного Надчорномор'я, поява готів, боротьба готів з Римом, походи аланів і розгром гунами готів. Повертаючись до середнього Подніпров'я, історики починали говорити вже про антів і слов'ян, про факти, знані з візантійських письменників V-VI століття, ціла доба випадає цілком. Кодифікація археологічних пам'яток, робота над вивченням фондів, накопичених у музеях, дозволила ґрунтовно змінити наше уявлення про цей період, внести в науку новий, досі незнаний матеріал і створити міцну джерелознавчу базу для відтворення повноцінної картини минулого життя в Україні у першому-V столітті по Різдві.
Могильники типу Черняхова були не поодиноким, а суцільним явищем на Україні. Замість 5-7 пам'яток ми мали змогу нарахувати їх більше 200, хоч і це тільки попередня цифра ще незавершених досліджень. Культура черняхівського типу не становить винятку для якої-небудь одної місцевості України. Вона такою ж мірою властива для середнього Надніпров'я, як і для нижнього Дніпра, для правобережжя, як і для лівобережжя. Пересічнянський могильник коло Харкова не менш типовий для цієї території басейну Донця, як і Черняхів на середньому Дніпрі для Київщини. У найкраще обслідованих районах, приміром коло Трипілля, відсталь між окремими кунетами не перевищує 3-5 кілометрів. Те саме можна сказати і про Надніпров'я, порожисті його смузі між Дніпропетровськом та Запоріжжям. Якщо за попереднього періоду середнє Подніпров'я було вже досить залюднене і окремі поселення траплялися на відсталь 5-7 кілометрів, то на даному етапі кількість поселень збільшується майже удвічі, адже ж, як сказано, на окремі точки з культурою черняхівського типу ми натрапляємо на відстані, що не перевищує 3-5 кілометрів. Беручи до уваги густоту заселення території в місцях найкраще обслідуваних та суцільність розпросторення пам'яток з культурою черняхівського типу, ми матимемо всі підстави припустити, що населення України в цей період повинно було досягати кількох мільйонів. Дуже характерно, що в цей період формується тереновий простір України саме в тих межах, що згодом визначать етнографічні межі України. Адже ж пам'ятки черняхівського типу просяглися суцільною масою на всій території сучасної України від верхів'їв Дністра і Бога до Дінця і від Десни до узбережжя Чорного моря. Іншими словами, формування етнографічної території українського народу, знаних нам нині межах, сталося в другий період античної доби. Факт надзвичайної ваги, який ми маємо змогу відзначити тут уперше. Трипільці жили в відкритих поселеннях на плато. Шнуровики почали селитися на прибережних місцях, в городищах-бургах. Городища були типовою ознакою скітської доби. Це значило, що процес містотворення і відокремлення міста від села досить виразно виявився за скітських часів. Що характерно для скітської доби? Розташування поселень в лісовій і лісостеповій смузі, на Дніпров'я, на невисоких відкритих місцях, відсутність в цій смузі городищ, принаймні досі їх ми не знаємо. Все це показує, що в даний період умови життя значно змінилися на Україні в порівнянні із скітською і передскітською добою. Відпала потреба в укріплених городищах, суспільні взаємини, міжплемінні стосунки, зовнішня ситуація на даному відтинкові часу не примушувала місцевий люд вибирати для своїх поселень високі відрубно розташовані берегові маси кручі зі стримчастими схилами, зміцнювати ці місця, насипати вали, копати рови, робити муровані вежі і стіни. Навіть зовсім дрібні громади, як це показують писарівці або ставища поблизу Трипілля, почували себе в цілковитій безпеці, селячись на відлогих пагорбках, відкритих і приступних з усіх боків. Інвентар поховань вказує нам на те саме, на що вказує і тип селищ. Як серед селищних пунктів на середньому Надніпров'ї немає укріплених поселень, городищ, селищ воєнізованого типу, бургів, так і в інвентарі поховань Черняхівського, Маслівського та інших могильників
Ми не натрапляємо на жадне чоловіче поховання, яке дало б нам залишки меча або якоїсь іншої зброї. Це значило б, небіжчика не розглядали як вояка у потойбічному житті. У могилу йому клали прикраси, гроші, його збагачували їжею, ставили для нього посуд, разом з вівцею лишали йому ніж, щоб небіжчик міг одрізати собі шматок м'яса, але зброї йому до могили не клали. Чи не слід було б зробити звідціля висновок, що військова справа за цієї доби не була, супроти попередньої скитської доби, професійною справою окремих осіб? Мечів ми не знаходимо в музейних збірках. Про них не згадується і в літературі. Це значить, спеціалізованої військової зброї немає, як немає окремої військово-станової групи. Так є на півночі в Київщині, Поліссі, на Середньому Дніпрі, в лісовій і в лісостеповій смузі. Дещо інше ми спостерігаємо на півдні, в районі Нижнього Дніпра, у степовій смузі. Як сказано, для лісової смуги характерні поселення відкритого типу. Супроти того для степової смуги характерні городища-бурги, не селища, а міста, оточені міцними стінами і глибокими ровами. Поселення міського типу з високими кам'яними вежами, мурованими з місцевого мушливатого вапняку, становлять властиву ознаку нижнього Надніпров'я. Такі, приміром, найкращі знані Безюкове городище, городок Миколаївка, Козацьке та інші. Матеріальна культура, яку ми знаємо з 1-5 століття по Різдві на Україні, має певні місцеві варіанти, досить виразні місцеві особливості, але вони позбавлені локальної відокремленості, губільного партикуляризму. Це матеріальна культура, яка несе на собі ознаки універсалізму. В літературі висловлювались різні погляди з того приводу. Невелійованість культури перших століть по Різдві пояснювали впливами Риму, всесвітнім обсягом римської торгівлі, анексіоністською політикою Римської імперії, прагненням Риму до світового панування. Відповідно до цього, цей період 1-5 століття по Різдві означили в літературі як римську епоху або добу римських впливів. Я був би проти того, щоб античну добу в історії України означити як добу римських впливів, як римську добу. Не слід всього в цій добі відносити виключно на рахунок Риму. Не Рим був ініціатором нівеляції, і не він був монопольним чинником цього процесу. Не слід ні недооцінювати, ні переоцінювати ролі Риму. Не забудьмо другий період античної доби на Україні, безпосередньо пов'язаний з першим, попереднім. Культура черняхівського типу генетично, спадково пов'язана з культурою зарубинецького типу. А вже ця остання несе на собі всі ознаки нівеляційних впливів середземноморського культурного світу античності. Там, де говорили про Рим, можливо, слід було б говорити про еліністичний світ. Ця доба знає кілька варіантів розв'язання проблеми світової імперії. І римський варіант – це тільки один з кількох. Щоправда, римляни діяли систематично і послідовно. Їх політиці не можна відмовити в цілком певній і однозначній цілеспрямованості. Через кожні 60 років державний римський кордон пересувався далі на північ і схід. На початку 1-го століття, за часів імператора Августа, римський державний кордон наблизився до Дунаю. За Траяна, на початку 2-го століття, з прилученням до римської держави провінції Дакії,
106 році кордон пройшов по Серету, присунувшись уже до Дністра. Друге століття – час найдальшої експансії Риму на схід. Ми не знаємо ще сьогодні, як далеко на північ від Чорноморського узбережжя простяглася в глибину суходолу сфера військової акції римських легіонів. У кожному разі ми знаємо, що вона охоплює час понад століття. Послідний напис на пошану імператора Филипа з 248 року стверджує, що в цей час, тобто всередині 3 століття, римський гарнізон ще знаходився в Ольвії, хоч, певно, це були вже останні часи його перебування у цій місцевості. Дати військового просування Риму на схід збігаються з датами римських монетних знахідок, а ці останні з датами розвитку торгових взаємин. У грошових скарбах на Дніпров'я першого століття трапляються лише поодинокі монети Нерона, дещо більше є вже троянових монет. Основну масу римських монет в скарбах складають монети другого століття Антоніна Пія, Марка Аврелія, Фаустіни Комоди, Септиміом Севером, тобто з початку 3 століття, кількість римських монет у скарбах відразу зменшується. Це час, коли від гирла Дунаї до Рейнської дельти починається війна варварських народів Європи проти Риму. Між сторонами, які воюють, не могло бути жодної регулярної торгівлі. Потрібні ще будуть детальні досліди інвентаря Черняхівського, Маслівського та інших могильників, але гадаю, що вже сьогодні можна ствердити, що матеріальна культура черняхівського типу не є продуктом римських впливів, культурою, принесеною в варварське середовище римським крамарем і легіонером. Вона виникла ще перед римськими часами, незалежно від римських впливів, і за цілком інших історичних обставин. Культура черняхівського типу не могла виникнути на базі торговельних зносин з римлянами з тої простої причини, що вона склалася в Дунайсько-Дніпровсько-Донській області ще перед тим часом, як римський вплив, торгівля і панування стали тут вирішальним чинником. Ця культура в основному своєму інвентарному складі мала за собою принаймні 2 століття існування перед тим, як римська торгівля і військовий окупаційний режим легіонерів почав відчуватись у смузі Дніпровсько-Бузького лиману. Я не заперечую того, що терор римського окупанта, що запроваджував тут Пакс Романа, міг призвести до ґрунтовних змін і глибоко позначитись на становищі місцевої людності. Я не відкидаю можливості навіть більш-менш суцільної романізації, латинізації місцевої людності десь у 2-3 столітті, але це все нічого не змінює в основному факті, а саме в тому, що черняхівська культура, зростаючи своїми коріннями в Зарубинецьку, у цей час вже визначила себе у своїх основних елементах. Віддамо кесареві все, що належить віддати кесареві, але не треба за рахунок Криму відносити те, що сформувалося в Надніпров'ї, незалежно від Риму. Культура черняхівського типу – продукт діяння тих нівеляційних тенденцій, які виявилися всередині варварського суспільства, почавши діяти ще з-за попереднього періоду. Вони проявилися незалежно від діяння римських впливів ще перед ними і, можливо, навіть супроти них. Римляни продовжували те, що вже мало місце ще перед їх появою в північному Причорномор'ї, але вони у 2-3 столітті по Різдві внесли в свою акцію ті елементи мілітарного гноблення, примусової романізації,
чого на попередньому етапі у зносинах з еллінами, слід думати, не було. Не можна думати, що політика Риму на Балканах була одна, а в степовій смузі Північного Причорномор'я вона була іншою. Слід гадати, що в нижній течії Дністра, Бугу, Дніпра так само римляни розгорнули величезні роботи по будуванню системи оборонних валів, так званий Троянів вал, фортець, мурованих кам'яних стін, прокладання брукованих шляхів, що повинні були з'єднувати периферію з адміністративними центрами, як це вони робили і по всіх інших місцях. Чоловіків гнали ламати каміння, брукувати шляхи, мурувати стіни, працювати в шахтах. Ішло інтенсивне рекрутування тубільної людності для служби в римських легіонах Малої Азії і Північної Африки. Широко розгорнулася торгівля рабами, яких потребувала римська промисловість, сільське і домове господарство Італії. Тубільне населення, яке наважувалося чинити опір римському пануванню, винищувалося. Так було скрізь, де здійснювалось Римове панування. Історики, які розробляли історію давнього світу, бачили в Римі центр світової історії і не бачили жодної історії поза історією Риму. Однак і римське панування мало свої межі. Мала межі римська могутність. Територіальне розпросторення римлян також мало свої границі. У цьому періоді античної доби, який охоплює перше-п'яте століття по Різдві, ми відрізняємо кілька етапів. Перший безпосередньо пов'язаний з попереднім, коли римська військова і торговельна акція ще не зачепила теренів Надніпров'я. Другий етап, коли почали проявлятися процеси, що їх слід віднести на рахунок римлян під час їх перебування на півдні України у другому столітті та десь до середини третього століття. І нарешті третій етап, коли діяли процеси, що стали наслідком попередніх. Історики і археологи, які не розчленовували цих етапів, а весь період означали суцільно як добу римських впливів або цісарську добу, злам матеріальної культури на Україні, перехід від Зарубинців до Черняхова-Маслова, односили не до поготиків нової ери і не до першого століття по Різдві, а до середини третього століття. Я тримаюсь протилежної думки, яку я вже висловив вище. Злам матеріальної культури в середньому Надніпров'ї, перехід від зарубинецької культури до черняхівської стався на першому етапі ще перед приходом римлян. Щоб пояснити появу нових елементів у матеріальній культурі Надніпров'я в першому столітті по Різдві, професор Самоквасов висунув теорію, пов'язавши ці зрушення з гіпотетично припущеною ним етнічною міграцією дако-гетського населення Наддунав'я. Згідно з цією теорією, дако-гети, населення Балканського півострова, під тиском римської експансії внаслідок війн, ведених імператором Трояном, було витиснене з Наддунав'я. Воно кидає місце своїх давніх поселень і пересувається в Надніпров'я. На думку професора Самоквасова, про факт цього переселення свідчать римські монетні скарби, яких так багато трапляється в Надніпров'ї. Населення Наддунав'я, тікаючи з Балкан і не маючи можливості врятувати своє майно, захопило собою лише грошові цінності. Однак саме монетні скарби і свідчать проти цієї складної міграціоністської комбінації,
поважного вченого. Якщо б справді Траянове завоювання Дакії спричинилося до виселення тубільної людності з Балкан в Надніпров'я, то в скарбах на території України переважали б монети Траянові та передтраянові. Тим часом в скарбах Надніпров'я ми знаходимо в основній масі монети після Траянових часів. Черняхівська культура не є дакогетська. Вона не принесена балканськими іммігрантами за часів Траяна на Україну. Існує ще один погляд. Він поширений в західноєвропейській науці і користується визнанням не тільки в німецькій науці, але й в польській, навіть в українській. Згідно з цим поглядом, черняхівська кераміка – це готська кераміка. Відповідно до відомостей історичних джерел про переселення готів з Прибалтики в Причорномор'я, німецькі вчені твердили, про це ми вже згадували, що Черняхів, Маслово і так далі – це виразні свідчення перебування готів на Україні. Мусимо визнати, поки було знано на Україні 5-7 пам'яток даного типу, і ціла Україна уявлялась як лісова і степова пустеля, готська гіпотеза зберігала за собою певну частину правдоподібності. Вона здавалася вірогідною, оскільки жадних інших пам'яток не було відомо на Україні, а письмові джерела виразно говорили про перебування тут готів десь з 215 року, в 266 році тощо. При тому становищі розробки джерел, яке ми маємо на сьогодні, готська гіпотеза втрачає всі підстави. Доводиться спитати, як готи, порівнюючи в дуже короткий час, могли суцільно заселити такий величезний терен, як простір України від Дністра до Донця і від морського узбережжя до смуги Десни. Хронологічно їх поява за письмовими джерелами припадає на 2-3 століття. Тим часом приписувана їм культура у своєму безперервному розвиткові вростає в культуру попередніх століть. Вона існувала у своїх праосновах органічно і послідовно ще тоді, коли готи нікуди з Прибалтики не рухались. Кому етнічно не належала б черняхівська культура, в кожнім разі про неї можна цілком категорично ствердити, що вона принесеною ззовні культурою не була. Готи не могли принести з собою на Україну культури черняхівського типу. Культура черняхівського типу стояла на далеко вищому рівні матеріального розвитку, ніж та культура, що була властива готам, гепідам та іншим германським племенам на їх батьківщині в Нижньому Надвислянні. Усі три згадані теорії – римська, дакогетська і готська – шукали пояснення, щоб з'ясувати зміни в матеріальній культурі Надніпров'я в зовнішніх чинниках. Тим часом ця зміна сталася внаслідок діяння не зовнішніх, а внутрішніх іманентних чинників. У І-IV столітті основний масив тубільної людності Надніпров'я не змінювався. Зміна культури на середньому Надніпров'ї сталася не внаслідок етнічних міграцій. Тут мало місце не зміна населення, як твердили дослідники, а перехід тубільної людності на вищий ступінь матеріального розвитку. Цей перехід стався спочатку на Нижньому Надніпров'ї, а пізніше, з запізненням на 100-150 років, на Середньому Надніпров'ї. Середнє Надніпров'я у відношенні до Нижнього за античної доби було
порожиста смуга Дніпра і нижнє Наддніпров'я дають раніше модерні форми, ніж середнє Наддніпров'я. Південь випереджає північ, на півночі ще тримаються архаїчні зарубинецькі форми, коли вони на півдні вже зникли. Слід думати, що протягом першого століття по Різдві північ наздоганяє в своєму культурному розвиткові південь, і середнє Наддніпров'я у другому столітті має вже таку саму матеріальну культуру, як і нижнє Наддніпров'я. Перше п'яте століття по Різдві – другий період античної доби, період інтенсивного росту хліборобства, високого розвитку тубільного ремесла і значного поширення торгівлі. Вершництво, яке переважало за скитської доби, остаточно зникає в цей період в Наддніпров'ї. Ні Черняхівський, ні Маслівський могильники не дають і найменшого натяку на існування в межах даних громад будь-якого вершницького прошарку. Вершництву як соціальному або ж як господарчому явищу немає місця в Наддніпров'ї в ці століття. Великостадне скотарство відмерло. Хлібороб стільки зміцнів економічно і господарчо, що на переважній, якщо не виключній території України не лишив достатнього місця для випасу великих стад худоби і табунів коней. У країні густо заселеній не було де розгорнутися і поширитися скотарству вершників. В міжсіллі паслися невеликі стада хліборобські. На одній з попередніх сторінок я мимохідь вказав на теренові простори, охоплені в ці століття поширення матеріальної культури черняхівського типу. Я відзначив також і те, що вони збігаються з теперішніми етнографічними межами українського народу. В даному конспекті я хотів би вказати на те, про що була мова безпосередньо перед цим, а саме, що матеріальна культура першого-п'ятого століття на Україні була культурою хліборобської людності. Я вже говорив про зміну хліборобських і вершницьких епох в історії Наддніпров'я. З цього погляду дуже характерні також і теренові зміни, що сталися протягом тисячоліть. За античної доби в першому-п'ятому столітті по Різдві Україна консолідується, як сказано, в тих самих територіальних межах, що згодом стануть етнографічними межами українського народу. В епоху Трипілля тодішнє хліборобське населення України освоїло приблизно той же терен, хоч і дещо в вужчих рамках. У кожнім разі воно виявило тенденцію поширюватися в тих же напрямках, не переступаючи, однак, на північ смуги Десни і досягаючи на лівобережжі границь, які на сьогодні археологічними розкопками ще тим часом не устійнені навіть приблизно. Для трипільської доби характер нетяжіння з одного боку до Анау і Малої Азії, а з другого боку до Наддунав'я, областей, позначених, як і Україна, наявністю культури мальованої кераміки. Вершництво, відповідно до своєї прямої функції, за наступної післятрипільської епохи, та особливо за пізнішої скитської доби, вийшло далеко за кордони Дністра-Донця. Як ми вже згадували, вершництво скотарів копове, воно імперіалістичне, призводить до конгломерації народів і до поширення теренових меж. Воно не консолідує людність, а навпаки розсіює її. Кавалерійська імперія скитів мала свого часу таку саму розтяглість, як і пізніше подібні інші формації, приміром, алани, які деякий час спанували на просторі від Межиріччя
за Аральським морем і до Дунаю. Хліборобство, опановуючи знову соціально-господарчу ситуацію на Україні за античної доби в 5-4 столітті перед Різдвом, не тільки повернуло в перше століття по Різдві Україну в її передскітські, припільські, теренові межі, але усунуло з даної території ту етнічну строкатість, яка була ознакою євразійської скитії, розляглої в лісостепах від Альп Європи до Обі в Азії. Антична епоха не знала яскравих, сказати б, відрубних соціальних противенств скитської доби, бідняка-хлібороба і багатія-скотаря-вершника. Ні пересічнянський могильник на Харківщині, ні черняхівський на Київщині або Привільненський у порожистій смузі Дніпра не дають матеріалів, які дозволили б говорити про існування соціально і господарчо відмінної верхівки. Поховання хліборобів майже рівнозначні одне одному. Деякі з поховань у Маслові мають замість бронзових фібул золоті. Верхівка, що прикрашає себе золотими прикрасами, існує. Вона виділялась, але не такою мірою, щоб накопичити для себе скарби куль-оби або чортомлика. Між верхівкою скитської доби і античної є ґрунтовна різниця, бо ця друга існує поруч з своїми співплеменницями, а не окремо від них. Антична доба, усунувши з соціально-господарчого життя противенства попередньої, уніфікувала людність, однотипізувала населення на території Дністра, Донця, Десни, моря. Територія звузилася, людність сконцентрувалася. Як ми вже сказали, матеріальна культура під Харковом однотипна з культурою могильників під Ковелем на Волині. Концентрація людності, однотипної в своїй матеріальній культурі, однозначно і соціально, процес її господарчої і соціальної уніфікації на протязі майже тисячоліття, все це повинно було позначитися на етногенетичних процесах, які почалися в цей час на даній території. Протягом цих століть на території від Дністра до Донця і від моря до Десни витворювався колосальний людський масив, соціально і господарчо однозначний, що перебував під безпосереднім впливом античного середземноморського світу. Тисячоліття консолідації господарчого і соціально-тотожнього населення на певній території є факт і фактор, повз який не може пройти жоден дослідник етногенетичних процесів. Вершництво в післятрипільську, передскитську та особливо скитську добу розхитало ту етнічну суцільність, яка була властива людності України за часів Трипілля. Хліборобство античної доби витворило знову етнічну одність, на яку доводиться вважати, приходячи від праісторії і передісторії до історії. Матеріальна культура Черняхова, Маслова, Пересічнянського, Могильника зникає на Україні десь коло середини першого тисячоліття по Різдві. З 5-6 століття спочатку візантійські письменники, а тоді арабські джерела починають говорити про слов'ян на території України. Слід сказати, що матеріальна культура слов'ян 5-9 століть і наступна культура князівських городищ 5-13 століття не тотожні з культурою Черняхова або Маслова. Кераміка з Чорної могили в Чернігові або Княжої гори на Росі під Сахнівкою, Чорайків на Гнилопаті
під Бердичевом не є керамікою Черняхова. Антична доба закінчується десь в IV-V столітті, і слов'янська починається у V-VI, заступаючи першу. Між цими двома добами стався розрив, і цей факт зникнення на всьому просторі Надніпров'я культури черняхівського типу слід вважати за вирішальний в історії України першого тисячоліття по Різдві. Антична культура на Україні вигибає, їй заступає інша, ґрунтовно відмінна від неї. У житті людності Надніпров'я відбувається злам, приходить криза, стає катастрофа, обсяг якої ми можемо уявити собі лише в той спосіб, що цілком чітко скажемо собі. Культура античної доби і культура слов'янської доби – це культура, що різко відрізняється одна від одної. Хто винищив тодішню людність України? Гуни, готи, монголи і турки, вершники, що йшли з Азії? Та це важко відповісти сьогодні. У кожнім разі процеси, властиві часам великого переселення народів, призвели до занепаду матеріальної культури античної доби і до знищення тієї хліборобської людності, яка заселювала тоді територію Надніпров'я. Цілком? На всій території України? Без сліда? Не цілком. На полицях етнографічного музею у Львові можна було побачити чорний посуд своєрідних форм, горщики, глеки, кухлі і так далі, прикрашені лискованим графічним зигзаговидним орнаментом. Такий самий посуд можна було купити на Львівському базарі. Такий самий посуд можна було знайти в кожній селянській хаті Галичини і Волині. Цей етнографічний селянський посуд Галичини Волині достото витворював кольор і орнамент кераміки, властивої Черняхову. Як слід пояснити це? Пояснення може бути одне. Населення, винищене в басейні Донця і Дніпра, залишилося невинищеним на території Волині і Галичини, зберігши ту саму культуру, яку плекали наші далекі предки в І-V столітті на всій території України. Ми маємо всі підстави ствердити, етнографічна культура українського народу своїм корінням історично вростає в культуру античної доби, матеріальну культуру черняхівського типу. Селянська миска, однаково знана на східній і західній Україні, що так ефектно і пишно барвистою плямою вимальовується на миснику, за своїми формами є антична миска, що через посередництво кераміки, поширеної в Надніпров'ї в І-V столітті, сходить до посуду, ужиткованого в античних грецьких колоніях. Отже, фіксуємо два твердження. Перше, етнографічна культура українського народу має за своє джерело античну культуру. Друге, етнографічна культура українського народу існує від перших століть по Різдві. Я не хочу цим сказати, що ми знаємо всі переходові ланки між культурою античних часів, І-V століття по Різдві та сучасною нашою етнографічною культурою українського народу. Я не хочу знов сказати цим, що ми достоту знаємо шляхи слов'янського населення України в VI-VIII столітті. Ті складні процеси, що спричинилися до витворення українського етносу, але деякими матеріалами ми володіємо. І це матеріали не менш яскраві, ніж ті, про які ми згадували щойно. Там же, в тому ж таки етнографічному музеї міста Львова, зберігалися колекції кераміки,
здобутої при розкопках в Луцьку. Ця кераміка датована 15 століттям. Вона виявляє тотожність з керамікою Черняхова, Маслова, Привільного і так далі. Перед археологами стоїть подвійне завдання. А з одного боку з'ясувати попередні ланки, що в'яжуть культуру античної доби, перше 5 століття на Волині, з культурою слов'янських часів, 6-9 століття, і показати шляхи зворітного руху цієї культури на Україні, датувати які сьогодні поки що воліли б утриматись. Антропологічні расові особливості українського народу. У IX столітті поняття народу і національної приналежності визначилися переважно з огляду на мову. Поняття народу і мови, нації і мови були ототожнені. Мова була трактована як основна ознака національної приналежності. На початку ХХ століття з гострою критикою цієї мовно-лінгвістичної концепції етносу виступили з одного боку антропологи, з другого історики і історики літератури. Антропологи підкреслили той факт, який зігнорували прихильники тези про тотожність народу і мови, а саме, що в багатьох випадках даною мовою розмовляють значні групи людності, антропологічно не споріднені з даним народом. У свою чергу історики і літературознавці почали вказувати на ту обставину, що для певних історичних періодів властивою ознакою доби є не тотожність народу та його мови, а станове розчленування мов. Приміром, розчленування мов в XVII-XVIII столітті за станами на панську, урядову, церковно-літературну та просто народну, і тому не можна виключати з українського історичного процесу за мовною ознакою ані ті твори, що написані були відмінною від народної літературною мовою, ані ті соціальні шари населення, які користувалися як своєю розмовною мовою, не просто народною, а своєю особливою панською мовою. Указуючи на несталість мови як ознаки етнічної приналежності, представники антропологічного напрямку в етнології, уточнюючи постановку етносу, замість мови висунули більше сталі антропологічні ознаки – зріст, барву, пігментацію, з верхнього тілесного вкриття, форму голови, кольор, волосся, очей і так далі. Саме ті ознаки, що, передаючись у спадщину, затримуються з покоління в покоління протягом тисячі літ, і тому при належному вивченні можуть засвідчити приналежність даного народу у своєму основному складі до певної раси. Згідно з поглядами Федора Вовка та його учнів і послідовників, для українського антропологічного типу властиві такі ознаки – високий зріст, довгі ноги, широкі плечі, смуглявий кольор обличчя, темне кучеряве волосся, кругла голова, продовгасте обличчя з високим і широким чолом, темні очі, прямий ніс, дуже розвинена, витягнена нижня частина обличчя, невеликий рот і малі вуха. За Федором Вовком українське населення складається, коли не в більшості, то в дуже значній частині з великоросських. Пересічний зріст українців становить 1670-1673 мм. Особливо високий зріст мають кубанські козаки – 1701 мм, нащадки
оселених тут в XVIII столітті запорозьких козаків. Не менш високий зріст мають гуцули 1690 мм, а також українці Південного Поділля, Херсонщини та, зокрема, Катеринославщини, де, як нотує Федір Вовк, зріст українців перевищує навіть зріст гуцулів. При загальному звищенні зросту українського населення на Поділлі, Київщині, Полтавщині, зріст української людності, у свою чергу, знижується у Бойків, Лемків, на Волині, у північній Чернігівщині, на Харківщині і Воронежщині. Зниження зросту на цій території Вовк пояснює тим, що в цих місцевостях українське населення перемішалося з литовськими, польськими та великоруськими племенами. Іншими словами, низькорослі займають західну смугу Галичини з Лемківщиною і Бойківщиною, Поділля, Полісся, північну Чернігівщину і на сході Харківщину та Воронежщину. Отже, країни західні, північні та східні смуги, тоді як високий зріст складає одночасно провідну ознаку українського населення в усій південній смузі України, від Гуцульщини на заході, через Поділля і Катеринославщину до Кубані на сході. З цього приводу Вовк зауважує, найбільшого розвитку зріст українців досягає у північній смузі і головним чином у місцевостях, які зв'язують українців з близько з ними спорідненими групами південних слов'ян, що, як відомо, відзначаються високим, а часто й дуже високим зростом. Серби 1695 мм, сербо-хорвати за Івановським 1692, а за Денікіним 1700 мм, босняки 1723 мм та герцеговинці 1759 мм. Щодо барви волосся та очей, то Вовк відносить українців до темноволосої раси з місцевими ясноволосими домішками. Українці в переважній масі темноокі і темноволосі. Або, як з цього приводу пише Вовк, барва волосся українців взагалі тотожня з барвою очей. Цебто українці з більшістю мають темне волосся і темні очі, але кількість яснооких переважає кількість ясноволосих. Цебто, інакше кажучи, ясні очі трапляються в темноволосих. Навпаки, рідше. З цього погляду варто зіставити відсоткове співвідношення представників темного, ясного і мішаного типу серед українців, росіян, поляків і білорусів. Серед українців 29% ясного типу, 35% мішаного, 35% темного. У росіян, відповідно до цього, 37% ясного, 41% мішаного, 19% темного типу. У поляків 35 ясного, 46 мішаного, 19 темного типу. З погляду географічного розпросторення ясне волосся і ясні очі серед українців переважають на сході, в західній частині Курщини, у північній смузі України та в західній Волинь, Північне Поділля, Східна Галичина до Карпат, а почасти і на Карпатах Лемки. Отож, основна темна пігментація українців найслабша на північному сході, поступово густішає в напрямі на південь, захід і досягає свого максимуму на південному заході, цебто в місцевостях, де українці стикаються з південними та західними, крім поляків, слов'янами. Зіставляючи коливання зросту із змінами в барві очей та волосся, Рудницький зауважує, в розподілі барви волосся і очей українців
панує той самий територіальний закон, що й в розподілі зросту та форми черепа. У головній зоні українського антропологічного типу, особливо на південному заході, темне забарвлені волосся й очей репрезентоване якнайвиразніше. Поблизу польських, білоруських та російських кордонів український тип втрачає у своїй самобутності. Однією з дуже важливих антропологічних ознак є форма черепа. Щодо цього, то, як і всі слов'яни, українці належать до короткоголового типу. Середній показчик черепний в українців 83,4. У своїй основі українці справжні брахіцефали, сказано Вовком. Зіставлені з іншими сусідніми народами, українці займають середнє місце між поляками, поляки найменше короткоголові 82,1, і росіянами. Короткоголовість росіян близька до поляків 82,3 з одного боку, та білорусами і західними слов'янами, чехами і словаками з другого. Білоруси, чехи і словаки виказують найбільшу брахіцефалію. Перший 85,1, останній 85. Висотний показчик, що визначає висоту черепа, в українців вищий 71,3, за висотний показчик росіян 70,1 та білорусів 67,6. Сполучаючи три вище схарактеризовані ознаки – високий зріст, круглу голову та темну барву волосся й очей, Вовк констатує, серед українського населення найвищий зріст відповідає і найвищому брахіцефальному головному показчику та найбільшій мірі темної пігментації. Або, інакше це сказавши, українці, поминаючи всю сучасну їм змішаність, в істоті належать до одної раси, до раси високорослої, брахіцефальної, темноволосої та темноокої. Надзвичайно важливе значення має в антропології взагалі личний показчик, що дає відношення між довжиною та шириною лиця. Українці належать до числа більш-менш вузьколицих народів. Середній показчик 102,7. Притому вузьколицість ця збільшується помітно, хоч і не цілком правильно, зі сходу на захід, принаймні в середній та північній українських смугах, в міру віддалення від більше широкоскулястого великоруського типу. Щодо ширини носа, то хоч українці, відзначає Вовк, взагалі майже вузьконосі, ліпторими, з середнім носовим показчиком 79, але серед них, ясна річ, помічаються певні не дуже, правда, великі відхилення у бік мезоринії. Найцікавіше те, що найбільш вузьконосе зі всіх українців є населення північної смуги. Середній показчик 69. Притому тільки чернігівці виказують дуже малими мезоримами 71,2, 71,9. В середній смузі носовий показчик вищий, ніж у нижчій 70,9. Притому найменшої висоти досягає він на Київщині 64,1 та на крайньому заході у колишніх угорських русинів 66, а в інших місцевостях він переходить також до малої мезоринії, що не перевищує, однак, 77,7. Нарешті у південній смузі носовий показчик знову невисокий 69, за винятком Катеринославщини 75,2, 76,4.
де, мабуть, дає себе відчувати, висловлює припущення Вовк, довгочасне сусідство з татарами. Щодо форми носа, то, звичайно, відрізняються три відміни – вгнутий, рівний та вірлячий носи. Вгнутий ніс зустрічається, порівнюючи часто на самій тільки Курщині та в центральній Галичині. В досить значній кількості зустрічається він на Чернігівщині 27,5% та 32,5%, на Воронівщині 25%, у південно-західній та центральній Волині 30,1%, на Катеринославщині 29,2%, на Поділлі 27,8%, 34,3%, та у гуцулів 25,4%, 26%. Вигнутий вірлячий ніс найбільше рідкий, найчастіше зустрічається на Вороніщині 18,7%, на Кубані 32,5%, у галичан 20, 25,1% та у галицьких гуцулів. За згаданими винятками, вся решта українського населення, підсумовує Федір Вовк, у значній більшості має рівні носи. Рівний профіль носа треба, констатує Вовк, зачислити до характеристичних ознак чисто українського типу. Порівнюючи довжину верхньої кінцівки українців та інших народів, Федір Вовк твердить, що рука українців коротша за руку великоросів 46,2 та білорусів 45,6, але трохи більше за руку південних слов'ян, у герцеговинців 44,1. За довжиною ніг Федір Вовк, посилаючись на обчислення Івановського, відносить українців до групи племен з найдовшими ногами. Довжина нижніх кінцівок у українців 53,66, переважає довжину їх у поляків 52,7, у білорусів 51,7, а особливо у великоросів 55,5. Які ж взагалі висновки годиться зробити з наведених спостережень? Як відомо, свого часу деякі російські та польські вчені намагалися заперечувати існування українського народу як антропологічної цілості, зараховуючи українців або до росіян, або до поляків. Досліди Федора Вовка та його учнів остаточно спростували ці твердження, довівши їх безпідставність. Антропологічний тип українців виказує цілковиту самостійність супроти польського, білоруського і великоруського типу, констатує Рудницький. Поляк, білорус та росіянин антропологічно стоять дуже близько один до одного. Українець, у свою чергу, дуже відрізняється від усіх своїх сусідів і з антропологічного погляду займає цілком самостійне місце. Це твердження, згідно з яким українці виказують якнайменше антропологічної подібності з поляками, білорусами та росіянами, тоді як, у свою чергу, всі сусідні з українцями народи виявляють між собою велику подібність і близьку спорідненість, безпосередньо пов'язане з іншим, а саме з вказівкою на антропологічну близькість українців до південних слов'ян. Українці, пише Вовк, безперечно найбільшу спорідненість виявляють з південними та західними, за винятком поляків, слов'янами. Твердження це йде цілком в річищі загальних антропологічних концепцій, розвинених такими видатними вченими, як географ Елізе Реклю та антрополог Намі.
Уже в 80-х роках 19 століття відомий географ Елізе Реклю відзначив близьку спорідненість українців з південними слов'янами. Наприкінці 19 століття французький антрополог Амі ділив усіх слов'ян на дві великі групи. Групу великорослих брахіцефалічних з темним волоссям та нижчу на зріст з меншою брахіцефалією і ясним волоссям. До першої групи Амі зараховував сербів, хорватів, словаків, чехів і українців. До другої – полабів, поляків, білорусів і росіян. Подібний поділ прийняв також Денікер. За його сприйняттям українці належать до так званої динарської адріатицької раси, тим часом як поляків і росіян Денікер відносив до вислянської раси. Згідно з поглядами Амі і Денікера, пише Вовк, їх, українців, слід зачислити до так званої адріатицької або динарської раси, яку ми воліли б назвати слов'янською. Або, як висловлюється Рудницький, в чистому вигляді ця динарська раса затримувалася переважно тільки у південних слов'ян та українців, тим часом, як, додає автор, північнослов'янські нації виявляють значні чужинні домішки. До яких висновків не прийшла би антропологічна наука у своєму дальшому розвиткові, які б поправки й коректи не були внесені у визнання, запропоновані Вовком, навіть коли б його погляди були заступлені зовсім іншою, цілком відмінною концепцією, це ж та характеристика антропологічного типу українського, яку зробив Вовк, збереже своє значення як певний основоположний етап в розвиткові української антропологічної науки. Перед Федором Вовком стояли завдання загальноетнічних розмежувань. Йому доводилося спростовувати сумарні погляди на український народ, змагатися проти сумарних заперечень. Звідсіля сумарність всієї антропологічної характеристики українського народу, яку подає Вовк, відповідно до своїх вихідних постанов, він подав загальну антропологічну характеристику українського народу, розглядаючи українців з антропологічного боку як однорідну цілісність. Подібний підхід до теми природньо підказував також уявлення про замкнену в собі територію, пов'язуючись з ідеєю центру, протиставленого периферії. Зображуючи український народ як однорідне ціле, Вовк відповідно до цього стверджував, що тільки на закраїнах, у міру віддалення від центру, український етнічний тип виявляє певні відхилення. Відхилення від цього етнічного типу, стверджує Вовк, в нечисленній кількості осіб можна спостерігати головно на окрайках території, заселеної українцями, що легко пояснюється сусідніми етнічними впливами. Саме ці обидва положення про однорідну антропологічну цілість українського народу та про периферійний характер відхилень від основного етнічного типу, пояснюваний Вовковим впливом сусідніх народів, зазнали насамперед критики. Про твердження про однорідність антропологічного складу українського народу виступив в рецензії на працю Вовка Анучин у 1918 році, який закидав, між іншим, Вовкові, що той не аналізує поодиноких антропологічних типів, а бере лише середній. До Анучина прилучилися згодом Носів 1927 рік та Раковський і Руденко 1927 рік.
Спинімося дещо докладніше на матеріалах і поглядах Носова, бо вони вносять виразні доповнення в ту характеристику антропологічних расових особливостей українського народу, яку навів Вовк. Учень Вовка, керівник кабінету антропології імені Вовка при Українській академії наук Носів, досліджуючи українців з Поділля, в основному повторив висновки свого вчителя. Він не заперечує загальної характеристики українців взагалі, поданої останнім. За нашою загальною характеристикою, пише Носів, подільські українці з дослідженої групи у своєму загальному антропологічному типі незначно чим відрізняються від загального типу за Вовком. Так само, як і Вовк, Носів стверджує, що українці Поділля вище середнього та високого зросту. Вище середнього зросту 38,6%, високорослих 53%. Вовк визначив пересічний зріст українців 1670-1673 мм. Носів для українців з Поділля дає навіть вищу цифру. За вивірами, зробленими Носовим, пересічний зріст українців Поділля 1707 мм. Так само, як і Вовк для всієї України, Носів для українців Поділля вказує на перевагу темного типу над ясним. За Вовком на Україні представників ясного типу 29%, мішаного 35%, темного 35%. За Носовим серед українців Поділля ясного типу 10,2%, мішаного 59%, темного 30,1%. Отже, за Носовим на Поділлі при значному зменшенні ясного типу і деякого темного багато збільшується кількість представників мішаного типу. Вказівка, що відповідає загальній провідній лінії спостережень Носова, як про це буде йти мова нижче. Щодо характеристики українців Поділля як короткоголових, то тут Носів теж не тільки не розходиться з Вовком, а навпаки, ще виразніше підкреслює брахіцефалізм українського населення на Поділлі. Середній черепний показчик української людності на Україні Вовк визначив як 83,4. За Носовим пересічний показчик голови усіх досліджених українців Поділля становить 83,72. Себто, зауважує Носів, в більшості своїй вони є брахіцефали. У другій своїй роботі «Українці з Кубані», вміщені в збірнику «Антропологія», річнику Кабінету антропології імені Вовка за 1927 рік, Київ 1928 рік, Носів, спираючись на матеріали вовкового учня Пахлова, так само, як і у попередній своїй праці, іде в основному в річищі вовкової антропологічної характеристики українського народу. Пересічний зріст кубанців він визначає як вище середній 1636 мм, за Вовком 1709 мм. За показчиком голови дані про кубанців Пахлова не суперечать даним інших дослідників. Що ж до порівняння з загальноукраїнськими, то, як це стверджує і професор Вовк, кубанці трохи меншої брахіцефалії. Дані показчика лиця свідчать за те, що хоч між ними є невеличка різниця, але вона не порушує висновку професора Вовка про те, що кубанці пересічно вузьколиці. Нарешті спільні дані маємо про показчик носа. Скрізь кубанці вузьконосі,
Такі ж і українці взагалі, тільки ступінь вузьконосости у них трохи відрізняється від загальноукраїнської в бік збільшення. Колір волосся кубанців здебільшого темний. Таким чином, підсумовує Носів, кубанці відрізняються від характеристики антропологічного типу українців, Вовка, лише кольором очей в бік слабшої у них пігментації. Але, лишаючись таким чином в обох своїх працях, в межах головних ліній характеристики українського антропологічного типу, накресленого Вовком, Носів виразно розходиться зі своїм учителем у поглядах на антропологічну однорідність українського народу. Він заперечує її. Ми мусимо, пише Носів, відзначити, що та однорідність українського племени, що про неї говорить професор Вовк, на нашій групі подільських українців повного підтвердження наче б і не дає. Безперечно, виявилося, продовжує далі Носів, що особливо в головніших антропологічних ознаках наша група подолян не являє якогось однорідного типу. Указуючи на елементи змішаності в пігментації волосся і очей, у показчикові голови, зрості і тому подібних ознаках, Носів, коментуючи дані щодо пігментації, пише: значна кількість мішаного типу 59% указує на те, що сучасна українська людність на Поділлі має мішаний характер антропологічного типу, який зберігає в собі досить велику кількість чисто темного типу і порівнюючи невелику кількість чисто світлого типу. Очевидно, підсумовує автор, тут ми маємо продукт змішування основного темного пігментацією типу світлими, брахіцефального, можливо, суббрахіцефальним, у всякому разі не доліхоцефальним, високорослого з середньорослим. Федір Вовк, як ми знаємо, не відкидає змішаностей, але він уважив її за кількістю дуже незначну. Професор Вовк, пише з цього приводу Носів, припускає відхилення від загального типу українців, особливо в прикордонних частинах України, але тільки для нечисленних кількісно осіб. Наші матеріали, зауважує Носів, відзначають ці відхилення досить яскраво. Та, розійшовшись своїм учителем у поглядах на однорідність українського антропологічного типу і висунувши тезу про змішаний його характер, Носів тим часом у поясненні цієї змішаності не вносить нічого нового. Він лишається на позиціях Вовка і, подібно до останнього, пояснює змішаність впливом сусідніх народів з одного боку поляків для ясного типу, а з другого молдаван для темного. Щоправда, у Носова намітилася тенденція виділяти серед українців Поділля дві різні антропологічні групи. Одну високорослих брахіцефалів і другу великорослих світлих брацефалів з ясним волоссям і ясними очима, але цієї своєї спроби щодо виділення окремих антропологічних типів у складі українського народу він до кінця не довів і жодних остаточних висновків з того не зробив. Це зробив інший учень Вовка Руденко, який разом із Раковським опублікував у 26-му томі збірника секції наукового товариства імені Шевченка за 1927 рік статтю під назвою «Погляд на антропологічні відносини з українського народу». Як і Носів, Раковський та Руденко положенню Вовка про антропологічну однорідність українського народу протиставили тезу про мішаний
антропологічний склад українського народу. Якщо за вовком елементи змішаності мають обмежений і до того ж периферійний характер, то Раковський, Руденко зовсім обминають ці елементи периферійної змішаності у прикордонних смугах і центр ваги переносять на питання про елементів змішаності в основному складі українського народу. Як носів щодо українців Поділля, так вони щодо українського населення в цілому твердять, що взагалі в цілому український народ є надзвичайно мішаного антропологічного характеру. Ствердивши, що український народ представляє собою мішанину щонайменше 6 головних європейських типів, і в цьому розійшовшись з вовком, вони, однак, подібно до вовка, вважають адріатицький або динарський тип за основний. Основою є, безперечно, адріатський тип. За найбільше заступлений з-поміж всіх інших європейських типів. За підрахунками Раковського, Руденка, відсоток динарського типу у складі українського народу становить 44,5%. За вовком динарський тип превалював на всій території України. За Раковським, Руденком він поширений по всій території України, але превалює тільки на півдні. Південна смуга України – ось та територія, де динарський тип переважає над іншими. Відсоток представників цього типу збільшується постійно, поступаючись від півночі до полудня, так що в першій північній полосі він виносить більш як третину, в другій середній більш як 2/5, в третій південній більш як половину всього населення. Поруч з цим динарським типом великорослих або вище середнього зросту темних та мішаних брахіцефалів Раковський, Руденко виділяють ще інший тип брахіцефалів малого зросту з темним або мішаним забарвленням очей та волосся. Другим сильно заступленим типом є, пишуть Раковський, Руденко, альпійський тип, що виносить пересічно 22%. Цей альпійський тип у своїй чистій відміні виступає однаково часто на цілому просторі України. Мішана відміна цього типу заступлена найчастіше в середній полосі, що безпосередньо злучається з альпійсько-судетськими краями. Найбільше заступлений цей тип у південній полосі. Загалом представники цього расового типу займають 1/5 частину населення в середній полосі. Вовк слідом за Амі, Намі, як це згадувалося вище, об'єднував українців разом з південними слов'янами, сербами, хорватами та чехами і словаками в одну расову динарську групу темнооких і темноволосих брахіцефалів високого зросту. Далі дослідники Матіцька та інші виділили чехів і словаків з цієї групи і зрахували їх до альпійського расового типу, темний, круглоголовий, малого зросту. Продовжуючи розвивати цю думку, російський вчений-антрополог Чепурковський у свою чергу відніс українців також до альпійської раси. Проти цього твердження повстав, однак, Матюшенко. У згадуваній уже статті «Антропологічні ознаки українського народу» 1930 рік Матюшенко писав: «Треба зазначити, що це твердження не погоджується з даними самого Чепурковського, бо він в багатьох працях підкреслює, крім брахіцефалії та темного забарвлення, високий зріст українців у порівнянні з росіянами і білорусами, тоді ж як альпійська раса характеризується малим зростом».
Але, продовжує автор, елементів альпійського типу серед нашого населення є чимало. І тому думка Чепурковського почасти вірна, а посередньо вона дає підтримку погляду, висловленому Раковським та Руденком, про динарсько-альпійський характер українців. Раковський і Руденко зайняли таким чином передню лінію між поглядами Вовка Амі з одного боку та Чепурковського з другого. Вони сполучили обидва ці погляди і відповідно до цього висунули тезу про своєрідний альпо-адріатицький тип, як властиво український. Оба антропологічні типи, адріатицький і альпійський, так дуже злучені численними перехідними постатями, що, пишуть загадані дослідники, можемо тут злучити їх в один спільний альпо-адріатицький антропологічний тип. Це є, власне, той тип, який покійний наш учитель назвав українським типом, і який кожному антропологові, що має нагоду зустрічатися з українським народом, відразу кидається у вічі. Отже, за характеристикою Раковського-Руденка, український тип є не чисто адріатицький, динарський, змішаний альпо-адріатицький. Саме відносно до цього вони і пишуть: після зв'язі між обома згаданими типами і особливий мішаний, характер обох згаданих типів дозволяє нам злучити оба згадані типи в один спільний український тип динарного, як каже Геддон, характеру, що пересічно виносить 66,5% цілого населення. Вовк говорив про динарців, Раковський, Руденко, в відміну від нього, кажуть про динаридів. На тій основі, зазначують останні, дається удержати погляд нашого великого вчителя Федора Вовка в такому дещо зміненому вигляді. Український народ є особливою відміною динаридів альпо-адріатицького характеру, яку можна назвати осібним українським антропологічним типом. Щодо інших расових типів, то пересічний відсоток цих типів Раковський-Руденко визначають як незначний. А саме східноєвропейського темного доліхоцефального малого типу до 2%, східноєвропейського ясного доліхоцефального малого до 1%, разом цього типу 3%, північноєвропейського або нордійського ясного долікоцефального високого до 1%, атланто-середземноморського темного мезоцефального високого 5%, валдайського або сарматського високого доліхоцефального ясного 2%, а найрізноманітніших мішанців і слідів інших антропологічних типів до 24% цілого населення України. Працю Раковського-Руденка Матюшенко оцінюють як єдину, що розвиває думки Вовка, і взагалі єдину працю українських антропологів на цю тему за останній час. Наступні дослідники пішли шляхами Раковського-Руденка, взявши за основу їх тезу про мішаний антропологічний склад українського народу. Так Єндик в брошурі, виданій «Просвітою», та в статті «Антропологія українців», вміщеній у збірнику «Географія українських і сумежних земель», Львів, 1938 рік, каже про 4 раси в расовій структурі українського народу, а саме про наявність раси нордійської, прикметою нордійської раси є ясна пігментація, обличчя продовгувате і вузьке,
ріст високий, стан гнучкий, голова довга. Середземноморської евнопігментація, ніс м'язистий, але рівний, череп довший від черепа нордійців, зріст низький. Арменоїдної дуже темна пігментація, ніс великий, луковато вигнутий, череп дуже округлий, тулуб довгий, ріст вищий за середній. Таляпоноїдний. Низький зріст, коротка кругла голова, короткий широкий ніс з плескатою насадою і кирпатим передніссям серед широкого круглого обличчя, шкіра жовта, волосся їжасте й тверде, очі темні, повіки укладені скісно. Професор Кузеля, Гандбух дер України, 1941 рік, розчленовує український народ і територію України на 3 расові області – північну, середню і південну, як це робили, починаючи з Вовка і всі наступні антропологи. Але тоді, як, скажімо, Вовк, характеризуючи північну смугу як периферійну, говорив про домішку тут сусідських народів, професор Кузеля подає змінну характеристику і вказує на значну участь чисто північного елементу. Українці цієї зони, в якій наявні також елементи середземні та субляпоноїдні, репрезентують ясний тип і є суброфіцофіли. У характеристиці середньої та південної смуги професор Кузеля, подібно до Раковського-Руденка, каже про перевагу динарського елементу в середній смузі, а південну визначає як властивий домен динарського типу, вказуючи за Вовком на значну подібність українців до південних слов'ян. Отже, на сьогодні українська антропологічна наука виразно ствердила такі провідні теми. Перше – своєрідність українського антропологічного типу. Друге – наявність у складі українського народу кількох відмінних антропологічних расових типів. Та третє – перевагу серед них типу високих або вище середнього типу з темною або мішаною пігментацією брахіцефалів, який визначається антропологами як властиво український і характеризується як приналежний або до динарської, адріатицької, або до альпійської чи альпоадріатицької раси. Однак незначна кількість накопиченого досі антропологічного матеріалу, брак систематично продовжуваних дослідів, відсутність організаційного наукового центру спричинилися до того, що українська антропологічна наука перебуває досі ще тільки на початковому вступному етапі своїх дослідів. Небагато зроблено також і для з'ясування процесу історичного формування українського народу, того, як історично сформувалися наявні расові особливості українського народу. Антропологія – історична наука. Як історична наука, вона з необхідністю спирається на археології і оперує, окрім антропометричних вимірів сучасної людності, також антропологічними матеріалами, здобутими під час археологічних розкопок. На жаль, саме в цій ділянці антропологічної науки фахівці-дослідники присвячували якнайменше уваги, і великий антропологічний матеріал, здобутий під час розкопів, лишається майже невивченим і цілком неопублікованим. Тим часом тільки при історичному підході можна розв'язати основне питання про расовий склад української людності. Щодо професора Вовка, то в своїй праці він торкнувся расово-генетичної проблеми тільки принагідно. Носів, Раковський, Руденко, Матюшенко взагалі обминули її,
і, власне, єдину спробу постановки питання про расовий склад українського народу в історичній перспективі на основі расово-генетичних студій ми знаходимо за останній час тільки в згаданих працях Єндика та в книзі Щербаківського «Формація української нації». Прага, 1941 рік. Єндик в названій вище статті, роблячи спробу внести певну історичну перспективу в антропологічну характеристику українського народу, пише: з початком бронзової доби, а може ще в неоліті, на сучасні наші землі привандровує арменоїдна раса. Визначивши цих арменоїдів як хліборобів, Єндик додає: на північ від цієї людності, що заселяла степ і лісостеп, розсілися були слов'яни, які підбили спокійних хліборобів. За автором, основний первень слов'янських племен становить нордійська раса, яка в схрещеннях із арменоїдами витворила мішаний динарський тип, що є прикметний для расової будови наших земель. Або, як він нотує дещо далі, арменоїдами витворила мішаний динарський тип, що є прикметний для расової будови наших земель. Або, як він нотує дещо далі, арменоїдна раса виступає в нас в чистій формі, передусім у східних Карпатах, на Криму і у підкавказьких околицях, у мішаній формі скрізь на наших землях. Такий мішанець – це динарський тип, характеристичний представник нашого населення. В залежності від того, в якій околиці в давніх часах виступала перевага одного з його складових первнів, динарський тип буває посередній, схиляючись то в сторону нордійської, то арменоїдної раси. Він вказує яснішу, то темнішу пігментацію, гнучкішу, то тягшу вбудову тіл. Якою мірою ця схема, запропонована Єндиком, відповідає археологічним даним? Англійський учений Геддон, пише професор Щербаківський у вступі до своєї праці, цілком справедливо каже, що антропологічна мапа Європи часів неолітичної доби дуже мало змінилася. І ми вправі вважати і твердити, що ми є та були автохтонами на своїй землі не від VI віку по Христі, тільки ж від неоліту, тобто не менш 5000 літ. За неолітичної доби, твердить професор Щербаківський, на Україні жило дві раси, причому кожна з них вела зовсім інший спосіб життя. Одні були хлібороби, другі номади. Хлібороби, за професором Щербаківським, були круглоголовці передньоазійської раси, яфетити, які принесли цілу цю хліборобську культуру з Передньої Азії. В Європі її мішанину з нордійською расою звуть динарською расою. Або, як нотує автор далі, Дунайсько-Чорноморська галузь цієї раси зветься динарською расою. Визначивши представників однієї з цих неолітичних рас на Україні як динарців, професор Щербаківський характеризує других як індогерманців. Номади були за неоліту високі і довгоголові і, безперечно, належали до раси індогерманської. Археологічно ця раса визначається корченими, охрованими похоронами під високими могилами, бойовими кам'яними просвердленими тетерцями та дуже характеристичною шнуровою керамікою. У кінці неолітичної доби індогерманці розповсюдили майже по цілій Європі і скрізь рознесли як докази свого
розповсюдження, шнурову кераміку і бойові шліфовані папірці. В 10 глибоких ямах лежали скелети в скорченому стані і майже завжди посипані охрою. Черепи цих покійників завжди довгоголові. Дальший расово-генетичний процес на території України професор Щербаківський малює як процес змішання цих двох рас, що стався внаслідок завоювання хліборобів-динарців номадами-індогерманцями та їх дальшого співжиття. Повертаючись знов до зачеплених питань наприкінці своєї книги, професор Щербаківський пише: «Скрізь субстратною расою була раса динарська, а панівною раса індогерманська. На нашій території обидві складові частини нашого народу, і панівна індогерманська, трацька, і субстратна терпільсько-гіперборейська, жили увесь час від неолітичної доби. Вдальше воно, трипільське населення, мішалось з патріархальним населенням шнурової кераміки та кам'яних бойових топірців, і в дальшому процесі вже в бронзовий період, мабуть, стратило мальовану кераміку. Від співжиття цих двох елементів почала мішатися і мова. Мова хліборобів кавказько-малазійська стала поступово індогерманізуватися. Яфети-динарці індогерманізуються, і цей процес індогерманізації динарців професор Щербаківський і трактує як процес творення праслов'ян. Кінець кінцем він формулює свій підсумковий погляд так: українців, балканських слов'ян, чехів, словаків та поляків об'єднує присутність передньоазійської або динарської раси, якої у білорусів і москалів зовсім нема. Це показує, що з праслов'ян вийшли тільки балканські слов'яни, українці та західні слов'яни, тобто чехи, словаки і поляки. Праслов'яни безпосередньо прийшли в ці народи, бо в їх складі є раса динарська, яка була необхідна як субстрат для утворення праслов'янської мови. Де не було субстратного хліборобського народу, паскової неолітичної або мальованої кераміки, там не могло бути жодного праслов'янського племені. Так виглядає расово-генетичний процес на території України за професором Щербаківським. Неважко помітити, що Щербаківський в питанні про розмежування окремих слов'янських народів за расовою їх приналежністю розвиває далі, як і Вовк Рудницький, погляди Амід Денікера. Так само, як і останній, він об'єднує українців в одну групу з південними балканськими слов'янами. Західних слов'ян до цієї групи він, однак, відносить не тільки чехів, як це робили зазначені антропологи, але й поляків. Подібно до більшості своїх попередників, він характеризує расово цю групу як динарську, з тією разом з тим відміною одних, що коли професор Вовк казав про приналежність до динарської раси сучасної української людності, Щербаківський цю тезу переміщує в історичну перспективу і питання про динарську расу трактує в аспекті неолітичної доби. За Щербаківським, носіями динарської раси на Україні в 3-2 тисячолітті були люди так званої трипільської культури. Ця постановка проблеми расової автохтонності українців у професора Щербаківського збігається з твердженням відомого археолога, основоположника археологічної науки в Україні Хвойки, який у своїй праці 1910 року «Древні обитателі Середнього Придніпров'я» висунув аналогічну думку про безперервність расово-генетичного процесу на Україні
від часів трипільської культури до наших днів. Наші археологічні знання пішли в річищі Хвойчиної студії, але з часів Хвойки вони значно поширилися. Вони поглибилися, набули широкого обсягу. Розкопки неолітичного могильника на ріці Самарі біля Ігрені професора Міллера, знахідка черепа в Халепі на Коломищині біля Трипілля, відкриті при розкопках жител в трипільських селищах, Володимирівці і інших місцях глиняні статуетки виразно ствердили так званий арменоїдний або баскоїдний антропологічний тип індогерманського неолітичного населення України. Неважко помітити також близькість даного типу з хеттітами з Малої Азії. Але саме можливість на підставі хоча б і цього досить зрештою обмеженого матеріалу встановити расовий тип трипільської людності примушує нас відзначити різницю між антропологічним типом населення України за наших часів і часів неоліту. Різко скошене чоло, вірлячий ніс, витягнене вниз обличчя, що означали давніший антропологічний тип трипільців, перестали бути характеристичною ознакою для сучасної української людності. Вірлячий ніс поступився прямому, зникла різка скошеність чола. Теперішня українська людність не належить до неолітичного арменоїдного расового типу, репрезентованого в третьому тисячолітті до Різдва на території України трипільською людністю, як і мова українська ґрунтовно відрізняється від яфетичних мов Кавказу та Малої Азії, не маючи з ними нічого спільного. Якщо ж все ж таки говорити про зв'язок сучасної української людності з трипільською, то в кожному разі тільки як про зв'язок генетичний, трансформацію, цілковите перетворення антропологічного типу. Іншими словами, такою мірою, якою взагалі можна говорити про культурно-історичний зв'язок неоліту з наявними етнографічними культурами Європи, про перехід від яфетичних мов до індогерманських, про те, що неолітичні раси Європи були субстратом для витворення сучасних європейських рас. З цього погляду дуже характерний той процес, що відбувався на Україні в післятрипільський період. Тут насамперед треба відзначити глибокий розрив між двома епохами. Трипільська культура на території України зникає. У житті країни відбувається різкий злам. Селища спалюються і знищуються. На основі знищеної трипільської культури витворюється зовсім інша культура, істотно відмінна від попередньої. Вершник витискає хлібороба і опановує становищем. Стадо змінює свій склад. Якщо трипільське стадо репрезентувала велика рогата худоба і присутність коня майже не засвідчена кістковими залишками для тієї доби, то тепер на перший план виступає кінь, і велика рогата худоба поступається місцем дрібній. Разом з тим змінюється і топографічне розташування селищ. За трипільських часів селища розташовувалися на відкритих місцях. Тепер вони переносяться на високі берегові маси і, певне, зміцнюються. Тепер це селища Бурги. Їх місце розташування відповідає топографічному розташуванню городищ за середньовіччя. Мальована кераміка, у свою чергу, поступається шнуровій, але та ознака, що мальована кераміка не зникає зовсім, і шнурова сполучується з мальованою, це свідчить, що розрив, який стався, не був остаточний. Трипілля знищено, з ним скінчено, країна змінила своє обличчя, та в з'єднанні з шнуровою ця мальована кераміка, успадкована від попередньої доби,
загальній зміненій обстановці ще зберігає свій дотеперішній репрезентативний характер. Ця культура з другого тисячоліття до Христа була властива однаково як північній лісовій смузі, Городіж, Райки, Кирильське селище в Києві, так і півдню, степовій причорноморській смузі, Усатово під Одесою, Білозерка в гирлі Дніпра, Паркани на Дністрі тощо. Який расово-генетичний процес відповідає цьому культурно-історичному? Тілопальний спосіб поховання з одного боку відсутність статуеток і з другого не дають нам поки що в руки фактичного матеріалу, але певне одне – та раса, що на попередньому етапі зникає, хоч якоюсь мірою і спричиняється до формування нового расового типу, консолідується, змішується з останнім. Перехід від цих аналогічних культур в період з другого до першого тисячоліття перед Різдвом Христовим не зовсім ясний, але і свідчення археології і письмових джерел кажуть нам, що в останньому тисячолітті перед Різдвом на території України проходив інтенсивний процес еллінізації тубільного населення. Деякі вчені заперечували існування латену на Україні, але це було хибною гіпотезою. Той самий процес, що відбувався на Заході, еллінізація тубільної людності, проходив і на Придніпров'ї, призвівши до витворення тотожніх культурних форм. Розкопки Хвойки в Зарубинцях і Самойловича в Корчоваті під Києвом, каталогізація наявних аналогічних пам'яток довели суцільне поширення в середньому Придніпров'ї в останні століття перед Різдвом однорідної культури, витвореної тубільним населенням під безпосереднім впливом еллінської культури північно-чорноморських міст. Коли Геродот в першу половину V віку перед Різдвом говорив про елліностиків, він мав цілковиту рацію. Відповідно до цього, на основі цієї культури зарубинецько-корчоватівського типу з останніх століть до Різдва відтворюється культура піль-поховань перших століть по Різдві, яка засвідчує не тільки високий розвиток культури і безпосередній зв'язок культури з античним середземноморським світом, але й надзвичайну густоту заселення та суцільне поширення цієї культури на всій території України, від Дністра і Західного Бугу до Дінця і Дону. На сьогодні ми маємо вже понад 200 пам'яток цієї культури. Присутність значного антропологічного матеріалу дозволить уже в найближчий час точно встановити расовий тип населення України в першому-5 столітті по Різдві, що дуже важливо для наступних антропологічних стверджень і висновків, оскільки ця археологічна культура збереглася до наших часів етнографічно цілком виразно засвідчена в тотожніх формах і з тотожнім лискованим графічним орнаментом за наших часів на Західній Україні та Волині. Сучасна українська селянська миска, горщик, глек і так далі безпосередньо сходить до форми типів та орнаментів посуду з піль поховань перших століть нашої ери – Черняхів, Маслово, Привільний і так далі. Але стверджуючи прямий і безпосередній зв'язок сучасної етнографічної культури українського народу з антично-тубільною культурою піль поховань перших століть нашої ери, не треба забувати, що саме всередині першого тисячоліття, десь в IV-V столітті, по Різдві, ця остання зникає у своєму суцільному поширенні на території України. Світова криза античного світу в бурхливих хвилях епохи великого переселення народів спричиняється до знищення цієї культури України
у 1-4 столітті по Різдві. На арені історії з'являються слов'яни. Своєрідний парадокс. Історичні письмові джерела з 2 і 1 століття виразно кажуть про слов'ян на території України, але з цього періоду ми маємо якнайшвидше археологічні докази. Професор Вовк, говорячи про поширення українського антропологічного типу, обмежував поширення його рамками сучасної етнографічної території, заселеної українцями, досвідами людності, яка нині говорить українською мовою. Це відповідало народницько-лінгвістичній концепції її ототожнення народу і нації, але це не збігалося з історичною дійсністю. Микола Костомаров свого часу статті своєї «Дві руські народності» підкреслював спорідненість новгородців з українцями. Він мав для цього рацію, оскільки державна територія Київського князівства 10-12 століття, відповідно до територіально-суспільних стосунків цього часу, розтяглася саме по річках, і водний шлях варяг у греки визначав напрямок територіальної приналежності земель до держави. Тимто цілком природньо, що спільних антропологічних рис годилося б шукати не тільки в межах наявної для 19-20 століття етнографічної території України, але й поза її межами. Не тільки серед населення, яке говорить нині українською мовою, але й серед населення, яке нині цією мовою не говорить. Посилаючись на власні спостереження, можна ствердити, що на Новгородщині виявляємо як характеристичний для цієї території той антропологічний тип, що його Вовк назвав як властиво український, високих брахіцефалів, суббрахіцефалів з темною пігментацією. Розкопки городищ за останні десятиліття в Райках, Городську, Вишгороді, на території Десятинної церкви в Києві тощо дали цілком достатній, якщо не сказати вичерпний, матеріал для антропологічних дослідів і тим самим для цілком історично певних висновків про антропологічний склад населення України в цей період 11-13 століття. У цьому зв'язку перед дослідниками стоятиме завдання з'ясувати місцеві відміни українського антропологічного типу в межах давніх племінних територій та відповідно до цього виявити ці племінні відміни серед сучасної української людності на тих же територіях. Археологічна постановка антропологічної расової проблеми розв'яже методологічні труднощі в гіпотетичному поки що перенесенні расових категорій неолітичної доби на сучасний склад українського народу, з'ясує цілком конкретно на середині ланки між неолітичними расами Європи та сучасною людністю України. Без цього підходу розв'язання накресленої проблеми лишатиметься нездійсненим. Довкола таємниці. Улітку 1949 року українські еміграційні газети, що виходили в Західній Європі, облетіла приголомшлива звістка оголошення. Розшук. Прохаємо всіх, хто знав би що-небудь про долю відомого вченого професора доктора Віктора Петрова, повідомити листовну редакцію нашого часопису. Професор Петров вийшов дня 18 квітня 1949 року і в годині 19:30 зі свого мешкання при вулиці Файліч-Штрасе, 12 в Мюнхені до поїзду на Міттенвальд.
У таборі Міттенвальд, куди він вибирався, його немає. Примітка. 14 квітня він зустрівся з найбільшими радянофілами української еміграції Юрієм Косичем та Ігорем Костецьким. До книжки автографів останнього занотував: «Був день і була ніч, день перший після муру, 14.04.49. Дамонтович». Мур – це, звичайно, мистецький український рух об'єднання українських письменників, але про весь інскрипт Костецький писав: «Я не знаю, і ніхто не знає, що це значить». Ця звістка збентежила українську громаду, оскільки професор Віктор Платонович Петров, псевдоніми Віктор Бер і Дамонтович, був особою загальновідомою і шанованою, як енциклопедично освічений гуманітарій, що легко і багато писав з філософії, філології, передісторії, етнографії, а час від часу друкував цікаву модерну прозу. Особливого ореолу надавало вченому і письменникові його минуле, адже всі знали, що в Києві у 20-ті роки Петров займав показне місце в Українській академії наук, де редагував журнал «Етнографічний вісник», багато літ приятелював з Миколою Зеровим та іншими неокласиками. І в Києві ж таки, а еміграція це цінувала, видав низку ґрунтовних праць про Сковороду і Пантелеймона Куліша. Коли неповернення Петрова з двотижневої великодньої відпустки стало доконаним фактом, провід наукового товариства імені Шевченка та Українського вільного університету звернувся до німецької та американської окупаційної влади, а також до Центрального представництва української еміграції, прохаючи про пошуки по таборах переміщених осіб. За справу взявся, зокрема, голова ресорту внутрішніх справ ВО УНР Рябишенко. Оскільки він скоро потому помер, все безнадійно зависло. Одне слово, невдовзі стало ясно, що довге вижидання і хаотичні розшуки призвели до виразного нульового результату. Запанувала думка, що серед живих Віктора Петровича нема. Паризький журнал «Україна», його зразково редагував дослідник Мазепи і Орлика Ілько Борщак, почав друкувати різні біографічні матеріали, зокрема спогади про нього. Перший написав такі спогади, написав з властивою йому легкістю і блиском Юрій Шерех, ще один приятель Петрова, якого ми знаємо тепер як академіка Юрія Шевельова. Оцінки, які він дав тоді своєму нещасливому колезі, були щонайкращі. Він стояв незмірно вище від більшості еміграції своєю культурою і самою площиною свого мислення, завжди спрямованого на синтезу, на широкі узагальнення, а не на щоденну гру амбіцій і взаємопідкопувань. Якщо його загибель не була безглуздим випадком, то треба визнати, що його вбивці добре знали, що саме вони робили. Петров був однією з найбільших, якщо не найбільшою інтелектуальною постаттю серед української еміграції, один із дуже небагатьох, хто міг сказати своє слово в розвитку світової думки. І це було ударом, розрахованим на далеку дію, бо вплив Петрова на українську еміграцію тепер був надто малий, фактично ніякий, а вже у політику він і зовсім не втручався. Треба сказати, що серед мельниківців побутувала підозра, ніби з Петрова міг бути і радянський агент. Коли він робив доповідь про головні напрямки шевченкознавства, то наголосив на тому доброму товаристві, до якого потрапив на засланні Шевченко.
і деякі його слухачі побачили в цьому не що інше, як ледве приховану апологетику радянських таборів, де, мовляв, люди теж потрапляли часом до добірного товариства. Все ж таки редакційна стаття багрянівських українських вістей висловилась у тім сенсі, що чутки, нібито професор Петров покінчив самогубством або утік до Совєтів, насправді поширює совєтська агентура з наміром замести сліди свого злочину і водночас посіяти дух недовір'я і розбрат серед нашої еміграції. Свідчення Юрія Шериха про незацікавленість Петрова політикою теж прозвучало тоді вагомо. Більше того, Шерих написав, що Віктор Петров більшовиків попросту боявся. Він утік з одного баларського міста до іншого, як тільки в першому появилася радянська репатріаційна комісія. Він утік з табору ДІПІ, коли там почався скринінг. Примітка. ДІПІ Displayed Persons, переміщені особи, скринінг, американська політична перевірка. Але тікаючи, додав задля об'єктивності Юрій Володимирович, він, Петров, майже завжди потрапляв у ще гірші обставини. В аналогічний спосіб задокументував нехідь Петрова до більшовиків і історик Борис Крупницький. У ставленні до них, сповідався йому Віктор Платонович, треба керуватися засадою «не дрочи собак». Говорив він про це тихо, поважно і з якимсь боязким передчуттям великої небезпеки. І ще Віктор Платонович, пам'ятаю, одверто признавався, що він зі страху перед більшовиками намагається по змозі не звертати на себе уваги, а тому він обмежив свої виступи в пресі, перестав дописувати в газетах і тільки від часу до часу дає статті в журнали. Уже в наші дні виразний неприхильник Петрова, визначний історик і мельниківець Марко Антонович, розповідав мені в Монреалі, що по війні літературний критик Володимир Державин просив його допомогти комусь неназваному пересідати певний час у Франції. Використовуючи свої партійні зв'язки, Марко Дмитрович полагодив цю справу. Але Державин несподівано вибачився перед ним і сказав, що ця справа втратила актуальність. Виявилося при цьому, що йшлося саме про Віктора Петрова. Тож Антонович обурився. Ви ж знаєте, що я його підозрюю. А може, така людина, як Віктор Платонович, хоче вирватися з лабетів, відказав йому Державин. А така вийшла у них розмова. Примітка, запис розповіді 10 травня 1990 року. Тож не дивно, що й тоді громадська думка повернула спершу в зовсім конкретному, не більшовицькому напрямку. Цьому посприяв відомий в оунівських колах Яблонь, Яровий, який, вийшовши з ОУН-Р, перейшов до російських неділимців, дискредитуючи, скільки сила не тільки націоналістичне середовище, а й весь український рух. У нью-йоркській газеті «Нове русське слово» він надрукував довжелезну статтю, що продовжувалась у кількох числах і являла собою цілий кримінальний роман. Аналогічний, чи навіть той самий текст склав брошуру Ярового «Моя відповідь Крижанівським» і всім іншим, де він рекомендувався колишнім співробітником Служби безпеки ОУН-Р. Кажучи коротко, у цьому творі Яровий оповів з найменшими подробицями, як, коли, хто саме з бандерівців схопив Віктора Петрова і де та як вони його замордували. Автор подав не лише точні вказівки місць,
де відбулася ця драма, а навіть іменні вбивці. Виходило, ніби він сам був при тому учасником і свідком. Оскільки, як зауважив Ігор Кочуровський, совєтські преса і радіо з приводу кожного поворотця зчиняли справжню вакханалію, а повернення Петрова обійшли мовчанкою, не диво, що брошура «Яблуня» впала на підготовлений ґрунт. Редактор торонського журналу «Нові дні» Петро Волиняк написав, що Петрова задушили в бункері, а поет Яр Славутич, вважаючи Дмитра Донцова за натхненника бандерівців, звертався до нього в сонеті: «Тебе до віку, дикий, брате вбивче, пектиме Віктора Петрова кров». Згодом він рядки ці переробив. В ульмівських, багрянівських українських вістях та мельниківському паризькому українському слові Юрій Шерех, Юрій Дивнич Лавріненко, Софія Парфанович та Ганна Наконечна вмістили відозву до громадянства, які протестували проти бандерівського вбивства професора Петрова, а інженер Добрянський написав таке: «А вже на еміграції в Німеччині і Австрії згадати б тільки славетну Мінтевальдську крематорію під пильним оком самого Бандери, де, між іншим, замордовано професора Віктора Петрова Домонтовича, видатного українського вченого і письменника, з якого зробили совєтського агента, а при тому ще й тепер твердять, що його зліквідувала большевицька агентура. Вони вимагають доказів. Так, ці докази є, і свідки є. Не всіх вони ще вимордували. І документи є». Та атака на бандерівців зрештою вичахла і забулася, бо у Відні, Мюнхені і Берліні поширилося масове людоловство радянське. Жорстокий терор, яким були сповнені наприкінці 40-х років будні українських емігрантів, окрема велика тема. На людей буквально полювали репатріаційні комісії, перевозячи їх спочатку до радянського кордону, а тоді далі й далі в сибірські табори. У Празі 12 травня 1945 року одночасно арештували багатьох визначних українських громадян, серед них приятеля Лесі Українки Максима Славінського, автора перекладу з Гайне «Коли розлучаються двоє», що став народною піснею, економіста Валентина Садовського, словом, всіх, хто не здогадався виїхати далі на захід. У столиці нейтральної Австрії схопили одного з Габсбургів, що мав чималу українофільську біографію і навіть писав вірші українською мовою під псевдонімом Василь Вишиваний. Про названих діячів достеменно відомо, що вони померли в СРСР в ув'язненні. Такі випадки тепер в Україні невідомі, тож хотілося б навести бодай ще два, щоб краще з'ясувати ситуацію. Влітку 1947 року в Гамбурзі до будинку на Міттельвех 113 в обідню пору приїхали автом люди в англійській уніформі, між ними і одна теж уніформована жінка. Вони запросили до своєї комендатури відомого українського романіста і спанолога професора Миколу Олексійовича Іванова, брата ще більш відомого книгознавця і літературного критика Юрія Іванова-Меженка. У поводженні приїжджі були не те що люб'язні, а просто чарівні. Професор хотів взяти у своїй кімнаті капелюха, але його запевнили, що пан професор потрібний на дуже короткий час, лише як перекладач. Дружина і дочка більше його не бачили ніколи. 28 грудня 1948 року в англійській зоні Берліна о 4 годині ранку в Бредовштрасе 33 хтось постукав до помешкання редактора Олександра Зайцева,
брата історика літератури Павла Зайцева. Коли господиня помешкання пані Ярош запитала, хто стукає, їй відповіли «Кримінальна поліція». Троє кремезних чоловіків з ліхтариками, один із них у поліційній німецькій уніформі, відштовхнули німкеню і кинулись до кімнати, де спали Олександр Зайцев і його дружина Віра. Вони миттю запхали їм до рота кляпи, загорнули їх у ковдри і збігли з ними по сходах на вулицю. Вийшовши з заціпеніння, господарі виявили, що на сходах і при вході електричні і телефонні дроти були перерізані. Невдовзі прибула англійська військова поліція, але вже не мало чого робити. Відстань від Бредовштраси до радянської зони становила не більше кількасот метрів. У ті самі хвилини, цікаво, в одному з сусідніх будинків викрали ще двох видатних представників Німецької демократичної партії. Поліція запевнила тоді, що жодних претензій до Зайцевих не мала. Преса інформувала, що в самому лишень Мюнхені протягом одного тільки року викрадено понад 250 осіб різних національностей. У ті роки втікачі з-поза залізної заслони якраз виїздили на постійну працю за океан і вислизали більшовикам з рук, випорскуючи з-під їхнього удару. Тож радянська преса і радіо розгорнули взагалі шалене агітаційне цькування еміграції. Історія Віктора Петрова вписувалася досить виразно саме в цей контекст, тим більше, що чималого розголосу набували окремі радянські провали. Так, 1949 року американські і німецькі поліціянти арештували в американському секторі Берліна 9 радянських людоловів, що вистежували німецького книгаря Гергарта Шютта. Радянський комендант Берліна генерал Котиков окремим листом зажадав від американського коменданта генерала Гаулі звільнити арештованих і передати їх радянській владі. У своїй відповіді Котикову американський генерал подякував йому за щирість, якщо вже той визнав, що це радянське командування відрядило своїх людей до американської зони на роботу. Бо коли б Шют справді належав до таємної нацистської організації, Котиков міг зажадати його легальним шляхом. «Я запевняю вас, генерале Котиков», – писав генерал Гаулі у своїй відповіді, що не терпітиму в американському секторі жодного викрадання людей. Я не дозволю, щоб ви сюди виряджали своїх поліціянтів або інших агентів, які ловили б людей німецької або інших націй. У статті, присвяченій пам'яті Віктора Петрова, Кречет відзначив, ніби ніхто не знає, куди поділися папери вченого, що мусили залишитися по ньому. Ця публікація примусила голову наукового товариства імені Шевченка Зенона Кузелю оприлюднити відомості про архів Петрова, оскільки українські гуманітарії про нього своєчасно подбали. У травні 1949 року з уповноважених ЦПУЕ, УВУ, НТШ та Української вільної академії наук склалась комісія, що мала оглянути і передати на збереження речі, які залишились у його помешканні. До складу комісії увійшли такі відомі вчені, як Глобенко, Горбач, Гришко, Кульчицький, Шевельов. Вони оглянули і переписали все, що там виявили, і протокол обстеження майна передали до архіву УВУ. Знайдені книжки УВУ було повернуто до університетської книгозбірні, а рукописи, нещисленні листи і власні книжки Петрова передано до НТШ як депозит. Тепер зберігаються в архіві музею УВАН. Здавалося дивним, що у паперах не виявилось рукопису невиданого роману про Марка Вовчка, над яким працював Віктор Петров перед своїм зникненням,
але на це вже не було ради. Щоденні клопоти відсунули на дальший план усі проблеми, що виникли були у зв'язку з цією голосною справою, але поки влітку 1955 року непогамовний Віктор Петров знову не нагадав про себе українському громадянству. Ще 17 березня 1944 року він закінчив розвідку «Українська інтелігенція – жертва большевицького терору». Крім цього основного тексту, було ще 55 сторінок рукопису з тією самою назвою, але не закінченого, можливо, перший варіант початку. Цю розвідку автор прилаштував на зберігання і, починаючи з першого числа новоствореної української літературної газети «Мюнхен, липень 1955-го», головний редактор Іван Кошелівець почав її друкувати. 1959 року праця Петрова вийшла в світ окремою книжечкою у нью-йоркському видавництві «Пролог». За обсягом ця праця, зрештою, невелика, але щільність думки в ній виняткова. Трохи нижче я розповім про неї докладніше, а зараз вистачить хіба сказати, що вона навіть не антисталінська, вона виразно антирадянська. І от саме тоді в еміграційній пресі вибухла бомба. То була справа рук археолога, колишнього професора історії давнього світу і археології Ростовського над Доном університету і педінституту Михайла Міллера 1883-1968 роки. На еміграції його знали з дещо ексцентричного девізу «Я сприймав своїм патроном та керівником в археологічних працях тінь Митридата VI Великого». Переглядаючи радянську археологічну літературу, крім усього іншого, у 1951-61 роках Міллер працював науковим секретарем Інституту для вивчення СССР в Мюнхені. Він натрапив раптом на книжку Олександра Монгайта «Археологія в СССР. Москва, 1955 рік», що вийшла протягом 1-2 років 3 виданнями. Починаючи із сторінки 395, тут було вміщено іменний показчик, реєстр понад 250 археологів, що згадуються в праці. Звичайно, уточнив Міллер, в цьому списку не наведено ні одного археолога-емігранта як ворога народу. Тим часом на сторінці 400 виявилося 3 рядки, що Міллера приголомшили. Петров Виктор Платонович, родился 1894 года, археология Украины, главным образом эпоха полей погребений, филология. Я пережив під Совєтами, не утримався від сповіді Міллер, 25 років, працюючи весь час як викладач історії давнього світу та археології. Щороку бував на археологічних з'їздах в Ленінграді і в Києві і був у досить близьких зв'язках як з Академією історії матеріальної культури, так і з Інститутом археології, а кожне літо працював в археологічних експедиціях. Така велика та довга практика дала мені можливість повністю вивчити та зрозуміти політику КПСС у всьому її розвитку та з усіма її змінами, головно стосовно історичних наук, а зокрема археології. Тут на міграції я також увесь час продовжую пильно стежити за всією совєтською археологічною та історичною літературою. Ця довголітня практика навчила мене читати совєтські публікації поміж рядками, бути в курсі совєтської політики відносно науки та розуміти всі явища тієї політики. Михайло Міллер виходив у своєму аналізі з того, що люксусовий вигляд
Монгайтової книжки вказує на пропагандивне та рекламне її призначення. А отже, список археологів покликаний рекомендувати перед усім світом кадри радянської археологічної науки. Такого типу списки, як і взагалі поклики на тих чи інших авторів у радянських виданнях, підлягали особливо суворій цензурі та особливому доборові. Іменний показчик у книжці Монгайта, як справедливо відзначив Міллер, повинен показати західному світові, яку велику кількість археологів і науковців має СССР і як високо стоїть там наука. Наведено дуже багато нових, нікому невідомих археологів, у більшості навіть післявоєнної формації. Цим большевики хочуть показати, що в СССР весь час ведеться підготовка кадрів молодих учених, які, як найбільш прогресивний елемент, посідають в совєтській науковій праці передове місце. Що ж до емігрантів, то їх не згадують навіть тоді, коли їхнє виключення потягло за собою якусь недокладність у викладі матеріалу в книзі або примусило до явного фальшування фактів. Михайло Міллер навів разючі приклади такого фальшування. Так, Ярослав Пастернак 1892-1969 дослідив Старий Галич, відкривши в ньому всі основні елементи – Успенський собор, Золотий Тік, князівське поховання тощо. 1944 року вийшла в світ його капітальна монографія. Однак у Радянському Союзі Ярослава Пастернака, автора синтетичної монументальної праці «Археологія України», Торонто, 1961 рік, згадувати не годилось. І Олександр Монгайт написав, що в останні роки розкопи Галича провадили якісь молоді археологи, які нібито відкрили Успенський собор. Професор Петро Корінний 1894-1972 багато років вивчав трипільську культуру. Він відкрив невідому доти місцеву білогрудівську культуру кінця бронзового віку. У 20-х роках створив і очолив музейне містечко у Києві, як звався тоді Києво-Печерський історично-культурний заповідник. У повоєнній Україні згадувати ім'я Петра Корінного не рекомендувалося. Та сама доля спіткала таких визначних дослідників, як Валерія Козловська 1889-1956, що була редакторкою Київської хроніки археології та мистецтва, інших вчених. Більше того, у книжці Монгайта не знайшлося місця Володимирові Антоновичу, Миколі Біляшивському, Олександрові Федоровському, Дмитрові Яворницькому. І от на тлі такого старанного добору наведених у книзі археологів і такого ж старанного замовчування археологів-емігрантів, як ворогів народу, у книзі наводиться ім'я професора Петрова. З усього цього Михайло Міллер зробив один єдиний головний висновок, причому виявилося, що він мав цілковиту рацію. Наведені факти свідчили ні про що інше, як про те, що Віктор Петров повернувся до СРСР і вважається там радянським археологом. За яких обставин, наскільки добровільно повернувся з еміграції Віктор Петров, щодо цього Михайло Міллер не робив жодних припущень. Він не мав для того даних. Примітка. Ігор Кочуровський розповідає, що в роки так званого культурного обміну один із відомих радянських літераторів на запит, чи правда тому, що Петров Домонтович сам добровільно повернувся до СРСР, відповів однозначно, хто б там вертався. Тож учений навів тільки два прецеденти. Перед війною в Київському історичному музеї працював археолог Олександр Черниш, який під час війни потрапив до німецького полону. Щойно визволившись,
Черниш приїхав до Гефштету, де тоді перебував Український археологічний інститут, а в Гештетському замку вивезені німцями з України археологічні колекції. Перебувши тут кілька днів, Черниш раптом зник, а невдовзі виринув в Україні, де почав писати невеличкі замітки в журналах. І другий випадок. Перед війною на Запоріжжі з'явився молодий археолог-аматор з місцевих селян Олександр Бодянський. Після приходу німців він, як прекрасний краєзнавець, добровільно увійшов до німецької археологічної експедиції, що працювала біля порогів. Під час відступу німців Бодянський, однак, залишився і не тільки не був репресований, а й продовжував далі розкопування біля порогів. Отже, підсумував Міллер, такий стан міг скластися лише у тому разі, якщо він був залишений на місці на час окупації спеціальним завданням, як совєтський агент. Всі емігранти, що їх захопили совєтські репатріаційні комісії, підлягали якимось репресіям від заслання аж до розстрілу. Стаття Михайла Міллера з'явилась у бандерівській офіціозі «Шлях перемоги» і, крім усього іншого, мала ще характер реабілітації бандерівської течії ОУН. Редакція надрукувала відповідну примітку, зазначивши, що згадану статтю подиктувало пану професору Міллеру лише шляхетне почуття дати свідоцтво правді, без огляду на інших людей і власні політичні переконання. Але шлях перемоги вистрілив тоді дуплетом. У наступному 29-му числі часопису з'явилася стаття педагога і мовознавця, колишнього професора Полтавського ІНО Григорія Ващенка 1878-1967. Ще до справи Петрова. Колишній професор Української богословської академії в Мюнхені Ващенко звернув увагу на те, що Петров, не бувши богословом, взявся читати в цій академії патрологію. Коли автор статті переглянув конспекти одного із студентів, його здивування тільки зросло. У них, констатував Ващенко, я зовсім не зустрічав навіть згадки про отців церкви. Ішла мова про кризу метафізики і фізики. Те, про що писав Петров в українських журналах на еміграції. В іншому місці Ващенко заявив, не будучи ректором академії, Петров був і фактичним диктатором. На зборах професорської ради всі питання розв'язувалися так, як цього бажав Петров. Іноді доходило до скандалів, але Петров настоював на своєму. Так Ващенко доповнив Міллера. Їх обох доповнив невідомий автор. Еміграція, на жаль, не спромоглась на словник псевдонімів, що підписався СП. Узявшись з'ясувати справу Петрова до кінця, він надрукував статтю «Петров – московський агент». Парадоксально, але факт, що посполита публіка на еміграції може не знати археологічних студій Михайла Міллера, але його статтю про місце перебування Петрова після 1949 року знали всі українці. Ефект від цієї публікації був справді неймовірний. Страшний злочин спав із сумління бандерівців, але зло породжує зло. Виглядало так, що чорна пляма впала тепер на сумління визначного, відомого всім ученого. Тож в оборону зганьбленого діяча один із перших виступив біолог-патолог, колишній співробітник Інституту експериментальної біології і патології імені Богомольця у Києві Іван Розгін, 1897-1972 роки. Він ствердив, що в особі Віктора Петрова ми маємо справді найвизначнішого ученого і письменника нашого часу, який працював не лише у Православній Богословській академії,
а й в Українському технічно-господарському інституті, а також в УВУ, УВАН і НТШ. У всіх цих установах Петров виявив себе чесним активним науковцем, добрим патріотом, шанованим всіма студентами, всіма колегами-викладачами та адміністраціями всіх цих установ. Для цих всіх вищих шкіл і наукових установ він був справжньою прикрасою, ним усі пишалися, бо вважали за велику честь мати такого вченого серед своїх членів. Я не знаю, чи написав Петров курс своїх лекцій в Богословській академії, але знаю, що з частини його курсу в УТГІ студенти видали циклостилем один розділ «Походження українського народу», справді бездоганний, якщо не сказати блискучий курс. Пояснивши непоступливість Віктора Петрова в питанні про надання великій групі осіб звання доктора гоноріс кауза, коли він виявив справді диктаторські нахили, Іван Розгін висловив припущення, що в цьому випадку Петрова треба навпаки похвалити, бо в тій колізії він, мовляв, мав рацію. Можу твердити, провадив він далі, що лише Петров у своїх працях піднявся на рівень кращих європейських філософів-природників у трактуванні ідеалістичних проблем, тобто в боротьбі з сучасним матеріалізмом. Цими міркуваннями Розгінова апологія, по суті, обмежилась. Певне значення, але вже тільки до історії цензури в СРСР, мають його спостереження про факт покликувань на працю еміграційних авторів у публікаціях московських і ленінградських. Виявляється, професор Водяников у праці «25 лет ихтиологии СССР» 1945 рік, академік Третьяков у праці «Риби СССР» 1947 рік та академік Берг у праці «Риби пресних вод СССР» 1948 рік покликалися на професора Торонського університету Євтима Сластьоненка, що починав свою наукову кар'єру у Києві, а продовжував у Ленінграді і Ростові. Ректор Київського університету академік Бондарчук у праці «Геологія України» робив поклики на Ганну Закревську, що до війни керувала геологічним музеєм Академії наук УРСР, а 1950 року оселилася у Сполучених Штатах Америки. Якщо у випадку із Сластьоненком можна говорити про спокійніше ставлення москвичів чи ленінградців до далеких для них провінційних авторів, вони направду могли не знати, що з ким сталося в Україні, то у випадку з киянином Бондарчуком це пояснення вже не підходить, бо, як твердив Іван Розгін, саме він, Бондарчук, особисто відіграв визначну роль у засудженні не лише Закревської, а й інших українських геологів – Тутківського, Різниченка, Світальського та інших. Редакційна стаття Української літературної газети, випередивши у друці Розгіна, назвали ще інші приклади радянських цензурних недоглядів. Маріета Шагінян у книжці «Тарас Шевченко. Москва, 1946 рік» кілька разів покликається на Павла Зайцева у збірнику «Матеріали і исследования по археології СССР», частина 2, Москва, Ленінград, 1949 рік, знаходимо посилання на книжку Наталі Полонської-Василенко «Пашуто в очерках по історії Галіцько-Волинської Русі», Академія наук СССР, 1950, робить поклики на Миколу Чубатого та Дмитра Дорошенка. У бібліографічному списку додано до праці Голубцова «Северное Причерноморье и Рим на рубеже нашей эры», Академія наук СССР, 1951, названо дві праці Андрія Коцевалова. Примітка у справі Віктора Петрова, Українська літературна газета, Мюнхен, 1956 рік, частина 8.
31 січня 1992 року пан Іван Кошелівець сповістив мене, що ця стаття належить йому самому. Коли цензура такі речі фіксувала, як ми знаємо, летіли голови. Що ж стосується Петрова, то головний висновок із статті Розгіна, як тепер відомо, глибоко помилковий. Але хоч він обстоював хибну тезу, що ніби Михайло Міллер абсолютно не мав підстав твердити, що професор Петров перебуває в СССР, все-таки неминуще значення мають такі його міркування. Навіть якщо б він, Петров, там, в СРСР опинився, то ще треба наперед знати, як він туди попав. А по-друге, що досі ні він сам із власної волі, ані з примусу не виступав з якимись зверненнями до нас, як це практикували всі справжні зрадники і агенти – Крутій, Василакі. Тепер деякі визначні російські письменники оголошують друком, що в 30-ті роки вірили в поточні партійні постанови. Вони нічого не підозрювали, тому добросердо і безневинно вірили. Ясна річ, тут передбачається доволі таки благодушне ставлення до їхніх молодечих режимних творів. Хотілося б знати, на який читацький вік розрахована ця баєчка. Віктор Петров не прикидався, що не орієнтується. Він знав про репресії, він писав про них, він їх аналізував. Як підкреслено в редакційній статті Української літературної газети, однією тільки працею, згаданою вище брошурою «Українські культурні діячі УРСР. Жертви більшовицького терору» для викриття жахливої большевицької системи нищення української культури Петров зробив більше, ніж хто інший. Переглядаючи долю українських письменників Плужника, Фальківського, Косинки, Хвильового, Зерова, Драйхмари, він входив до найскладніших психологічних колізій. Обмірковував їхні пружини, реконструюючи з реальними подіями ніколи не оголошувану, назверх замасковану пристойними чи взагалі благородними гаслами справжню філософію більшовизму. У силуеті на еміграції казали «сельветці». Поета-футуриста Михайла Семенка вчений торкнувся, зокрема, його останнього ортодоксального віражу. Він не хотів, боронь Боже, бути запідозреним у відсутності ентузіазму. Та даремно. Він був ліквідований, як і інші українські поети. Хіба намагання бути лояльним не є ясним доказом нелояльності? Нічим іншим, як проявом дворушництва і способом маскування? Вистачало лишатись на терені української культури, щоб зрозуміти жах стероризованого, зацькованого Михайла Семенка, що зазнав краху, граючись у нищенні мистецтва. Але якщо Віктор Петров лишався на терені, сам переповідав, аналізував Семенкову історію, то що думав він про все це, лишаючись наодинці з собою? Описуючи ще в іншому місті руїну села, Віктор Петров відзначив, що по деяких селах Київщини за розпорядженням влади, там, де місцеве населення частково лишилося, жоден господар не був залишений у своїй хаті і на землі своєї садиби. Пролетаризований селянин не повинен був жити у своїй з діда-прадіда власній хаті. Почуття власності, зв'язок з місцем викорінювалися послідовно і вщент. І так далі і далі. Виходило, що за Сталіна легально поплюжити режим міг тільки розвідник, такий собі Зорге. Віктор Петров проаналізував добре відоме всім радянським людям гасло знищення класів, яке звикли тлумачити як заклик до стирання різниць поміж класами. Думалося, умови життя на селі поліпшаться так, що всілякі вигоди наблизять їх до міських умов. Зрівняння життєвих умов, міркували
півбожевільні люди після знищення мільйонів чоловіків і жінок, старих і дітей. Це і є, мовляв, знищення класів. Ні, проголосив радянський розвідник Петров. Гасло знищення розумілося в усій нещадній лютій наготі цього слова. Ті, хто закликав до знищення класів, власне, й дбали про знищення класів і ні про що інше. Ось до якого глибокого откровення, до якого страшного наукового відкриття дійшов потужний аналітичний розум московського агента. Багато пізніше цю думку, що відтак уже носилась у повітрі, висловив Олександр Солженіцин. Можна було повірити, що знищуються класи, тільки ж люди з цих класів начебто мали б лишитись. Але чи не занадто вже маскувався Віктор Петров під антибільшовика? І які злочини проти української еміграції і західних демократій могли перекрити ту шкоду, якою завдавав він радянській ідеології своїми дошкульними писаннями? Над цією проблемою у присвяченій афері Петрова повісті «Його таємниця» роздумував письменник Василь Чопленко. Та не коли ж, як ночами, він мусив робити і свою юдину роботу, писати звіти для Вергунова, що йшли кудись там німецькою військовою поштою. І от заяву харківського доцента він скопіював, взявши з собою до готелю, та прислав куди слід. Хоч той доцент через його пиху та зарозумілість і не був йому особисто приємний, але все-таки це був український діяч, і шкодивши йому, він, Петренко, і цим ім'ям виступає Віктор Петров у цій повісті, шкодив своєму українському народові та клав вагу на шальку його ворога. Час від часу він мусив писати звіти і про українську газету «Голос», що її редагував Богдан Кравців, та про журнальчик «Дозвілля» з редактором Спиридоном Довголем на чолі. Хто там з письменників-утікачів друкувався і що писав? Підла, юдина робота. Єдиною сатисфакцією було для нього те, що він міг брати реванш. Ночами ж він хапався за перо і писав викривальні статті про більшовизм, з офіційного погляду жидобільшовизм, і друкував у тому ж «Голосі», а часом і в «Дозвіллі». Це все було ваговитим на шальці українського народу, на шальці його визволення. На цю шальку він поклав і 4 число українського засіву, видане в Берліні, хоч і без зазначення місця в виданні. І він тепер думав, чи, бува, ті його терези не є тільки казуїстика, якою він хотів виправдувати свою службу у ворога. Лишається з'ясувати, а саме цього, здається, ніхто й ніколи з певністю не з'ясує, чи мав Віктор Петров свою власну ідеологію і яка могла вона бути. Світоглядні стереотипи роблять свою справу. Ми знаємо, як важко людям з колишнього СРСР примиритися з діячами, що з тих чи інших причин і міркувань ішли на взаємодію з німцями. І навпаки, як легко вибачають вони тих, хто заплутувався у тенетах КГБ. Таке, бачите, було життя. З другого боку, на Союзівці, штат Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки, пам'ятаю розмови про Петрова, які уособлював найстрашніше КГБ. Тоді до цієї думки я ще не дійшов, але можливо, що ті, хто його не терпить, все-таки спроможні вибачити тим, хто взаємодіяв з німцями. Такий, бачите, був час. Важка доля нації, що опинилася у ролі буфера між двох тоталітарних наддержав. Ми не виплутаємося з казуїстики, про яку писав Чопленко, якщо справді не введемо до термінологічного інструментарію головного і єдино важливого критерію, якою мірою шкідлива і навпаки якою нейтральна могла бути діяльність такої людини для його власного народу, для України. Що ж до конкретного героя нашої розповіді, то
При цікаві міркування висловив тут Ігор Качуровський. Після зникнення Петрова, писав він, в його паперах залишилася надзвичайної сили науково-політична розвідка про суть більшовизму. Дехто припускає, що цією розвідкою Петров прикривав свою, дозволимо собі таку гру слів, розвідчу діяльність, але прикриватися можна друкованим твором, а не рукописом. Якщо цей, сповнений ненависті до большевиків, твір був призначений лише для маскування, то чому Петров перед від'їздом не знищив рукопису, а заставив його ніби в спадок української еміграції? І йдеться не про один твір. Юрій Шевельов поставив питання набагато ширше. Карло Гоцці відкидає релігію розуму, проголошену французькою революцією. І це та теза, якою Домонтович кожним своїм твором заперечує більшовицьку революцію в російському імперському просторі, в кожному своєму творі, хоч одверто він цього не може проголосити в ранніх повістях. Радянська система не може претендувати на Домонтовича-письменника. Вирішальні тут не кілька виразно протирадянських оповідань, їх можна було написати на спеціальне завдання. Вирішальні тут, власне, аполітичні твори Домонтовича. Увесь їхній світогляд, уся система думання, уся проблематика настільки чужа радянським, водночас не полемізуючи з ними, лишаючи їх просто осторонь, що тут не можна говорити про якусь фальш чи підробку. Тому не випадково, що з поверненням Петрова до Радянського Союзу Домонтович перестав існувати, не зробивши жодної спроби, пристосувавшись відродитися. Зараз, коли радянську розвідку очолив Євгеній Примаков, а Вадим Бакатін передав послові Сполучених Штатів Америки в Москві Робертові Страусові документацію про систему стеження за американським посольством, час оприлюднити і матеріали про Петрова, що зберігаються у відповідному відомчому архіві. Примітка. На початку 1990 року доля в особі моєї щирої меценатки Наталки Зубенко звела мене в Мюнхені з професором Юрієм Бойком Блохиним. Зайшла мовою про Віктора Платоновича. Він знав його зблизька і добре пригадує, що Петров не був надто цікавий, влізливий. Він міг знати про еміграцію багато більше. Йому б вистачило тільки запитати, але він не розпитував. Ще одне. Від підісланого агента Юрій Бойко почув одну деталь, що могла походити тільки від Петрова. Але він не почув деяких дотичних деталей, багато важливіших. Виходить, Петров не все й доповідав. Як джерелознавець мушу зробити лише одне застереження. Ті матеріали правдоподібно назвуть операції, до яких був причетний Петров, але великі сумніви повинні викликати самі свідчення високоінтелектуального українського гуманітарія, які він давав військовикам, що втілювали агресивну політику Сталіна. Наукова і літературна спадщина Віктора Петрова стануть об'єктом ще не однієї розвідки. Будь-що будь, колоритна доля цієї людини сприятиме піднесенню загального інтересу до української минувшини. В інтересах майбутніх дослідників подаю відомості трудового списку, заповненого рукою Віктора Платоновича. Свого часу мені передала його дружина вченого Софія Федорівна Зерова. 1918-1921 роки. Після закінчення Київського університету, історично-філологічного факультету з відділу слов'яно-російської філології, рік 1918, з дипломом першого ступеня та срібною медаллю за твір «Язиков, жизнь і творчество», рік 1917, був того ж року 1918-го залишений при університеті як професорський стипендіат для підготовки до професури при кафедрі
так тоді писали, російської мови і письменства. 1918 року в Київському фольклористичному семінарі Андрія Лободи Віктор Петров зробив доповідь про генетичну теорію замовлянь Познанського. Це була перша його наукова праця, що вийшла потім у світ в записках історично-філологічного відділу Української академії наук. Пропрацювавши в українській науці півстоліття, помер 1969 року, він підготував до 200 праць з мовознавства, фольклористики, літературознавства і етногенезу. Декілька його монографій досі лишаються в рукопису. На посаді стипендіата він залишався до закриття університету року 1920-го, а тоді перейшов на ту саму посаду на тимчасові вищі педагогічні курси, що існували протягом 1920-21 року, до відкриття Вищого інституту народної освіти, де був з 1 вересня 1921 року за асистента. 1918, 19, 1919, 20 навчальні роки. Викладач російської мови у гімназії Ремзова. 1918-19, 1919-20 навчальні роки. Викладач української мови і літератури в учительській семінарії. 1919 інструктор, член колегії об'єднання дитбудинків Лук'янівки при Губсобезі. 1919 викладач на курсах для завідувачів дитбудинків Наркомсобезу. 1919 викладач на 0 семестрі для робітників при Київському університеті. 1919 викладач на літературних курсах при спілці письменників. 1919-20 виконуючи обов'язки секретаря комісії для складання історичного словника Всеукраїнської академії наук, 1919-20 навчальний рік, стипендіат для підготовки до професури при Київському університеті, 1920 член-редактор видавничого відділу Завгринько, відділення книга Губнеросвіти, 1920 викладач на літературних курсах Зав Мстиславський та Клейнборд, 1920-21 навчальний рік, завідувач Горобіївської семирічної школи Канівського повіту, 1921 співробітник Вищого інституту народної освіти імені Драгоманова, колишнього університету, на посаді асистента відділу російської мови і літератури, 1 червня 1921 року нештатний співробітник етнографічно-фольклорної комісії ВУАН до березня 1924 року, 1922-23 навчальний рік після Освальда Бургарта вчителював у Баришівській трудовій номер 1 школі Київського повіту разом з Миколою Зеровим. 8 листопада 1923 року аспірант науково-дослідної кафедри мовознавства при Київському ІНО. 1923-24, 1924-25 навчальні роки викладач російської мови в старших групах Київської другої залізничної школи. Березень 1924, 1 жовтня 1927 штатний співробітник етнографічно-фольклорної комісії ВУАН на посаді секретаря комісії. Від 1925 року, коли виявилася важка хвороба Лободи, він взяв на себе всю організаційну роботу, а 1 жовтня 1927 року очолив її і формально, зайнявши посаду керівничого. За його редакцією друкувався етнографічний вісник. На свіжому матеріалі, що надсилали кореспонденти з місць, учений написав розвідки «Вірування в вихор і чорна хвороба», «Міфологема сонця в українських народних віруваннях», «Українські народні варіанти легенди про злих жінок», «Українські народні легенди про неплідну матір та ненароджені діти».
Багато зробив Петро в історії літератури, де його цікавили Сковорода, Куліш, Костомаров і Гоголь. Їм він присвятив 3 десятки розвідок. У дослідженні цих письменників Петро увійшов у такі вже аж інтимні глибини, що написав белетристичні книжки Аліна і Костомаров, Харків, Рух, 1929 рік, і романи Куліша, Київ, Рух, 1930 рік. Таке піверотичне сприймання літературознавчого матеріалу багато давало для розуміння людської суті цих діячів. 1927 рік. Срібна медаль за працю в галузі етнографії від Російського географічного товариства. 1928 науковий співробітник науково-дослідної кафедри мовознавства. 1928 дійсний член Російського географічного товариства в Ленінграді. 11 травня 1930-го ступінь доктора історії літератури за дисертацією Пантелеймон Куліш 50 роки. Життя, ідеологія, творчість. Київ, 1929 рік. Нарешті у тій трудовій книжці останній запис. Ухвала комісії по чисті апарату ВУАН з 6 серпня 1930 року. Протокол номер 43, параграф 94. Зняти з посади керівника етнографічної комісії за допущення політичних вивіхів та перекручувань як у своїх деяких працях, так і в деяких матеріалах комісії. Зважаючи на визнання своїх помилок, а також зважаючи на його громадську активність за останній час, залишити Петрова на некерівній посаді наукового робітника в комісії етнографії. Неодмінний секретар ВУАН, академік Корчак-Чепурківський, зав секретаріату Галаган. Як казав шеф радянської контррозвідки, досягнення радянських спецслужб – це їхні провали, адже про ще більші осяги не говорять. Василь Чапленко розповідає про тих радянських агентів, що перебували в найближчому оточенні Степана Бандери. Багато справ на їхнім рахунку. КГБівський опікун Чапленкового професора Петренка попередив його, щоб він проліз до Служби безпеки ОУН, а вони у слушний момент звернули увагу провідника на можливість їхнього співробітництва. Ті радянські розвідники до СРСР не переїздили і жодною науковою роботою не займалися. Вони так і лишилися в осередку української еміграції і лишились там інкогніто. Бо про найбільше досягнення спецслужб не говорять. Примітка: складаю щиру подяку пані Любові Дражевській, Нью-Йорк, за допомогу матеріалами. Сергій Білокінь. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.